Эфир телеканала АТР продолжает программа об Огонь. Я приветствую всех зрителей, собравшихся возле экрана. Я Роман Спиридонов. И в ближайшее время мы будем говорить о самых важных и актуальных новостях оккупированного Крыма и о событиях, связанных с деоккупацией полуострова. Но прежде чем начать наш разговор, я хочу напомнить, что у нас есть наш YouTube-канал, на котором вы всегда в удобное для вас время можете пересмотреть те видео, которые не успели посмотреть в эфире. И всегда можете нас поддержать, подписавшись на Patreon, Patreon телеканала АТР. А я представляю гостя этого часа, Олег Саакян, политолог. Добрый день. Вітаю вас, доброго. Из Крыма пришли новости о том, что оккупационный Верховный суд Крыма отказал в апелляционной жалобе на продление ареста первого заместителя председателя Меджлиса Наримана Джиляла, оставив в силе решение суда предыдущей инстанции. Именно 28 октября оккупанты продлили ему срок пребывания в СИЗО до 23 января 2022 года. Я напомню, что Нариман Джилял был задержан оккупационными силовиками 4 сентября в Крыму. И тогда были задержаны еще 4 человека. Трое были обвинены вместе с Нариманом Джилялом. Это еще Азиз и Асан Ахтемовы в якобы диверсии на газопроводе в селе Перевальное. Потом Нариману Джилялу обвинения усилили, его уже теперь не только в пособничестве оккупанты обвиняют, но чуть ли там не в перевозке взрывчатых веществ и не в организации этой непонятной диверсии. Вот подробности сегодняшнего так называемого суда мы узнаем у Николая Полозова, он с нами на связи. Я вас приветствую, Николай. Здравствуйте. Поскольку уже есть информация с ссылкой на вас о том, что отказали в апелляционной жалобе, то есть арест остается в силе, а какие мотивации были у этих так называемых судей? На самом деле обжаловалось два постановления Киевского районного суда. Первое касалось непосредственно ареста, а второе касалось, оно было вынесено за 2 дня, 26 октября, о назначении судебного заседания в закрытом режиме, которое было тоже, по мнению защиты, незаконно. Мотивация абсолютно такая, как указывал следователь, что Нариман может якобы скрыться или оказать давление на свидетелей, иным образом воспрепятствовать производству по этому делу, что является абсолютной неправдой. Защита подробно изложила в ходе судебного заседания свою позицию. Судом первой инстанции были грубо нарушены нормы уголовно-процессуального законодательства, поскольку для того, чтобы оставить Наримана под стражей, следователю необходимо было представить конкретные фактические основания, которые бы указывали на причастность Наримана к совершению преступления. Однако в материале к ходатайству, который приобщал следователь, вообще никаких указаний на то, что Нариман совершал какие-либо преступления, не содержалось. Это не помешало суду первой инстанции продлить ему срок содержания под стражей. В ходе сегодняшнего судебного заседания защита подробно об этом сказала. Нариман заявил о политическом аспекте его уголовного преследования. Что касается стороны обвинения, то прокуратура просто заявила фразу, что поддерживает решение суда первой инстанции, и для апелляции этого оказалось более чем достаточно. Пробыв 5 минут в совещательной комнате, судья Караваев вынес решение отказать по всем пунктам апелляционных жалоб. Но на этом мы останавливаться не будем. Мы планируем обжаловать в Европейский суд эти решения, но сначала нужно будет пройти кассацию. Вам удалось пообщаться с Нариманом, узнать, в каких условиях он находится в СИЗО, как его состояние? Да, несмотря на то, что он участвовал по видеоконференц-связи, до начала судебного заседания у нас было немного времени пообщаться. Нариман рассказал о том, что во вторник приходил надзирающий прокурор вместе с комиссией ОМК. Естественно, он сообщил о том, что в камере нет отопления, и отопление дали. Но дали только на 1 день, а потом выключили. И также Нариман сообщил, что вчера его вместе с сокамерником перевели в соседнюю камеру, в которой также нет отопления. Мало того, когда, видимо, включали отопление, батарея, которая была в той камере, лопнула, и из-за этого в камере холодно и сыро. Также на мой вопрос, поступает ли ему письма, Нариман сообщил, что никакая корреспонденция ему не поступает.
Да, мы всегда интересуемся ситуацией, связанной с обменом с наших пленных, точнее, с возвратом и освобождением из российских тюрем. На своей пресс-конференции Владимир Зеленский на единственный вопрос, который вообще прозвучал о Крыме, и этот был вопрос об обмене пленными и освобождении крымских татар, ответил эмоционально, но по сути можно свести к двум пунктам. Мы передали письма, списки президенту США и президенту Турции, вот теперь ждем ответа. Как-то есть ли у вас повод для оптимизма, что эти списки будут работать? Но главная же проблема заключается в том, что заложников удерживает не Эрдоган и не Байден, заложников удерживает Путин. И, насколько мне известно, переговорный процесс с Кремлем, в том числе по вопросам украинских политзаключенных, он просто заморожен. Поэтому, конечно же, мы рассчитываем на то, что международное сообщество будет оказывать давление на российскую власть для того, чтобы подвигнуть. Но, видите, прошло уже больше 2 лет с момента последнего обмена. Никаких позитивных изменений за это время не произошло. И здесь, наверное, уже родственники политзаключенных, сами политзаключенные задаются вопросом, почему так происходит, почему нет никакого прогресса. Спасибо вам большое, Николай, что были с нами на связи. Николай Полозов, адвокат Наримана Джиляла, которого оккупанты обвиняют безосновательно, обвиняют в якобы организации диверсии на газопроводе в Перевальном. Хотя наши политики это оценивают как месть за участие в саммите Крымской платформы, который прошел 23 августа. Олег, у меня вот к вам почти такой же вопрос, как и к Николаю. Владимир Зеленский, говоря, что передал, вернее, много было попыток вести переговоры по обмену нашими пленными, по возврату и по освобождению крымских татар из российских тюрем, сказал, что вот все-таки письма, переданные все-таки Байдену, президенту США и президенту Турции, имеют больше вес, и, может быть, на них будет реакция. Есть ли у вас такі ж надіжди? Надії є. Раз. Два. Є розуміння обмеженості інструментів української влади в цьому питанні. Тому що, на жаль, далеко не все і майже нічого залежить від української влади в цьому. І три, те, що Російська Федерація буде користуватися затримкою, утримуванням і захопленням людей до останнього дня війни. І в неї ще можливості до захоплення людей залишаються великої кількості, як в окупованому Криму, так і в окупованому Сході України, так і в цілому на території Російської Федерації. Для них це вільно конвертована валюта. Вони будуть захоплювати людей і будуть намагатися їх обміняти на певні політичні, інші забаганки і догоди. Відповідно, ціна, скажімо, наступних звільнень, вона завжди буде Російською Федерацією підійматися. Пам'ятаємо, коли їм потрібно було Цемаха, як вони тоді на обмін пішли, з якою ціною. Потім вони ставили на розтяжку українську владу обмінювати на певні політичні або безпекові гарантії, догоди Росії, ультиматуми. Тобто, на жаль, об'єктивно кажучи, я зараз не бачу можливостей до того, щоб в найближчий час серйозний обмін відбувся. Росія в ньому не зацікавлена. А чому апелювання відбувається саме до Ердогана, до Байдена, до інших гравців? Тому що в рамках демонстрації доброї волі цілком вигідно, що Росії прийдеться чи то під саміт певної зустрічі, чи то під якусь іншу подію, чи в рамках двосторонніх відносин, як геополітичний подарунок, скажімо, або символічний подарунок віддати частину людей комусь іншому. Україні зараз не віддадуть. А от Ердогану, якщо це буде для задобрення, скажімо, можуть віддати. І для Ердогана це здобуток, який він може на українському напрямку показати. І здобути певні дивіденди від української влади вже тут. Так само, як і для Байдена. Ну, уже на заявление Эрдогана, которое прозвучало уже после пресс-конференции Зеленского о том, что он готов выступить посредником между Украиной и Россией, из Кремля пришел такой холодный ответ, что, ну, типа... Безумовно, Росія на це не піде. Я вам що скажу, і Україні тут скоріше вигідніше підтримувати Туреччину в цій ініціативі, але досягнення її не факт, що Україні також було б вигідно, тому що зрозуміло, що у Туреччини є свої незакриті питання з Росією, на яких Туреччина сьогодні ж день грає на декількох геополітичних дошках. Це і питання чорноморської безпеки з одного боку, з іншого боку це питання Карабаху, далі це питання Сирії, це питання поставок зброї, не поставок із закупівель зброї у Сполучених Штатів і у Росії, те, що ми бачимо по С-400. Тобто
У Туреччини є свої кейси з Росією, своя співпраця з Росією, в якій цей перемовний формат є посиленням самої Туреччини і її аргументами в руках. Тому в цьому випадку, як в цьому трикутнику, може бути гра по всіх її гранях. Як Туреччина може бути фактором-посередником в відносинах Росія-Україна, так і може бути Україна фактором у відносинах Туреччина і Росія, який може або бути використаний, або не використаний в цьому. Так і Росія весь час є фактором у відносинах України і Туреччини, зокрема і зближення на сьогодні. Тому і Росія в цьому випадку не хоче посилювати Ердогана, і зрозуміло, що вони відмовляться від цього. Але якби зараз така ініціатива пролунала би з боку Росії, і Туреччина не пристала би, то я думаю, що українська влада стояла би дуже перед серйозним викликом і питанням, чи погоджуватись на неї. Почему? Знову ж таки, тому що у випадку, якщо б знайшлось би спільне підґрунтя у Туреччини і у Росії, в якому би Туреччина виступала посередником, то цілком вірогідно, що ми б могли бути однією з розмінних монет, наприклад, в сирійському кейсі або в Карабахському, або в іншому. Все ж таки потрібно розуміти, що в нас є партнери, є союзники, є друзі на міжнародній арені, але міжнародна політика дуже цинічна, і глобусу України, окрім як в Україні, ніде нема, а в нас його б давно вже потрібно було б викинути з усіх кабінетів. Ми маємо розуміти, які геополітичні процеси точаться і навколо України, і ширше. Умовно кажучи, динаміка протистояння з Росією і динаміка підтримки нас в протистоянні з Росією може значно залежати від того, як будуть розвиватися події в Тайвані. І для нас зараз критично важливо вивчати події навколо Тайваню, китайські провокації і як буде динаміка там, тому що на тлі кримської кампанії російської, наприклад, Китаю вдалося анексувати Гонконг. І це було сприйнято світом скрізь пальці, тому що більший виклик був тут. Так само під шумок діяльності Китаю Російська Федерація може активізуватися тут і навпаки. І от таких взаємозалежностей я зараз можу з десяток просто накидати. А насколько корректно які... сравнивать эти истории? Некоректно абсолютно з точки зору їх і процесу, і результату, і суб'єктів. Але одне для іншого може виступати тлом і легітимацією. От в чому справа. Те, що під шумок, під завісою одного геополітичного зрушення може відбуватися інше, використовуючи це. Наприклад, як військова кампанія в Грузії відбувалася на тлі Олімпійських ігор, коли весь світ увага всього світу була прикута туди, інформаційні потоки, інформаційні стрічки були там, і відповідно Росії вдавалося набагато легше надпустити інформаційного диму війни і дати свої інтерпретації, тому що в них тоді інформаційний простір виступав для них завісою і димовою завісою для їх кампанії. Тому потрібно враховувати цілу низку різних геополітичних ситуацій. І навколо Туреччини зараз є низка конфліктних точок, в яких Туреччина грає. Вони відіграють гру регіонального лідера. І нам потрібно розуміти, як ми взаємопосилюємося цим процесом, і де ми взаємодіємо, де наші інтереси з Туреччиною є спільними, і там, де ми можемо обидва вигравати. І тому я кажу, що у випадку, якщо б Україна на сьогоднішній день не займалася б турецьким кейсом, не займалася б розвитком двосторонніх відносин з Туреччиною, то там би був би вакуум, який би заповнювався б Російською Федерацією. І цілком вірогідно, що тоді би гра була б абсолютно в зворотню сторону. Тоді б ці відносини, вони б відбувалися б за рахунок українського інтересу. Зараз, тим, що ми на цьому напрямку достатньо проактивні, в нас добре розвиваються відносини з Туреччиною як на інституційному рівні, так на економічному, так і на міжособистісному. Зеленський з Ердоганом дійсно спілкується доволі часто, міністр закордонних справ спілкується, міністр оборони спілкується. То це створює для нас ситуацію, коли ця гра і цей трек наших відносин, він вже є формуючим для Росії. Росії це дуже не подобається. І тому Росія зараз відмовляється від того, що Ердоган пропонує себе як посередника. А все-таки хочется, что называется, понять, о чем вы говорите, пощупать. То есть, да, что мы можем, какой разменной монетой стать, чего мы можем потерять в отношениях с Турцией, если вдруг этот возврат произойдет? Для у нас нас критично есть важливе сотрудничество в военной сфере, да, у нас там эти самые байрактары, о которых все говорят, которые Турция просит не называть турецкими, потому что они уже в Украине. Есть помощь Турции переселенцам, есть договор о строительстве 500 квартир за счет... Давайте так, квартири переселенців, вони залишаться в будь-якому разі, тому що для Туреччини фактор кримських татар або кримців Кремли, він дуже важливий всередині електорально. Кримців на території
території Туреччини більше, ніж в самому Криму, і це електоральний фактор. Раз. Два. Будівництво житла тощо, це з одного боку і гуманітарна програма для Ердогана електорально і символічно важлива. З одного боку, з іншого боку, це і проекти під турецькі будівничі компанії всередині України, тому зрозуміло, що тут поруч з будівництвом доріг, тощо техніка вже є. Тому це абсолютно раціонально прораховані кроки, які мають в собі як гуманітарну і як складову добровільну, скажімо, і допомоги, дійсно партнерської щирої допомоги, так вони мають під собою комерційне певне обґрунтування і політичне обґрунтування. Якщо говорити про співпрацю, то для нас вона важлива в декількох питаннях. Перше, це оборонно-безпековий комплекс, абсолютно вірно. І це не тільки байрактари, але байрактари в тому числі раз. Два – це питання забезпечення безпеки в Чорному морі. Туреччина зараз зацікавлена балансувати збільшення сил Російської Федерації в Чорному морі. Ми для неї тут так само виступаємо балансирами. Наші спільні зусилля, вони, скажімо, допомагають певному балансу. Ну, принаймні, ми рухаємось до цього балансу. Через цей корвет замовлений в Туреччині для України. Поруч з тим, це питання транзиту і торгівельних відносин, тому що Босфор для нас є на сьогоднішній день критично важливим. В умовах, коли ми втратили контроль над Кримом, у нас азовські порти і без того на сьогоднішній день Кримським мостом напівзаблоковані. То для нас, принаймні, проходження Босфору – це певні елементи гарантій і як для торгівельних відносин, і проходження потім по вузькій стрічці вздовж в Одесу, з одного боку, а з іншого боку, і безпекових. Доктрина Монтрьо, вона діє. І відповідно від того, як Туреччина виконує чи не виконує, як вона її трактує і чи буде побудований канал обхідний стамбульський, буде залежати багато в чому і можливість присутності воєнних кораблів того ж НАТО і інших країн в Чорному морі. Тому ширше, якщо брати, то це вже гра і геополітично навколо, це і гра з Європейським Союзом, це і балансування інших суб'єктів в регіоні. Для Туреччини Україна на сьогоднішній день – це хвіртка можливостей для взаємодії з низкою країн. Так само, як і для нас, Туреччина – це доступ до того, куди ми не можемо дотягнутися самі. Зараз ми взаємопосилюємо один одного. Цьому ображаються. У мене нещодавно був візит до Вірменії, наприклад. Зрозуміло, що вірменсько-турецькі відносини традиційно напружені. Вже як сторіччя як. І, в принципі, останніми роками можна побачити певні рух до певного пошуку конструктиву, але останній виток Карабахської війни, 44-денної, він ще відкинув в цьому процесові. І зрозуміло, що в Вірменії ревнісно сприймаються посилення відносин з Туреччиною України як майже антивірменське, наприклад, як і навпаки, з іншого боку, будь-яке посилення з Вірменією відносин або з вірменською діаспорою, воно сприймається в Анкарі так само, як певні антитурецькі. І от було доволі складно пояснювати, що на сьогоднішній день це не відбувається в піку чи всупереч інтересам і двостороннім відносинам нашим там з Вірменією, наприклад. А це відбувається з точки зору безпекових і інших факторів, де ми взаємопосилюємося, і що це не впливи Анкари тут, а це взаємопосилення Києва і Анкари разом. І те, що відносини, наприклад, вірменсько-російські вимушені в тому диспропорційному балансі, якому вони існують, це так само, скажімо, сприймається в Україні як антиросійська призма Вірменії, яке не до кінця вірна, як буде точно взагалі, верніше, так, антиукраїнська позиція, що також не до кінця вірно, оскільки Вірменія абсолютно в іншому становищі знаходиться, і там відносини з Росією – це окремий кейс, який потрібно окремо розбирати. І тут нам потрібно ще розуміти, що ці відносини турецько-українські відбуваються не в вакуумі, а відбуваються на тлі турецько-французьких непорозумінь доволі серйозних і напруження. Напруження між Туреччиною і Грецією, наприклад. Греція для нас також є однією з важливих точок з точки зору співпраці з НАТО і з точки зору балансування впливів Росії в Середземноморі. І за Грецію битва Україною ведеться доволі серйозно. Цьогоріч були річниця Дня Незалежності, здобуття незалежності Греції, 200-річчя від 1821 року, яке готувалося в Одесі, Філікії, Тирією. І тут Росія намагалася переграти нас, тому що вони намагаються приватизувати собі цей пласт історії. А направду це україно-грецька історія. І внесок українців і українських греків у становлення незалежної Греції. Тобто, коли ми говоримо про геополітичні конструкції, ми маємо розуміти, що це не про емоції міжособистісну історію, а це дуже складні, дуже сплутані клубочки, в яких, знаєте, за одну ниточку потягнув, інші дві затягнулися. І от дуже важливо їх по окремішності тягнути в різні боки і розплутувати так, як нам потрібно цей клубок, або навпаки його заплутувати так, щоб самим собі не нашкодити. Хорошо. А может ли эта история сработать с Байденом? Готовятся переговоры между Путиным и Байденом. И список, как мы уже говорили, есть и у президента США. И мы видим, что вокруг происходит в том числе и обострение ситуации на наших границах, наращивание войск, которые
многие тоже называют демонстрацией каких-то провокаций для того, чтобы как-то поднять ставки на переговорах с Байденом. А вот в этих условиях может сработать обмен і возврат? Поодиноких людей так може спрацювати, але не факт. Чесно кажучи, я би зараз на це не сподівався би, але великі надії не покладав би. А це скоріше як позитивний випадок може трапитися, і як елемент роботи вже Сполучених Штатів на те, які символи чи сигнали доброї волі з боку Російської Федерації вони приймуть для того, щоб ці відносини відбулись максимально конструктивними. Цілком вірогідно, що в пакеті цьому буде одним з пунктів з боку Сполучених Штатів якраз відпуск принаймні частини політичних в'язнів і полонених утримуваних осіб Російської Федерації. Але знову ж таки, абсолютно тверезо дивлячись на ситуацію, жодних гарантій цього немає. І, на жаль, ця ситуація з нами з заручниками Росії, вона надовго. Ну, мы уже начали говорить об эскалации на наших границах. И вот сегодня министр обороны Алексей Резников, выступая в парламенте, заявил, что вероятное время этой эскалации, то есть нового нападения России, это конец января. Россия, если нападет, то Украина, конечно же, даст отпор. Но, тем не менее, вот он называет эту дату. Хотя президент Владимир Зеленский отвечает уже на вопрос про возможное усиление этой эскалации, и сказал, что да, эскалация вероятностью есть, но ситуация лучше, чем весной, когда были масштабные учения российской армии на наших границах. Нет ли тут какого-то диссонанса между заявлениями президента, верховного главнокомандуючого і міністра оборони? Яке сам нагадує неодноразово. Да. Ну, дивіться, звісно, можна було протролити за те, що позиції не узгоджені між собою, але я б сказав, що вони просто розкоординовані, скоріш за все. В принципі, вони про одну і ту саму річ сказали. Президент тоді казав, що ситуація дійсно була весною гірша, в якому плані. Боєздатність Росії, готовність тоді в будь-якому момент атакувати, вона була більшою. Зараз у Росії підтягнута техніка, але не підтягнута достатньо живої сили. Вона не настільки мобілізована, і відповідно сьогодні реакція Заходу вже більш підготовлена. Тобто Захід вже напружений, вже розуміє, що може бути, і Росію вже попередили, вже певні сигнали їй надіслані, і певні реакції відпрацьовані. Тому на сьогоднішній день, скажімо, ризики бліцкрігу, вони набагато менші з боку Російської Федерації. Ми більш готові, правда, до цих викликів. Раз. Але з іншого боку, і пан Резніков правий в цьому, що поки що боєздатність Росії буде нарощуватися. І, в принципі, десь на січень, середина, друга половина січня, судячи з цього, Росія буде готова до цього. Але, знову ж таки, чи вони підуть на реалізацію цього сценарію, буде залежати від низки факторів. Найключовіше з них – це внутрішня стабільність в Україні. Якщо складеться для них сприятливі умови, коли в Україні все сиплеться і починається втрата керованої ситуації, наприклад, під тиском віялових відключень електроенергії або замерзання міст, як Алчевськ був, але розкоординовано по всій країні, там десятка міст, наприклад. Або акції протесту, яких відбуваються провокації, які переростають в якісь вуличні протистояння. Якісь такі речі, от сценарій катастрофічної, умовно кажучи, вони створюють вікно можливостей для Росії дійсно напасти, коли Україна може бути дезорієнтованою. У випадку, якщо не буде внутрішньої дестабілізації або втрати керованості, і якщо ситуація стабільна, то для Російської Федерації військовий сценарій буде коштувати вкрай дорого, неприйнятно і не сумісно з життям. Цілком вирогідно, що в такому випадку вони можуть піти на дуже обмежену, коротку військову операцію, якийсь марш-бросок, у випадку, якщо будуть в цей момент проходити перемовини, як елемент тиску психологічного. Пам'ятаємо, як перший Мінськ, другий Мінськ заключався і на якому тлі? На тлі взяття в котли, на тлі військових проривів Російської Федерації. Пам'ять про це жива, страхи про це живі. Відповідно, як елемент тиску на західних партнерів і на Україну, якась обмежена операція, я думаю, що Російською Федерацією допускається саме як елемент перемовного тиску. І саме обмежена операція, вона може бути для Російської Федерації з точки зору ціни і вигід бути скоріше позитивною, ніж негативною. Тому я би цього сценарію також не відкидав, що Росія таки може піти на нормандську зустріч, наприклад, якщо на полях цієї нормандської зустрічі відбудеться двостороння розмова з Зеленським з закритими дверима, і тоді ви цілком вирогідно, що військовий фактор також буде грати. Як мінімум просто навіть приведення в бойову готовність військ і висування їх під кордони України може бути елементом тиску психологічного в момент саме перемовин, підняттям ставок. І третій елемент.
навіть просто зараз концентрація військ на тлі мігрантської кризи, запущеної Росією руками Білорусі, і на тлі енергетичної кризи на теренах Європи, це є елементом інформаційно-психологічної операції тиску. Росія вже добилася розмови з Байденом, і це є наслідком, зокрема, цієї гри. Вони вже продемонстрували Європейському Союзу, європейцям, що вони не здатні зараз на якісь рішучі кроки. Як тільки в Європі почали обговорювати, а що вони будуть робити, це почала всі кути гострі і всі зуби спилюватися європейським напільникам європейської бюрократії, який почав працювати в усі боки з шаленою швидкістю і обпилювати ці зуби. З іншого боку, ціла низка країн всередині Європи, як завжди, оце от м'яке підбрюш'я впливу Росії почало говорити про те, що може не потрібно провокувати Росію, давайте от якось м'яко, давайте м'якіше тощо. І третє, вони побачили, що швидкість реагування в цілому наслідок цього в них все одно реакційна. А як тільки це реакційна реакція, то тоді виникає наступне. Як тільки відбудеться момент «Ч», якщо на нього не відреагували до, під час, а починають реагувати після, то тоді з'явиться знову улюблений аргумент європейських путін-ферштейнерів, які скажуть, ну а що ж тут кулаками після драки вже махати? Вже все відбулося, тепер потрібно якось жити в цій новій реальності. І це називається привчена безпорадність. Росія Європу не рік, а направду десятиліття тренувала на оцю безпорадність, показуючи, що Росія може ще на один крок піти, а Європа не зможе відреагувати. І ще, і ще, і ще. І у частини європейського естеблішменту вже сформувалася звичка до того, що Європа має от просто спокійненько, як це цьому хижаку або цьому монстру згодовувати по красивій дівчині раз на рік, і в принципі так може або монстр здохне раніше, або щось в світі зміниться. І от зараз під веденням цих військ Росія знову поставила на розтяжку Європу, в якій Європа знову переконалася в тому, що вони не здатні відреагувати адекватно і швидко, і це ще більш маргіналізувало будь-які ідеї по підтримці, по більш рішучій підтримці України протистоянню Росії. Зокрема, остання теза, яка закидувалася і доволі активно розшарювалася Росією, прокачувалась, це було в американських спочатку виданнях, потім воно перекочувало в європейське видання, причому з журналістами, аналітиками, з західними прізвищами. Теза лунала наступним чином. А чи готові ми помирати за Україну? І оця от теза підняття ставок війни за Україну, ніби підміна понять, тому що, направду, Україні не потрібно, щоб за нас хтось помирав. Україні потрібно, щоб наші тили тримали, нас не зраджували в тилу за нашою спиною. І нам потрібно, щоб нам допомагали зброєю, фінансами і іншими інструментами, які нам допоможуть боротися самими. В 2014 році ми вистояли не завдяки тому, що чийсь десант тут висадився, його тут не було, а завдяки тому, що українське суспільство було здатне захищати свою державу. Навіть всупереч підтримці. А якщо буде підтримка, то це ще краще, і на це ми розраховуємо. Але Росії вдалося підмінити цей дискурс на те, що ніби це війна Росії і Заходу на теренах України, і Захід має тоді виставити штики і помирати тут, раз. І таким чином просто підмінили дискурс. А по-друге, підняли емоційну ціну, чим почали формувати електоральне поле в Сполучених Штатах і в Європі, сприятливе для проросійських думок і для такої м'якої проросійської політики. Ну, действительно ли Европа готова просто смотреть, как Россия делает шаг за шагом, навязывая свою агрессивную политику? Нет ли у вас такое впечатление, что вот хотя бы конкретно в данной ситуации, связанной с наращиванием ее сил на наших границах, ей уже достаточно понятно дали понять, что дальше заходить не стоит? Очень холодный был душ для Лаврова, наверное, на встрече глав МИД ОБСЕ, где были неоднократно были выступления глав этих ведомств, которые просто ставили Россию на место. Это даже, как там, по словам наблюдателей, роздраконило, що ли, Лаврова, і він там достатньо нервничав. Дивіться, тут для коректності того, щоб бути понятим правильно, ви праві. Треба розставити трішки акцент. По-перше, Європа не монолітна. Є низка країн, які займають більш жорстку позицію. І це не тільки країни Східної Європи і Центральної Європи, які ствердно підтримують Україну, розуміють для себе безпекові ризики від Росії, адекватно їх розуміють. Це ще й низка країн західних, які зараз вже починають, скажімо, входити більше в партнерські геополітичні відносини з Сполученими Штатами, з Великою Британією, гуртуватися там Швейцарія, Швеція, можемо побачити низка інших країн. Тобто формується, скажімо, вісь західних країн, які діють не в унісон з Брюсселем, скажімо, і там Берліном, а які вже формують свою субгрупу
яка готова до більш рішучих кроків. І для України це позитивно, і нам потрібно з усіма групами співпрацювати, і, зокрема, із цими групами більш проактивно. Раз. Два. По Європі, і чому я настільки скептично сказав, дійсно, поріг вже у цій болючості, він абсолютно інакший. В Європі все усвідомлюють і розуміють. В Європі розуміють, чим потрібно реагувати, мається на увазі, як в Європейському Союзі, саме як Брюссель і як ключові столиці. Але вони розуміють, що вони не готові реагувати адекватно по жорсткості в цій ситуації. І це створює цей роздрайв всередині інституцій самого Європейського Союзу. Наприклад, навіть дзвінок Меркель Лукашенкові – це вже було певним символом того, що Європа розуміє, що старі інструменти не працюють, стояти в лоба не можна, інакше кейс Мадуро може повторитися, і тепер просто у Європи з'явиться свій визнаний президент без портфеля, але при цьому невизнаний президент з портфелем, як це в Венесуелі на сьогодні відбувається. І просто таким буде Лукашенко, і це буде активом Російської Федерації. Тому намагаються діяти асиметрично. Але при цьому ця асиметрія проявляється не в наступальних кроках, а в оборонних кроках. І дзвінок Меркель – це якраз був такий оборонний крок, де діяли ніби асиметрично, але при цьому здаючи частково свої ж цінності і свої ж принципи. Вот тут и какого результата этот звонок достиг? Кроме того, что действительно все удивились позиции. Меркель просто принизилася і не отримала жодного результату. Нормандської зустрічі не відбулося, деескалації з мігрантами реальної не відбулося, вона може будь-який момент повернутися. Жодних гарантій нема того, що ця ситуація просто за 24 години її гучність знову не підніметься вище. І Меркель іде з посади зараз фактично за останній місяць, отримавши цілу низку ляпасів від Російської Федерації. А Лукашенко при этом сидит и раздает интервью российскому пропагандисту Киселеву, где он так мастерски меняет свою позицию, и уже и Крым признал российским, и, оказывается, и крымчане сами военные хотели, украинские, чтобы пришла Россия, защитила Крым. Зрозуміло, що риторика Лукашенка залежить від того, в якій ситуації він знаходиться. А він зараз дуже-дуже міцно в ліщатах Російської Федерації. Зрозуміло, що він намагався викручуватись до останнього, і навіть зараз, під час цієї заяви, він все одно примудрився трішки довикрутитися. Тому що, направду, дивіться, зараз як ситуація складається, якщо ми емоції відкинемо. Невизнаний президент визнає невизнаний Крим. Ну, тобто, в принципі, від України має бути реакція достатньо жорстка, але вона має бути по Лукашенкові і по Російській Федерації, тому що Росія є архітектором цієї ситуації, і Лукашенко є повністю залежною маріонеткою зараз від Росії. Росія сказала сказати, і Лукашенко просто не міг відмовити в цій ситуації. Але що Лукашенко зробив? Він сказав, що я визнаю персонально, і сказав, я поїду до Криму, що ще треба? 2 президенти в Криму знаходяться. Не парламент, ні постановами, ні формальними документами, ні спільними рішеннями, наприклад, парламентів, ні привітаннями. Тобто це не рішення государства. І Лукашенко зараз все одно, максимально розуміючи те, що йому треба залишити як мінімум простір для торгів в майбутнє, він викрутив для себе мінімально болісну форму, в якій він може це зробити, не маючи ще додатковий простір до або в подальшому торгів з Росією, або до того, де його використовувати. Тому що зараз Лукашенко собі просто забезпечує час. Час перебування на посаді і цілком вигідно, що і час фізичного існування. Тому що зрозуміло, що ці речі зараз пов'язані доволі серйозно, і плюс вони пов'язані з доброю волею Російської Федерації. Тому що Лукашенко як може посадити потім, наприклад, і взяти, згодувати просто в силу як пустити як матеріал для трансформації Білорусі вже під російським впливом, але в якусь там більш, наприклад, ліберальну модель. І Лукашенка все погане, для того, щоб обнулити його. Або він може потім в Ростов поїхати, або може отримати дачу під Москвою, десь на Вагарьова сидіти, або в Сочі свою пенсію проводити. Тобто в нього є ціла низка варіантів, поки що майбутнього, від найгіршого до найкращого, скажімо. Найкраще, правда, в цьому випадку це все одно спектр найгіршому, але вони всі залежні від Росії.
І тому він от такій позиції. З приводу, знову ж таки, заяви його не треба переоцінювати. Її треба реагувати, але направду це битва, яку ми, скажімо, пропустили ще до того. Я про це неодноразово казав і можу повторити. Перше, потрібно в рамках Кримської платформи підіймати питання того, який пакет санкцій, який пакет реакцій готові західні країни, наші партнери і підписанти Кримської платформи, чи принаймні частина з них, задіювати до країн, до їх лідерів, які підуть на визнання Криму. Тобто вже має бути готове, і коли Росія тисне на Білорусь, тиск серйозний, до цього на Вірменію тиск доволі серйозно здійснювався, тиск на Казахстан був частково, але там просто тиснути так серйозно в Росії не вдається. Росія всіх сателітів своїх і партнерів використовує, в тому числі для того, щоб легалізувати, в лапках беремо, Крим в статусі російської території, там починаючи від мерів, возять якихось інших представників бізнесу, бізнес-форуми влаштовують. І тут важливо, щоб у випадку наступного тиску було чітко на столі, лежало, чим ризикує ця країна, яка буде визнавати. Це підніметь і ціну того, що потрібно буде Росії пропонувати, і ціну тиску підніме на цю країну для того, щоб її зламити, або зробить взагалі неможливим дотиснення цієї країни, якщо це буде критично важливо. Відповідно, тут у України є перший інструмент превентивно діяти. Друге, ми маємо без заяв Лукашенка вже розцінювати Білорусь як територію присутності Російської Федерації і ризиків відповідно безпекових, і енергетичних і інших. Тому коли зараз пан Герус, наприклад, говорить про те, що якщо вугілля не допливе, якщо в нас не буде дефіцит, то прийдеться закуповувати в Росії, в Білорусі електрику. Це абсолютна правда. Зрозуміло, що прийдеться, тому що в нас енергетична система до сих пір пов'язана, у нас просто інших варіантів немає, інакше у нас просто енергетична система ляже. Але вибачте, а хто дає гарантії, що Білорусь і Росія буде продавати? Росія зацікавлена в колапсі, може бути в цей момент, системи управління, відповідно того, щоб тут електрики не було. Просто не будуть продавати, обрублять перетікання, раз. Або це стане предметом домовленості обміну на якийсь не грошовий еквівалент, а на якісь поступки. І це може бути стати вимогою, ультиматумом з боку Росії. Тобто нам потрібно максимально зараз рубити будь-які залежності від Росії і від Білорусі, при цьому зберігаючи для себе фактор, там, де для нас це вигідно, по Білорусі, наприклад, ми маємо це використовувати, продавати, якщо це не військове призначення, тощо. Міграція, вимивання з Білорусі IT-сектору на території України в 10 без проблем. Маємо діяти максимально з холодним розрахунком з точки зору нашого інтересу і нашої обороноздатності. Мы про эту энергонезависимость говорим, вот сколько существует, мне кажется. І при цьому, вибачте, у нас цей Бурштинська ТЕС і цей Бурштинський енергоострів до сих пір існує. У нас просто немає навіть мережі, немає синхронізації, там на різних частотах працюють ці електростанції. І в нас в Україні своя енергосистема просто розірвана. Вона існує одна автономна частина, на Європу зациклена, і інша вся. У нас до сих пір ми не зробили цього. Ми не зробили нормально інтерконекторів із європейською енергетичною системою, до сих пір не війшли ще в єдиний енергопростір. І зараз цю зимку один з ризиків – це те, що через оці перебої тощо ми не зможемо показати, по-моєму, 3 місяці має бути або стабільну роботу енергосистеми в автономному режимові, без будь-яких перетоків тощо, для того, щоб ми виконали формальну вимогу для того, щоб ми могли доєднатися до єдиної енергетичної системи Європейського Союзу, європейського простору. І якщо зараз Російська Федерація нам не перетоки закриє або Білорусь, у нас полетить просто якихось декілька днів, наприклад, і знову обнуляється ці 90 днів. І таким чином вони нас тримають в зашморгу неможливості включення туди в енергосистеми єдині європейські. Це один з факторів, але це така експертна і фахова дискусія, скажімо, яка мало очевидно людям. Але от навіть в таких деталях криється те, чому Росія може діяти так чи інакше, їх мотивації. Це потрібно розуміти. І тоді не говорити огульно, що ми в Росії закупимо. І це електорально буде мати негатив. Зрозуміло, що електоральний негатив буде мати. Але це і не факт, що взагалі відбудеться. Раз мы уже затронули тему Крымской платформы, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба представлял проект на встрече глав МИД стран ОБСЕ. И для того, чтобы были созданы платформы, какие-то комитеты, которые бы целая сеть, которая бы занималась быстрым обменом информацией по этим ключевым вопросам, которые связаны в контексте Крымской платформы, и назвал 5 основных треков. Это политика, непризнание аннексии, права человека, безопасность, санкции, экономика и окружающая среда. Вот если характеризовать все эти 5 направлений, на каких у нас есть успех, есть какое-то продвижение,
по каким нужно еще работать? Насправді я би не хотів би зараз галузево їх оцінювати, тому що там є в усіх є і перемоги, і є втрачені можливості по них. Тут проблема в іншому, що це потребує проактивного позиціонування і розуміння, що ми хочемо досягнути на них. Тобто, коли ми говоримо про санкції, ми маємо розуміти, яку модель, яку формулу ми вибираємо для санкцій. Ну, наприклад, утримання санкцій стосовно Російської Федерації або модель посилення санкцій у випадку затягування Росією часу. Ну, перебування Криму ще один рік в складі Російської Федерації примусово, це має одразу підвищуватись градус санкцій. От якісь маленькі, але мають бути, наприклад, посилення. Активізація бойових дій на Сході має бути наступний пакет. Ну, наприклад, удушаючі санкції, да? Тобто посилення їх. Або навпаки, для нас важливо, щоб рівень санкцій зберігався рівним для того, щоб зберегти великий простір, можливо, сильного удару, який буде задекларований, що от весь цей пакет санкцій буде просто обрушений в один день. Російська Федерація, якщо вони, наприклад, активізують бойові дії і перетнуть лінію розмежування або кордони України підконтрольні на сьогоднішній день. Тобто потрібно випрацьовувати певні моделі і наповнювати це. І тоді це задає певну призму і ракурс. Якщо ми говоримо про економічну співпрацю, там так само відкривається ціла купа можливостей. Якщо ми говоримо про гуманітарні, також. Інша справа, що на сьогоднішній день, в чому я погоджуюсь з паном Кулебою, чому це потрібно, в нас мало інструментів реалізації цих політик і цих ідей. Є Кримська платформа як декларація і як певна мережа. Але інструментів під реалізацію, поки дієвих, їх немає. І оце от ініціатива, вона покликана на те, щоб створити робочі або, інакше можна сказати, оперативні інструменти для дій, а не тільки для визначення і декларації. Что же касается... Ну, давайте все-таки по пунктам пройдемся. Вот про санкции поговорили. Права человека. Мы видим ежегодные резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, заявления мониторинговых организаций, констатация всех этих нарушений, которые с каждым годом усиливаются. А есть ли какой-то механизм влияния на защиту этих прав? Может ли эта Крымская платформа эти механизмы выработать? Вкрай обмежені ці механізми, одразу скажу, і це через те, що світ в цілому залишається, знаєте, як генерали завжди готуються до минулої війни, так само і міжнародна система світоустрою, безпекова система, вона завжди так само є інерційною. Вона ця створилася на уламках першої ціною життів Першої, Другої світової війни, певних змін своїх зазнала під час холодної війни біполярного світу. І на сьогоднішній день вона є, скажімо, в багатьох речах мало ефективною до сучасних викликів. Неповоротковою, немає інструментів для реагування тощо. Критика під час останнього засідання Генасамблеї ООН, там виступив Зеленського був, і він критикував, і майже всі президенти і лідери, які виступали, вони критикували ООН в тому, що воно мало дієвим є. Так от, якщо ми говоримо про права людини, то вищі інстанції, ніж суд з прав людини, його просто немає. Фактично ООН – це найвища інституція, яка опікується захистом прав. Так от вона навіть обмежена в своїх інструментах. Тобто в світі поки що немає рецепту, яким чином можна дієво примушувати авторитарні і тоталітарні режими, які наступають на права людини, порушують їх, примушувати до того, щоб вони цього не робили. Раз. А два, яким чином витягати людей з стінок і з лап таких кровожерливих режимів. І тут у України може бути один з треків, скажімо, нашої роботи в цьому напрямку. Це якраз пошук цих асиметричних, нестандартних інструментів, яким чином колективно або індивідуально малими групами країни можуть діяти. І пропозиція цих інструментів для світового співтовариства як не тільки інструментів по відношенню до Росії, а як інструментів для типових ситуацій, які можуть існувати зараз з іншими такими ж режимами і країнами, і так і на майбутнє. Тобто фактично ми можемо в рамках Кримської платформи показати, що окупація Криму Російською Федерацією – це не тільки елемент використання Росією слабкості української держави на той момент, але це і використання слабкостей світового устрою і світу в цілому, який не був готовий ані захистити, ані відреагувати, ані повернути статус-кво, себто покарати і виправити цю ситуацію. Відповідно, Кримська платформа – це майданчик пілотний, на якому от по цих треках випрацьовуються механізми, які потім можуть бути делеговані ОБСЄ, ООН, новим іншим організаціям, можливо, на платформі самої Кримської платформи, перепрошую за тавтологію, виросте та організація, яка буде опікуватись, або буде створені певні департаменти і підорганізації, які будуть опікуватися цими питаннями. Наприклад,
недовикористані інструменти із існуючих, і там, де ще є інструменти, як діяти. Це ЮНЕСКО і це культурний спадок по Криму. А ситуація з київським золотом, вона є прецедентною фактично. А направду там не тільки кримське золото, стільки, скільки всього Росія розкрадає зараз Криму, починаючи від того, що викопується археологами, завершуючи того, що було в музеях вже там подлинники Азовського і не тільки. Це все має не просто документуватися, а тут мають задіятися механізм, завершуючи до ЮНЕСКО і до інструментів ООН, яким чином тиснути і протидіяти Росії. Або ситуація з правами дітей, мілітаризація дитинства, обмеження можливості навчання рідною мовою по Криму для українців і для кримського татарського населення Кремли і багато інших елементів, які фактично є порушеннями прав дитини. Спектр шалений. Потрібна скоординованість, потрібна візія і потрібна системна робота на цьому напрямку. І тоді дивитися просто на ситуацію з Росією не тільки як на виклик перед Україною, як на нашу проблему. Допоможіть нам вирішити нашу проблему. Ні. Ми маємо, вирішуючи нашу проблему, допомогти світові вирішувати подібні проблеми. І тоді я ж кажу, у нас на радарах і Гонконг з'явиться, і Тайвань з'явиться, і африканські зараз ціла низка конфліктів, Південний Судан і різні з'являться. У нас тоді на радарах з'являється ситуація і навколо Ірану, і багато чого іншого. Там, де не під кальку і не такі ж ситуації, вони абсолютно всі різні. Більше сотні конфліктів, які зараз в різні ступені тривають в світі, вони всі абсолютно будуть різні. Але в них завжди є певні спільності. І з точки зору реагування світу, частина інструментів може бути уніфікованими. І Україна має тут виступати з власною пропозицією. Оце і є проактивна політика. А коли ми вимагаємо підтримувати нас, то це активне проявлення пасивної політики. Все время в таких разговорах возникает какой-то риторический философский вопрос про Европу, да, которая много в адрес нее критики можно говорить, о том, что там сумасшедший бюрократический аппарат, как она медленно реагирует, как она дает слабину, может быть, нам так кажется. А в это время Мария Захарова, советница Лаврова, вешает фотографию своего шефа в переговорном кабинете. На стене за его спиной висит фотография песца. То есть, как бы вот, пожалуйста, смотрите, вот что вас ждет, да, ну, для тех, кто из иностранных партнеров понимает русский язык. Угу. Вот как? Ну, это такая еще одна очередная плеуха. И эти плеухи одна за одной. А Германия звонит Лукашенко, там все говорят о своей обеспокоенности, встревоженности. Понятно, что никто не хочет воевать, никто не хочет терять своих людей, никто не хочет войны, но есть же какая-то грань, где нужно уже показать свой характер и силу. Росія геополітично агонізує. І це розуміють на Заході всі. Те, що Росія з кожним роком втрачає свій геополітичний вплив. І це незворотній процес. І вони намагаються просто мінімізувати ризики зараз у цього процесу, поки вона втрачає свій геополітичний вплив, але він ще достатньо сильний, достатньо сильно військова Росія, для того, щоб мінімізувати ці ризики і безпекові для себе, перш за все. Тому що все ж таки західні політики мислять інтересом своїх держав і своїх суспільств. Або своїм уявленням про інтереси своїх суспільств і своїх держав, так буде правильніше. Тому що, наприклад, зі зміною президента там, Трампа на Байдена і Байдена на Трампа і далі уявлення про інтерес Сполучених Штатів, воно також змінюється. І він може трактуватися по-різному. Тому потрібно розуміти, що ці політики живуть в певних електоральних умовах, певних економічних умовах, соціальних, культурних тощо і так далі. Продовжувати. І не сприймати емоційно, Німеччина підтримує чи не підтримує. Ну, дивіться, ми апелюємо до закупки Німеччиною газу російського, наприклад. Як це можна? Це удар в спину Україні. Абсолютно вірно. Це удар в спину Україні. А перетоки електроенергії, закупка нами електрики Російської Федерації, чи це не удар самим собі в спину? Удар самим собі в спину. І тоді будь-яка розмова з німецькими партнерами, вона може завжди завершуватись тим, що тобі покладуть просто арку, що скажуть, так, а паливо у вас звідки купуєте, а електрику звідки купуєте, а отут ви робите, а отут ви купуєте електрику з Росією збудованої атомної електростанції в Білорусі, підтримуючи режим білоруський, всупереч інтересам Балтійських країн. Хоча, якщо подивимось, то самі Балтійські країни так само перетоки електрики в Білорусі беруть і купують електроенергію з тієї ж електростанції, з якою від нас просять, щоб ми не купували. Ну, тобто, і ми бачимо, наскільки світ цинічний,
І наскільки, коли ми не послідовні, то ми так само не маємо права особливо тиснути і вимагати. Нам завжди можуть повернути це зворотньо і сказати, ми вас підтримуємо рівно настільки, наскільки ви самі себе підтримуєте, наскільки ви самі є послідовними в своїх діях. Тому, перш за все, потрібно подивитися на себе і бути тут максимально послідовними. І в такому випадку ми можемо говорити про більший рівень підтримки і точно не про емоційну оцінку діяльності західних партнерів, і, зокрема, Європи. Те, що нам здається, що Європа часто там може бути непослідовною, це не має бути предметом емоцій, а це має бути предметом аналізу і того, як нам на наступний день зробити так, щоб вони були більш проукраїнськими, скажімо, або діяли більш в інтересах України, тому що це збігалося би з їх інтересами. Це те, чому нам потрібно навчитися, і, умовно кажучи, в нас люблять аналогії проводити з іншими країнами. Ну окей, нам потрібно вчитися у Ізраїля, наприклад, і розумінням того, що да, ця війна надовго. Да, ця війна ще буде приносити багато жертв. І коли український політик говорить, я завершу війну, або от ми маємо зараз завершити війну, це не зовсім правильно. У нас має бути правильне уявлення про перемогу в цій війні. Перемога – це не обов'язково спалений Кремль, це не обов'язково розвал Росії, але це обов'язково, наприклад, вихід на кордони України і їх фіксація. Це обов'язково не продовження війни в подальшому. Ну, тобто є певні модальності, які ми маємо зазначити, що для нас є перемога, і це комунікувати, і таким чином мобілізовувати суспільство на адекватні реакції, а не на завищені очікування і потім їх несправдження. А в нас же взагалі політики існують в реальності, в якій сказав, і потім магічним чином воно якось має відбутися. Так само і по геополітиці в нас сприймається. От ми сказали, домовилися, воно має відбутися. Да ні, це ще довгий процес, підготувати, потім сказати, а потім, щоб воно відбулося, забезпечити, щоб воно відбулося. Якщо вже контракти по Австралії французькі відміняються і на догоду геополітиці і геобезпеці, на вибудову нових союзів антикитайських, які входить Австралія, і відповідно відміняється багатомільярдний контракт з Францією і псуються відносини майже там до відсилки послів тощо, то що казати про ситуацію навколо Росії, навколо України, де абсолютно менше клубок інтересів, менший рівень економіки. Можемо просто подивитися на економічну співпрацю Німеччини, Італії, Франції з Росією, і потім подивитися з Україною. І ми побачимо, що ми будемо завжди знаходитися, поки ця асиметрія така, будемо знаходитися в магнетизмі або в цій полі тяжіння російської політики. Так чи інакше будуть Україну роздивлятися через російський ринок, через російську політику. Еще один шаг, который сделала Россия на этой неделе. Сергей Лавров заявил, что обещание того, что Украина и Грузия станут членами НАТО, это игра с огнем, и Россия теперь требует от членов Альянса чуть ли не письменных заверений о том, что они не будут расширяться, и Украина не войдет в Альянс североатлантический. Чем это заявление для нас чревато? Какие угрозы? Загрози тим, що Росія зараз піднімає ставки і лякає тим, що вони готові йти на воєнну кампанію і на воєнне вирішення питання. І проводячи аналогію з Грузією, мається на увазі, що як біля Тбілісі стояли війська російські, типу так вони будуть стояти біля Києва. Тільки забувають, що розміри різні, і готовність різна, і українське суспільство вже на сьогоднішній день не має жодних ілюзій стосовно Російської Федерації. Якщо подивитися соціологію, нікчемно мала маргінальна частина суспільства, тільки має певні симпатії до Путіна і до Російської Федерації. І це не активна частина суспільства. А активна якраз буде зустрічати Росію далеко не квітами і не хлібом-сіллю. Відповідно, для Російської Федерації сценарій буде катастрофічний. Росія просто не витримає широкомасштабної війни з Україною. Але вони демонструють готовність до цього сценарія і піднімають ставки. І ніхто на Заході не готовий прощупувати, чи дійсно Росія готова на це, чи вона блефує. Раз. Два. Це важливо і з точки зору трішки іншої. Розуміння того, що для Росії це привід і пояснення. Але це не причина і це не їх інтерес. Україна вже була під впливом Російської Федерації. На стартових позиціях 90-х Росія мала тотальний шалений вплив в Україні. Раз. Два. При Кучмі максимально конструктивні відносини з Росією, в яких від першого до другого Кучми Росія зробила все для того, щоб Кучма написав книгу, або Кучмі написали книгу «Україна не Росія». І далі саботування відносин з НАТО. У нас на початку 2000-х відносини з НАТО України були набагато менш конструктивними і менш глибокими, ніж відносини НАТО-Росії. Росія майже там в НАТО готувалася вступити і бути партнером у всьому, чому тільки можливо. І тим не менш на цьому тлі, от всього цього періоду, завершуючи Януковичем абсолютно проросійським ставленником, при якому Росія розчиняла просто українську державність, ставлячи міністрів оборони, голову СБУ і інших російських громадян. Так от, на цьому тлі 90-й розділ Чорноморського флоту. Партнерський, добросусідський, братерський? Ні. Відкриття вогню по українському кораблю, який взяв курс на Одесу, пам'ятаємо?
Далі Тузла. При Кучмі абсолютно проросійська ситуація і так далі. Ні, не стримало це Росію. Висадки десантів на ЮБК російського, який заблукав свій час прощупування реакції українських воєнних. Це не мало такого серйозного розголосу в медіа, але можна подивитися, як це відбувалося. І далі можу по списку, там починаєш 90-х Мішкова, я ще пропустив, і багато чого іншого було. Для Російської Федерації існування України незалежною і суверенною – це екзистенційна угроза. Російський режим сьогодні стоїть на імперських рейках. Імперська легітимність їх, обґрунтування себе як Європейської імперії, вона лежить в спільному корінні з Україною. Причому в більша частина його вкрадена і переінтерпретована. Саме існування української державності – це німий докір Російської Федерації того, що вони самозванець. І розуміння того, що ми завжди можемо претендувати на це минуле і завжди можемо прийти за власним спадком. І як тільки Україна ставатиме сильніша, то зрозуміло, що Україна це зробить, тому що це наш спадок. І він стане частиною обґрунтування нашого міфу і нашого позиціонування на європейському просторі, чому ми є європейською нацією. І для Росії це крах екзистенційний, і для їх еліт це крах. Раз. Два. Економічно, релігійно, військово-політично, по всіх факторах без України, верніше з наявністю сильної України, Російська Федерація кратно послаблюється. Тому навіть якщо Україна візьме собі фінляндський досвід і відбудеться фінляндизація України, мовно кажучи, якщо тут не буде жодних баз іноземних, не буде жодних іноземних військ, взагалі Україна від армії відмовиться, для Росії це буде лише покращенням ситуації до знищення, розчинення України і забезпечення її слабкості. Для Російської Федерації не проблема НАТО в Україні. Для Російської Федерації проблема самого існування України. Умовно кажучи, час підльоту крилатих ракет з Балтійських країн, умовно з бази в Латвії до Москви, Намного меньше, чем він навіть менший, ніж з центральної України. Він може постягатися, якщо в нас ракети будуть стояти в Харкові, наприклад, в принципі, там до Москви, от плюс-мінус, воно десь пропорційно по часу. Або наявність, не знаю, локаційних систем в Україні, або чогось іншого. Направду, це мало чим змінює ситуацію для Російської Федерації. Тому тут питання не безпеки, а устрімлення України до Заходу є лише виправданням для Росії, виправданням її агресивних дій. Раз. А два, у них є розуміння, що рух України до ЄС і до НАТО не обов'язково вступ в НАТО і не обов'язково вступ в єС. Але співпраця, поглиблення, інтеграція і досягнення цих стандартів і рівня на життя тут, оце є катастрофою для Росії. Це неодмінно потребуватиме змін, внутрішніх змін самої Росії і парадигми і моделі розвитку їх держави. А вона для сьогоднішнього політичного естеблішменту означає їх крах. Вони не дієздатні, не потрібні і не ефективні за умов не тоталітарного, не людиноненависницької держави. Вони розуміють, що це їх персональний крах, просто-напросто всіх разом. Більш того, це буде пов'язано зі змінами і трансформаціями всередині Росії, вплоть до того, що їм прийдеться частину територій відпустити в вільне плавання і дати можливість частині народів відбутися чи спробувати відбутися в рамках своїх національних держав. Та ж Ічкерія, той же Татарстан і багато іншого. Тому для них сьогоднішній день війна з Україною – це не про НАТО. НАТО – це лише виправдання. Готовится встреча между Байденом и Путиным. Вот есть заявление пресс-секретаря Путина Пескова о том, что, скорее всего, эта встреча пройдет в онлайн-формате. Даты пока неизвестны. Ну, где-то, может быть, где-то будет в декабре. Что может быть темой этих разговоров? И самое, на мой взгляд, интересное, стоит ли ожидать разрядки после этой встречи? Я би не очікував би розрядки, але я би очікував би зупинення ескалації. Росія зараз нагнітає для того, щоб потім трішки знизити рівень цієї ескальованості. Це відбудеться просто прагматично. Раз. Два. Росії зараз хочеться продемонструвати, що її червоні лінії ніхто не буде малювати, вони будуть малювати і собі тільки самі. Зрозуміло, що минула зустріч Байдена, розмови в телефоні декілька з Путіним, в них окреслювалось те, чого очікують Сполучені Штати від Росії, як демонстрація їх конструктивності. Зокрема, пам'ятаємо список інфраструктури, яка не атакується хакерами, припинення політичних вбивств на Заході. Там була ціла низка пунктів, значну частину з яких Росія вже порушила. І причому вона їх порушувала
озвучуючи якраз тези про те, що червоні лінії ми самі собі будемо окреслювати, а ми не будемо говорити, які це червоні лінії, будемо визначати їх самі, визначати ad-hoc, і багато чого іншого. І ці приступ графоманії у російської політичної еліти, коли вони на випередки всі статті квазіісторичні вирішили писати. Судячи з цього, багато вільного часу в них вивільнилося. Але жарти жартами, але це все відбувалося з тим, що Росія демонструє Заходу, що навіть якщо ми будемо порушувати виставлені вами пропорції, вам все одно прийдеться з нами спілкуватися, і ви все одно нічого не зможете зробити. Тобто можете переставати нам малювати ці червоні пропорції, тому що це навпаки для нас виклик їх порушити і продемонструвати, що ви нічого не зробите. І зараз Путіну важливо закріпити цю тезу, судячи з цією зустрічю, продемонструвавши і Сполученим Штатам, а верніше продемонструвавши всім іншим суб'єктам, що навіть Сполучені Штати після того, як Росія все одно порушує, будуть зустрічатися, спілкуватися і про щось домовлятися. Скоріше за все, порядок денний буде достатньо беззубий. Це буде енергетика частково, це буде екологія, перш за все, це буде частково питання мілітарної компоненти в розрізі, наприклад, ракет середньої там і дальності. Це якісь субпроекти. Скоріше за все, там про космос будуть розмовляти і про те, що Росія збила супутники і продемонструвала протисупутникові ракети. Це, я думаю, так само вони поклали просто цей аргумент на стіл перемовин. Тобто будуть домовлятися по всьому, що є другорядне, скажімо, але не по ключовому. Для того, щоб продемонструвати здатність домовлятися, продемонструвати ефективність інструментів, які створені, а женевський формат, так званий, тобто взаємодії двосторонньої Сполучених Штатів і Росії, зараз працює. В рамках нього відбуваються зустрічі, і політичні зустрічі, і експертні зустрічі. Вони напрацьовують цей порядок денний. Благодарю вас за то, что пришли к нам в студию. Олег Саакян, политолог, был гостем этого часа. Прежде чем попрощаться, я вам напомню о том, что вы всегда можете подписаться на наш YouTube-канал для того, чтобы в удобное для вас время посмотреть те программы, которые не успели видеть в эфире, и поддержать нас на Patreon. А я с вами прощаюсь. Через несколько минут в этой студии для вас будет работать Гульсум Халидова. Спасибо, что с нами и что доверяете. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымчы ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan. Уралдағы, Урал
Уралдағы yoxdur da ep yağı şu xırımdan taş toprağı yüreğim yağı şu xırımdan taş toprağı yüreğim yağı yansın da yansın Ural'da yansın yansın da kul olsun yansın da yansın Ural'da yansın yansın da kul olsun biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun Huvanım anas sas yavrular Tatarının malına Huvanım anas sas yavrular Tatarının malına Biz haytırmız siz ketersiz Ural'nın dağına Biz haytırmız siz ketersiz Ural'nın dağına Селам алейкум, хайрлы күнлер. Сайғылатыр телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам. Вейнев беттеке 2 саат бұл студияда меслектешім Роман Спиридоновдан байрақны алып, біз оның ве шымды пейда олған хаберлеріні музакире етежекміз. Мұнда тешрев бұрajақ мұсафирлер ве яйнымызға онлайн вастасыре қошылajақ ватандашларымызыре. Сайғылар қадашлар, ама невбеттеке меселерге ве асылда автанын нәтижелеріні музакире етмезден evvel мен хатırlatmaға істер едім ки біз жанлы яйында çalışамыз. Эр күн АТР телеканалының яйынында 6 саат жанлы яйын бүгін информацион программасы. Алып баралай біздің сунуcılarımız, алып баражыларымыз күн девамында yüzbergen хаберлеріні топлап, сіздерге жанлы яйында тақдим етмеге тырышамыз ве бұл yüzbergen адиселерінің анализini яйынымызға тешрев бұйырған мұсафирлер, сесет шынаслар, сесетчілер, тетқиқатчылар, арбейлер или хусусан сонки вақытлары арбейлерге да çok böyle gereklilik duymaq mecburiyetinde kalamız. Zira Ukrayna sınırlarında Rus askerlerinin yığılması sebebinden şimdi büyük böyle bir savaş başlatılması ihtimali muzakere etili. O sebepten arbeyler ve de birçok diğer tetkiqatçılar ile biz kun devamında yüzbergen adisilerini muzakere etemiz ve elbette ki bu adisilerinin çoğusu Kırım ile bağlıdır. İşgal etilgen topraklarının azat etülüvü ve azat etülüv yönelişinde yapılgan hareketler ile bağlıdır. Ve men hatırlatmağa ister edim ki canlı yayında çalışkanımızdan sebep bizim
студиямызда ярдәм телефонлар чалыша 067 63 46 130 Viber вастасыйлы бізлерге қошыла білесіңіз, яда Skype адресімізді қолданыңыз atr.tv. Бұрыңыз бізлерге телефон ачыңыз. Ғайлеріңіз, фікірлеріңіз, суаллеріңіз олса, оларны жанлы яйында сеслендіріңіз, сізін сесіңіз бізлер үшін Ахатинде чоқ мұйым. Бұның іле бераберлікте қайд етмеге істередім ке АТР телеканалына маневи МДМАД дестекні көстере білесіңіз. Маневи жеттен YouTube сайфемізге абуне олыңыз. Не қадар чоқ инсан YouTube сайфемізге абуне олса, о қадар чоқ дигерлері де біздім япқан хаберлерімізні Коррежектор бұл есе біздерге информацион жебеде алып барған савашымызда ве күрешімізде бұйық бір ярдым ве дестектор. Сәлғар қадашлар ве бұның лебераберлікте мадди дестекні көстермеге істегенлеріңізде бардыр. Бұны патреонымызға бұне оларақ япа білесіңіз, оның линкіні экранларыңыз режиссерларымыз тақдим етелер. О себептен мұна бұл линк бойынша кіріп, анда дестек севиесіні сече білесіңіз ве бұл дестек севиесіне көре балабан Қырым татар АТР хорантасында анги аза олмаға істегенізні сечерсіңіз. Бұл бізлерге бұйық бір ярдым бережектір. Мен ісе бойле хаберлерден башламаға істередім. Бүгін асылында білесіңіз бұл күнлері бұл авто девамында Украина президенті Владимир Зеленский бір чоқ чықышларда бұлынған еді. Бір чоқ шейлеріні сеслендірді ве хусусан кетченлері Украина юқары шурасында айтқанына көре Қырым платформасы yönelişinde şimdi hareketler alıp barıla ve Ukrayna Birleşken Milletler tarafından Kırım platformasına halkara teşkilatının statusu verilmesini bekley eken ve elbette ki Ruslar buna cevapsız kalmadı. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin aytkan sözlerine binaen Rusya'nın prezidentinin katibi Peskov aytkanına göre Ukrayna Kırım'ı harbiy hareketlerinin, harbiy operatsiyalarının kaytarmak istey dep aytı Peskov. İşte gelin son dinleyik. Мы анализируем высказывания президента Зеленского, вчерашние высказывания по российской проблематике. Выступая в парламенте, Зеленский говорил, что возвращение Крыма должно стать главной целью и философией Украины. Мы видим это как прямую угрозу, высказанную в адрес России. Подобная формулировка означает, что киевский режим намерен использовать все имеющиеся возможности, включая силовые, чтобы посягнуть на российский регион. İşte көрінгеніне көре Rusiya'ны Ukrayna'nın Kırım kaytarılığı yönelişinde yapkan teşebbüsleri çok açıqlata ve Kırım platforması ayrıca bularını açıqlatkanını bu gibi цитаталардан, bu gibi sözlerden görmege mümkün. Zaten Kırım platformasının muvaffakiyetli böyle bir inaugurasyon samiti ötkerilgeninden sonra işgal etilgen Kırım'da yanı represiyalar dalgasını ne yazık ki közlemek mecburiyetinde kaldık ve hala da bu represiyalar dalgası devam eti. Mına endi işgalciler böyle bir represiya zinciri degen formatını meydanga getirdi. Hapishanelerde tutulgan ve onların davaları ötkerilgen vatandaşlarımızga destek etmege kelgen vatandaşlarımızны tutup olarga memuri dava açalar. Olarını horçalamaga kelgen advokatlarını da tutup olarga memuri dava açalar. Para jöremesi ve apiske atalar ve advokatını endi destek etmege kelgenlerini de tutup olarga da karşı memuri davalar açıla. Yani bu represiyalar usulları işgalciler tarafından çeşit türlü şekillerde kullanılması devam ediyor ve fakat Kırım Tatar halkı ve faallerimiz horçalayıcılar, advokatlar yılmaylar, usanmaylar ve özlerinin faaliyetlerine devam edirler. Hususan bugün Edemağa Semidlayev advokat Kezlev şehrine men yanlışmasam tutulgan siyasi mabuslarımızны memuri davalara boyunca 12 gün hapisке taşlangan vatandaşlarımızны ziyaret etmek için anda yol algan edi ve galiba onu onlarga yollamaganlar. Bu haqda bizlerge tavsiyatlıca tarif etmege hazır Edem Semidlayev advokat bizle canlı bağda. Edemağa selam aleykum. Алейкум селям. Да, действительно, я посетил сегодня, пытался посетить сегодня ребят из Патарийской МВС, выяснить, почему им не дают звонить домой. Ну, к сожалению, там был очень большой этап, то есть вывозили следственно арестованных из МВС, поэтому у них не было возможности организовать работу в следственных кабинетах. Поэтому мне не удалось увидеть ребят, сообщить им
о результатах апелляционных жалоб, которые проходили вчера-сегодня. Но я обязательно попробую попасть к нему завтра, поэтому завтра поеду еще раз в Евпаторию. Я мына бу апелляцион давалар өткеріле, ама апелляцион даваларының не манасы бар ки, олар затен аписханеге оларны брақты işgalciler 12 күнге мына апелляцион даванын өткерілмемесінің манасы неден ибарет? Ну, конечно же, это в первую очередь показывает, что мы не согласны с этим решением, которое вынесли районные суды. Второе, если вдруг Верховный суд отменяет решение первой инстанции, то их должны немедленно выпустить. И, конечно же, третье, это то, что для того, чтобы обратиться в международные инстанции, необходимо пройти национальные суды. И без обжалования в Верховном суде, к сожалению, нельзя обратиться ни в одну международную инстанцию. Поэтому мы обязательно эти инстанции тоже проходим. Эдемагада шуны сұрajak едім, бүгін Milli Meclis Reis Muavini Naриман Желялның да апелляцион давасы бақылды. Адвокат Николай Полозовның айтқанына işgalcilerдің қарарлары асылды денішмеген. Сіздің bu ақта малюматларыңыз неден ибарет асылды беклейдіңіз ме бойле денішме ихтималыны? Ну, конечно же, мы понимаем, что такого рода политически мотивированные дела решение в апелляции в основном не меняется. К сожалению, мне не удалось Наримана увидеть. Я очень хотел тоже присутствовать на суде, но был занят в другом процессе. Видел самого Николая, мы с ним много пообщались, видел родственников, друзей, которые пришли поддержать возле суда Наримана Желяла. Çok sağ olunuz Edemağa bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için. Edem Smidlayev advokat bizle canlı bağdan işgal etilgen Kırım'dan edi aytkanına göre bugün o kezlevge yol alıp memuri dava boyunca qabatlangan vatandaşlarımızını ziyaret etmege planlaştırgan edi ama çeşit türlü maniyalar yaratılganı sebebinden olarını korup ve ziyaret etip olamadı. Yarın da kezlevge barmağa kenedi planlaştıra eken. Eğer ki sesimi bu serden koruş imkanı olsa, ihtimali olsa, biz Edemağa Smidlaev'den de daha bağlanıp neticeler hakkında laf eterimiz. Ayrıca bugün kaydetmek gerek ki Milli Meclis Reisimizin birinci muavini Nariman Jelялның da apellasyon şikayet davası bakıldı ve advokat Nikolay Polozov'ның aytkanına göre Nariman Ağa Jelялға çıkarılgan işgalci kadılar tarafından karar, hüküm, vaxtınca karar bu değiştirilmedi ve onu hapiste kaldırdılar. Edem Dudakov, Kurultay delegesi ve Milli Hareket iştirakçımız bizle canlı bağda biz onun hem Kırım'da yapılgan represiyalar hem de milli mirasımızga karşı yapılgan baskılar hakkında laf edecekmiz. Edem Ağa, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı akşamlar. İşte Edem Ağa bugün Nariman Ağa Jelялның da apellasyon şikayet davası bakıldı. Zaten denişmeler yoktur. Nikolay Polozov'ның aytkanına göre siz aslında bekleydiniz mi bir denişmelerini? Yok, asla beklemegizimiz. Çünkü bakınız Rusya'da aslı mahkeme degen şey yoktur ben bilesem. Anda FSB'nin bir strukturası var. Mahkeme alvaran strukturası. Onun için Kırım Tatarlar, işte bu Rus devletine karşı çıkanlar hepsi işte böyle mahkemelerde onların tarafı bir vakit alınmayı. Çünkü onlar düşman bizi deyip sayıyorlar. Mahkemelerin kararları da işte bununla bağlı. Edem Ağa, siz Kırım Tatar halkının tarihi ile meraklangan böyle bir vatandaşımız olganız için bu meseleni biraz böyle tafsiyatlıca sizden de laf etmege isterim. Sonra ayrıca milli mirasımız meselesini de tafsiyatlıca laf etmege planlaştırdık. Ve fakat bu represiyalar meselesine gelecek olsak, asıl da Kırım birinci işgalinden sonra 1783 senesinden sonra Kırım Tatar halkının yok etülüvü yönelişinde Rus iktidarında bulungan insanların usulları denişti mi aslında ya da onlar böyle transformasiya etildi vakit geçtikçe?
prinsipiyel demişti. Elbette bir taktik taraftan kanunlar bir değişken gibi oldu. Rus prezidenti pek çok aydı. Bizim kanunlarımız Avrupa kanununa uşay. Ulardan alıyıq çok kanunları deyip uşadı. Aydı böyle. Lakin ne etmeye isteyeyim? Böyle orijinal şey var ve karikatüra var. İşte bu birbirlerine okşaylar. Orijinal ve karikatüranı öyle yapaylar, birbirine okşaylar. Bana onların da kanunları Avrupa'nın kanunlarına karikatüra gibi okşaylar. Onun için birinci değil, bu böyle mahkemeler serbest olmak için onlara baskın etmemeslik gerek. Ama bu kaç yıl, 20-30 yıllar içinde mahkeme alvaracılar, bu sudyaları FSB'den geçirip FSB razılık verse son alırlar. Onun için onların kararları da bununla bağlı. Evvelden de şuydu. Seyit Oğul Seyit Ahmet'i almış. Onun ceza aldığı insan vakit öldürdüler onu ama mahkemede bu iş bakılganda bir dokazatçısı degen şey olmadı. Lakin aslında o zaman da Sudak halkı ayağa durup bu evvelden dedelerimizden kalkan topraklar deyip bu topraklarda bir vakit hayvan bakardık. Nasıl ki bu manastır olacak mında da bir manak gelip bütün toprakları aldı, topraklarımız, o koyları, mallarımızı kanda otlatacağımız deyip ayakta durdu. Onların da bir liderleri Seyit Oğul Sedemet oldu. Ama işte ona da bu Nariman Cilal'a uşattı, başka bizim kahraman insanlarımızla uşatıp bir cenaze işleri, uydurma cenaze işleri açtılar ve cenaze işlerinden bu insanları işte ceza verdi. Ya buna bu demek Ruslarının yüzyıllarca devam etken Kırım Tatarlarsız degen siyaseti sizin fikrinizce asılda nege esaslana? Mına olar için asılda bu siyaset Kırım'nın olarının eyetindeki mevcudiyeti ne için bu kadar mühim? Çünkü birçok misal böyle analitiklerinin aytkanına göre Kırım'nın demek Rusya'ya sözde aitliği bu böyle Bizans imparatorluğunun demek gayradan tıklenülüğüne ıntılıvlar ile bağlı olabilir. Ya siz bizim halkımızın toprağı Avtohron Kırım'dan silip taşlamasını ne belliyiz? Avtonomiyanı yok etmek ne demek? Halkı yok etmek ne demek? Onlardan topraklarını çekip almak ne demek? Bana hepsimiz göremiz. Nürnberg'de kitaplar yakarken. Ya bizim bütün kitaphane fondlarımızı yok etti. Bunlar böyle elbette meydana çıkıp yakmadılar onlar. Lakin Kaçenlilerin mektebin işte ocakları içinde yaktı. Yok etti. Bu ne demesi? Çünkü bizim halk, başka halklar, Kafkas halkları da onların imperialik mifolojisine doğru gelmiyor. Biz bu bizim toprak değil. Biz onlara karşı çıkarıyız. Evvelden bu Konstantinopolski projeleri var idi. İstanbul'u almak, anda bir şahzadeleri Konstantin diye adını koydular. Bu atlet koydular bunların adını. Anda imparator olacak İstanbul'u alsalar. Onlar böyle imperiyanı kurmak için onlara Konstantinopol gerekirdi. Tam bir şey. Onun için bu pravoslav Hristiyanların imperiyası deyip o vakit bir şeye uçacaktı. Onların işleri işte bununla bağlı. Aynı da bununla bağlı. Siz bilirsiniz Rus halkı değişti mi? Bana 90. yıllarda demokratiya çıkaran bağırdılar. Şimdi bakınız. Bizde Kırım'da, Mı'da bizden demokratik partiyalarga gelgen Rusları bakınız. Şimdi bir kereden unutlar bu şeyleri. Demokratiyanı da istemeyler, bir şeyini istemeyler. Tekrar bir padişah olacak da o padişaha boy sunacaklar. Başka bir şey gerekmiyor. Rusya deyip başka bir şey aslında fikirlerine bir şey gelmiyorlar. Kafalarına gelmiyor ki
Utmek misal pensiyamız Avrupa'da en küçük ifah bu şey onlara götürmeye gerekmiyor. Çünkü halk bunu düşünse padişahlar değişecek. Padişahlar için cenk olmak gerek. Ya bunun beraberlikte sadece demek bizim kitaplarımızı, degel kütüphanelerimizni bilmem ve açık böyle vatandaşlarımızga, Kırım Tatar halkımızın liderlerine repressiyalar ile birlikte da tarihten men yanlışmasam bizim milli mirasımızın joyulması yönelişinde de çok fazla hareketler yapılgan edi. Milli miras binaları aslında Kırım Tatarlarının izini hatırlatkan bir de bir mimari olsun binalar ve ilahiri. Sonra toponimikası meselesini alacak olsak asıl da izimizni silmek faaliyetleriyle uğraşkan ediler ve bu meselede milli miras meselesine kayıtkanda bu yönelişte sizin fikrinizce onlar muvaffakiyetli aslında bir de bir şekilde oldular mı? Elbet. Halkımız pek çok bu. Menfi manada elbette ki. Anladım. Pek çok bu meseleden af oldu ama ne etmeyi isteyeyim. Bakınız. Bir meseleni getireyim de bu peki bana doğru getireyim. Sürgünden evvel bu 1937 senesi Kumuk halkı 90 bin halk idi. Biz o zaman da 250 bin halk idik. Şimdi Kumuk halkı 500 bin halk. Biz 300 binden ziyadeci bir halk. Demek Kumuk halkı 5 kere çoğaydı. Demek biz de Kırım'da alsaydık, 5 kere çoğaysaydık 1 milyon halktan ziyade olacaktık. Onların bize karşı çalışmaları bitmiyor. Bizi yok etseler başka milletler de çok. Onları da son yavaş yavaş yok edecek, asimilasyon edecek, başka işler yapacak. Çünkü onların imperyalarına, onların fikirlerine, onların mitolojisine doğru gelmeyen genç halklardır bunlar. Ya buna milli miras meselesini kaydettik de endi men bu meselede de biraz tafsilatlıca toxtamağa isterim. Çünkü sonki vakitlara buna çok laf etilgen ve sizin de bu meseleni böyle faal şekilde kotergen, tarif etken mesele mevcut, problema asıldı mevcut. Bu Halgas Sultan Sarayı problemasının olması asılda buna şimdi sonki haberler bunun nedeni ibaret edemağız. Siz takip etesiniz yakından meseleni. Hala da kuruluş işleri devam eteme ya da Kırım'daki de ilim böyle bir cemiyeti, alimler cemiyeti, tarihçilerimiz ve ilahire bu meselenin çözülü yönelişinde belki bir de bir hareketler yapmaya başladılar. Aslında bir de bir böyle progres var mı bu meselede? Kuruluşta progres yok. Nasıl kurdu? Öyle de kuray. Çünkü bakınız şimdi onlar böyle ahranlı zona degen şey değiller. Milli miras olan yerlerini böyle kartağa girdiriyorlar. Şu kartağa girdirgen milli miras zonasını alsak bu uçaskalar, uçlu uçaska onlardan çıkarıldı. Demek şehir, ben bilmiyorum, belki başka yerde de bakılır. Lakin şehir pozisyası böyle. Bu indi Kırmızı Kavga Sultan'a onun için de kuruluş olacak. Demek kararları demişler ve bilmiyorum aslı işanmayın değişecek diye. Hepsi bu boş laflar. Yakında televizyonda çıkanmış bu şehir galavası ayette biz onu işte tekrardan bakacağımız diye gelirken bazı bizim sömürdeşlerimiz pek işanıyorlar ona. Lakin siz işanmaysınız. Yok. Ben bileyim. Bunların tarihten gelmelerini bileyim. Tarihten nasıl der? Öyle de kaldır. Onun için bir şey değişmez. Onu tek tipe değil. Bilmiyorum ne olmak gerek? Bir interes gibi bir şey olmak gerek. Tepeden aytmak gerek. Yani düşürünüz bunu, toktattınız bu işi. Bunu yapmasalar
bir türlü yerli hakimiyetler aynı zamanda hükümetin başında kim durganlarını biz biliyoruz. Bize karşı natsist ideolojiden çıkma, Ukraynalılara karşı çıkmalar, bu cumhurlar aytmakına göre cumhur başında dururlar. Onun için bir türlü değişmeler olmaz. Şakir Selin, ben bir satırları var. Artık işanmadan sarı imanlara dedi. Eğer onu okursanız hepsini alarsınız. Men okudum o şiirini. Artık işanmanız sarı ivanlarga katende çok böyle göstergiçli bir cümledir. Ya Edem ağa, şunu soracak Edem aslında eğer ki Kennedy bu meseleni kötergen böyle şiddetli şekilde tarif etken bir siz barsınız ve birkaç daha bizim vatandaşlarımız bu meseleni köteriler. Elbette ki biz ana kıtada bulunup da bu meseleni açıklamağa tırışamız ama korune ki bu yeterli değil. Ya eğer ki misal halk tarafından böyle kütlevi şekilde narazılık olsa bu meseleye, bilmeyim ilim cemiyeti, alimler cemiyeti, tarihçiler, mimarcılarımız, arkeologlarımız tarafından böyle bir şiddetli şekilde narazılık bildirilse, aslında bu bir şeye tesir edebilir mi ya da manası yoktur sizce? Tesir eder, lakin değişmeler olmaz. Tesir eder başka bizim milli miraslarımızı silmesin diye korkarlar belki. Lakin bakınız, mimarcılar, alimler, böyle televizyon, internete çıkıp pek çok ayttılar. Lakin eğer meydana çıkıp böyle çıksalar, evet de problemleri çıkar. İş problemleri çıkar. Çoğusunu işten çıkarıp atarlar. Yani onlar için de ayrıca tehlike var. Onun için bizim bu inteligenciyamızın arasında bazıların böyle şimdi fikir doğdu. İnternetten aytayıq, meydanlara çıkmayıq. Çünkü bundan beter halkımıza zarar getirir diye böyle bir fikir. Lakin ben bilesem bu fikir de doğru değil. Ya bilesiz bugün böyle men meraklı bir şeyini okudum. Demek sizlerge yaxşı tanış olgan, mence vatandaşlarımızga da yaxşı tanış olgan Gulliver Altın demek özünün bu Facebook sayfasında böyle bir post yazdı. Dedi ki işte Bahçesaray ve demek Kırım meselesi boyunca sanksiyalarının lahu etilüvünde Ukrayna'da bulungan demek Kırım Tatar cemiyeti tesir ete bile eken ve demek gerçi onlar demek böyle parlagan Bahçesaray ve Kırım'a kayıtmağa isteseler Ukrayna ana kıtasında bulunup sanksiyalarının lahu etilmesini talep etmeliler ve bu burada bir şekilde tesir edebilecek gibi böyle bir post yazdı onun Facebook sayfasında. Buna aslında bunun bağlı ne düşünüyorsunuz? Nasıl buna nasıl reaksiyonu aslında vermeye mümkün? Doğrusu böyle konuşmayıq. Onun için ben o postunu görmedim. Lakin siz aytkan gibi görseniz, biz bu insan bir adaştık. Siyaset taraftan güçlü insan değil. Böyle sizge de bizge de dikeniz gibi. Elbette tarihimize beraber iş yaptı. Bir çok malumat topladı. Çok böyle bir halkımızla bağlı milli mirasları topladı. Bu da var, bu yaxşı tarafları. Lakin böyle siyaset tarafından ben bilesem çok şeyleri anlamayım. Onun laf etmesi daha yaxşı oldu. Bu şeyleri anmasa daha yaxşı oldu. İkinci işini baştan yapsaydı daha yaxşı oldu. Çünkü bu insan iki kürsüde oturmak istiyor. Hem sizge hem bizde. Bu şanı ki Rusya onları çağıracak da bu kendi La Rochelle Müzeyini bunda devam edecek. Lakin o olmayacak. O bir vakit olmayacak. O yakında muftiye karşı yazdı. Bana La Rochelle benim müzeyimi kapattınız lakin o bina boş duruyor. Böyle şeyleri getirip yazdı. Doğru. Bunda bir intesinin bu müzeyini bir yerge yerleştirmeyi isteyidir. Lakin bilmeyeyim, pek öyle bir bizim mentalimizge oşamagan insan
anda Avrupa'da yaşayıp, Fransa'da yaşayıp, ben bilesem o insan değişti. Bizim halkımızın o zihni çok anlamayı. Halkımızı seviyor. Evet de bizim halktan. Yakın duygusumuzu bilmeyi. Bundaki duygumuzu bilmeyi. Korkaktır da bu da var. Çünkü bazı insanlar bazı şeyleri yanlış yaparlar, korkup yapar. Bazıları iş mi boş ne derler diye alıp alırlar, biznes mi alırlar diye korkarlar. Böyle insanların laflarına, yazılarına çok işanmaya mümkün değil. Bakınız Hasan Sabri Ayvazov'un Men şimdi bu misalni keltirecek edim edemaga buyurunuz. 930. seyden son yazganlarına işanmak mümkün mü? Elbette mümkün değil. Onu indi ezip fikrini değiştirip bunu provokatör edip korkutup insan sıfatını joygan insan o elbette yazgan Türkiye'ye yazgan mektuplarına beni kurtarınız, beni burada çıkıp atınız deyip yazganları bu 30. seneler uzu da bilirdi kim olgan. Uzu da bilirdi kim olganını. Lakin o kadar korkardı, canını saklamayı o kadar isterdi. Ve işte yapan işleri böyle oldu. Ki zaten en başta anlaşabileceklerini düşünü edilir hemen Hasan Sabri Ayvazov'un kanatı o vakitte kurultayda. Ama bu anlaşabileceklerini düşüngen bazı Brezilyalarımız Kennedy 1937 senesinde represiyalarga uğradı. Zaten sadece bir müddet kazanıldı deyip aytmaga mümkün değil mi? Öyle. Öyle yazık ki onu da yok ediyor. İşte o da gerekmiyor. Отработанный материал değildir. İşte o da bazı bizim semendeşlerimiz yazık ki pek kendilerini seviyorlar. Bu da var. Elbette sahte olmaya gerek. Ben etmeyeyim de varınız da hepsiniz mahkemeye getiriniz. Evvelden de halkımız sahte olurdu. Lakin her vakit milli pozisyonunu dikiştirmeye mümkün değil. Bizim halkımızın milli hareketimizin ideolojisi var. Bu ideolojisini kurultay kabul etti ve onu alvarmak gerek. Ya bu ideoloji iki sözle aytacak olsak neden ibaret edemaga? Devletimizi kurmak. Birinciden bütün yapan şeyler biz devletimizi kurmak. Devletimizi kurup avtonomi olup eğer kursak madde yeniden avtohron bizim milli mirasımızı yeniden çekmek. Dilimizi saklamak, o hepsi bununla bağlı, bundan son çeken şeyler. Çünkü biz dilimizi bir vakit saklamayacağız. Yani Tatarstan'a saklap olmaydı. Biz saklap olmayacağız. Eğer kendi devletimizi kurmasak, kendi devletimizi kursak, o devletin anayasasında biz Tamur halk diye tanılsak ve onunla bağlı kanunlar kabul etse o vakit şansımız var. Böyle bir fikir var ki sanki devlet kurmazdan evvel daha çok şimdi endi tahsilge ve tilinin gayradan tıklenülüvü, tilinin peketleştirilüvü ve inkişafına böyle bir sertçe yaklaşıp bu meselelerini çözmege, halkını daha da tahsilleştirmege, tilge öğrenmege ve bu gibi problemalar çözülgenden sonra artık devlet kurulmasına işte hareket etmeli degen böyle bir fikir var. Siz aslında böyle bir fikirle razısınız mı ya da devlet kurulgan sonra tahsil ve til problemaları çözülüyor? Yok, tahsil problemlerimizi biz bir vakit toxtatmak gerekmeyiz. Çünkü biz bilmeyik ne kadar zaman gelecek. Til problemlerin şimdi de bu zayıf hükümetle de bir gruppalarımızı açmak, mekteplerimizi açmak, bizim hocalarımızı arttırmak, mekteplerimizi arttırmak imkan olganını yapmak gerekmez. Lakin birinciden aytmayasıyım. Bunları ne kadar yapsak bu hükümetin içinde her yıl Tatar dilini bilgen
ballarımız azayı. Bana Bahçesaray Mektebi'ni alayık. Evvelden 50% biz bana 14. sene 50% tələbələri Tatar dilini bilirdi. Aşağı yukarı bir yaxşı bilirdi. 50%'i zayıf bilirdi. İçinde bir 10% kadar ballar dilini aslı bilmezdi. Şimdiki zamanda 10% eğer bali dilini desek, çıkaran anlay desek, bu yaxşı kalanları anlamayın. Çünkü indi bana bu analar peyda oldu. O stilinde laf etmeyen analar. Ve bana bu 7 yılın içinde bu mesele daha pek zayıflaştı. Ana tilden pek zayıf oluyor. Yani oğumuzda bayağı vazifeler ve çözülmesi gerek olan problemler olğanı aşikardır. Laf etkenimizden çok sağ olunuz. Edemağa bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Sizge umut etemiz ki yukarıda seslendirilgen problemalarını sadece biz değil de kutlevi şekilde herkes, bütün halk olarak koruyor ve bu yönelişte hakikaten faal bir hareketlerini beraberlikte devam ettiririz. Teşekkürler. Kurultay delegesi ve Milli Hareket iştirakçısı Edemağa Dudakov bizle canlı bağda edi. Ve elbette ki bu gibi problemlerinin fundamental probleması aslında Kırım işgalinde yata dep aytmağa mümkün. Hem insan haklarının Kırım'da bozulması, hem milli mirasımızın yok edilmesi, hem tilimizin sınıflarının açılmaması, tilimizin işte devlet tarafından yok edilmesi gibi faaliyetlerini işgalciler işletkeni sebebinden bu gibi şaraitlerde en azından saklanılma probleması bile endi meydana gele ve bu saklanılma meselesinde bence her birimiz çok faal olmalımız ve tilimizni en baştan inkişaf ettirilmeli. İşte bu gibi problema meydana gelgeni sebebinden elbette ki bunun temel problemasını çözmeye gerek. Yani Kırım'ı işgalden kurtarmak ve Ukrayna hükümeti, hakimiyeti bu yönelişte çeşitli türlü formatlarını meydana getiriyor ve böyle formatlardan biri demek Kırım platforması oldu ve malum olğanı gibi şimdi Ukrayna Birleşken Milletlerinin bu platformaga böyle bir halkara teşkilatının statusu verilmesini bekleyken İlmiya Umerov bizle canlı bağda Milli Meclis Reisimizden muavini bu meseleni onun laf etmeye planlaştırdık ve sadece bu mesele değil. İlmiya, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam, sağ olun. İlmiya, Zelenskiy'nin çıkışını dinlegendirsiniz. Her yıllık demek milletvekillerine çıkışta bulundu. Çeşitli türlü Ukrayna'nın dış ve iç siyasetinde alıp barılgan faaliyetlerini aytıp geçti. Ama biz işte Kırım Tatarları olğanımız ve Kırım mücadelesi ile yangan insanlar olarak aslında Kırım meselesinin yeterince ko'tarilmesiyle aslında memnunsunuz mu? Aytganlarından memnunsunuz mu? Nasıl mı sizge çıkış beğendiniz mi? Ukrayinskaya platforma o'tkazilgan kunlarda açık hareketlerini beğengen edim. En bir intervyuda aytıp da taşladım. Zelenskiy bir şeyler yapar bizge dep. Ama devamı ko'rinmiyor. Ondan başka aytacak şey de yok. Başka meselelerin baksak, Kırım Tatar meselesinde ilgili büdjet meselesi olsun, harbi kişilerin destekleri olsun, tahsil meselesi olsun, sağlıkın saklamak problemaları olsun. Hepsinde problema var bu devlette. Bu Zelenskiy'nin yol başçılığında yaramay bir yerge hareket yapar bu devlet. Yani ama siz... Kırım Tatarların meselesini ayrıda alıp laf edecek olsan gerçekten de bir şeyler yapılar. Kırımskaya platforma geçti. Zakon akarini kabul ettiler. Tür problemalar üstünde çalışıyorlar. Bizim destekleyenlere korunsun deyip çalışıyorlar işte. Ama sizin fikriniz... Ama umumi alganda neticesini bir 50% 60% 70% 80% 90% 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 90
galiba görmeyeceğimiz. Ama mına ilmiyaga sizin fikrinizce bu gibi Kırım Tatarlarga binayen akatinde çok beklegenimiz faaliyetlerinin yapılması bu Zelenskiy'nin şahsi böyle bir Kırım Tatarlarga yakşı münasebeti ile bağlı mı ya da mına başka böyle bir amaçlarını, maksatlarını takip etmeni sizin fikrinizce 30 yıl devamında kabul etilmegen birçok meselelerinin Zelenskiy'nin kadensiyası müddetinde kabul etilmesi ne aktaydı? Bu karışık kalabalık ülkelerde birkaç tane meselemizin gerçekten de kabul ettiler. Ama bunların hükümetinin içinde birkaç tane yakşı insanlar var. Ben böylesem bunların hareketiyle beraber birkaç tane meselemiz geçti. Şimdi ben göz aldığımda tutkan insan oldu Ministr Abarani. Reznikov. Ben böylesem bunun hareketi çok faydalı oldu biz için. Yani ATR telekanalına yaratılgan problemlerini göz önüne almasak belki de öyle olabilir ama geçken sene yüz bergenlerini... Ben şimdi birkaç tane meseleni ayttım, çözülgen meselelerini ayttım. Çözülmegen meselelerini aytacak olsak, bek bastırar. Yayınımızda aslında yetmez deyip düşünüyorum. İlmiyaga bağdasınız mı? Üzüldü galiba bağ. İlmiya Umerovnen Milli Meclis Reis muavini galiba ya teknik problemler meydana geldi ya birisi İlmiyaga telefon açtı o sebepten bağ üzüldü. Şimdi da bir kere onu bağlamağa tırışar. Bizim musafir muarrilerimiz umut etem galiba var İlmiyaga. Alo İlmiyaga. İşte. İlmiyaga da buna umumi vaziyette çok yaxşı görünmegen hareketler yapıla ya da asıl da yapılma deyip aytıp geçtiniz de buna umumi vaziyet hakkında da laf etmege isterim. Zira şimdi çok böyle faal şekilde Rusiyanın hem Kırımga bugün Reznikov'un aytkanına göre birçok demek askerlerine getirgeni haberini aldık. Hem de Ukrayna'nın şarkı bölgelerine, şimali bölgelerine asker yerleştirgeni ve çoklaştırılgani hakkında böyle haberler alına. Mına sizin fikrinizce bu şimdi Rusya tarafından yapılgan böyle bir sadece şantaj mı, blef mi, bir de bir bilmem siyasi preferensiyalar kazanmak için ya da hakikatinde Putin yakın vakitte 2014 senesi ucum etkeni gibi Ukrayna'nın diğer bölgeleri, diğer vilayetlerine de ucum gerçekleştirebilir. Bütün dünya akılını toplamasa ve gerek derecede cevap vermese Rusya her şeyini yapabilir. Basıp alır Ukrayna'nın. Hepsini olmasa yarısını alır. Ne buraya kadar. Ama bu aslında bunda mantık var mı, logika var mı? Nege gerek şimdi bu hareketini Putin'e gerçekleştirmeye? Zaten içindeki... Putin'in logikasını anlatıp olamayacağım. Çünkü başka logika onda. Bekim asıl logika yoktur. Mantıksız. Bir tane tezis üstünde çalışa Sovet Birliği'ni Rusya imperiyası deyip tüklendirmeye. Putin'i dinlesen Kazakistan'da, Uzbekistan'da, Kırgızistan'da hepsi Rusya. Ukrayna'da. Onun için onun logikasını aytmak pek kıyın. Ama ona her vakit cevap vermek gerek. Cevap güçlü olmak borçlu. Adekvatlı olmak borçlu. Bu güçlerini toplaganda bizimkileri de sınırga çekip güçlerini toplamak borçlu var. Ama şimdi linya razmejevания diler. Hepsi Ukrayna topraklarında durar. 91 senesinin sınırları boyunca bakacak olsan hepsi Ukrayna topraklarında şimdi. Kırdılar, basıp aldılar. Linya razmejevания koydular. Daha 1,5 kilometre bizimkileri daha çıkartka kayıttılar. Hepsi Ukrayna toprağında. Ama Azerbaycan yapkan şeyini hiç öğrenmiyorlar galiba. Çünkü onun hakkında
лаф юрсетмейлер. Ама ойле көрінеке, бүгін япылған бұл кібі әрекетлер да çok Украинаға япылған дегілді, бойле шарқи Украинаның иттифақдашларына демек бір месседж кебі көріне, чүнке бір тарафтан іште олар аскер еғалар, дигер тарафтан Путин чықышта бұлынып, НАТО ile келініс демек музакерелер башлайық, НАТО өзінің мевжудиетіні шарқи бөлгелерге ерлештірмесін. Деп, ве бүгін алынған хаберлерге көре, яқын вақытта ве атта belki de 7 dekabr күні Путин ve Байден арасында böyle bir videokonferensiya өткерілеbileceği ihtimali айтыла ve Rusiyanın devlet adamı Ушаковның айтқанына көре bu gibi videokonferensiya vaqtında олар demek қавсызлық гарантияларны ve NATO'nun шарқи бөлгелерге ерлештірілмесі мәселесін музакире ете біле. Белки де Путиннің бұл ем барды, ем шымды япқан әрекетлері демек Байденлен көрішіп NATO'нun Украинаға кірмемесі ечундыр. Яда böyle бір белки де оның мантығы бар. Белки де бұны шымды талап етіп шығармаға планлаштыра, преференция қазанмаға планлаштыра. Бұны сақламадылар. Bir vaqt açıktan ayta Ukrayna NATO'ga kirmeyecek deb. Rusça aytganda onun taktikası ya budu своих защищать. Ukrayna'da Rusya taraftarı bayağı var. Taraftarı olmasa da Ruslar var. Ve onların çağırmasalar da gelip защищать edecek. Ama Ukrayna zaten özünün yolunu, bu Евроатлантик yolunu özünün anayasasında belgiledi. Yani Ruslarının bizge, yani Ukraynaga siz NATO'ga kirmeyeceksiniz dep aytqanı bu asıl da anayasaga ve kanunlarga zıt kelgen bir şeydir. Çünkü Ukrayna 2010 9 mu 18 mi? Yok 2017 galiba men yanlışmasam senesinde bunu özünün anayasasında belgiledi. Yani özünün NATO'ga ve ES'ke integrasyon istikametini. Mında daha çok NATO ülkelerine galiba mesaj kete. Sizin fikrinizce NATO ülkelerine Putin'in bu şantajını şantajının oynayabilirler mi? Ya da onlar ona içte bakmayacaklar ve Ukrayna'nın integrasyon bu istikametini sadece Ukrayna'nı destekleyecekler. Bakmasalar yaxşı olur edi. Çünkü bakanları korkanlardan görünecek. Ular her vakit özünün siyasetini aytmayıp Putin'in gözüne bakmağa da tırışalar kimerde. Birkaç tane devlet var NATO azalarından kavi turgan soyları ularla beraberlikte başkalarına da aytmak gerek her vakit. Putin'e inanmak olmaz. Bu tek Ukrayna'nın değil, bütün Avrupa'nın ya da bütün dünyanın sistemasını bozmaya hazır. Çok sağ olun Selmi ağa, bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve kıymetli fikirlerinizni ifade etgeniz için büyükten teşekkürler. Milli Meclis reisimizin muavini Elmi Umerov bizle canlı bağdaydı. Sayılı arkadaşlar, biz Elmi ağanın demek Ukrayna'nın Kırım qaytarılığı yönelişinde yapkan faaliyetleri, hususan Kırım platforması meselesini Ukrayna prezidentinin demek bu yönelişte yapkan faaliyetleri veya yapmagan faaliyetlerini ve şimdi Ukrayna sınırlarında yüz bergen bu kergin vaziyetini muzakere ettik. Hakikaten Ukrayna sınırlarında bu kergin vaziyet hakkında Ukrayna'nı endi 2-3 haftadan beri onun garbi ittifakdaşları ona bildirirler ve aytalar ki Rusya böyle bir büyük çarplı savaş başlatması ihtimalini göz önünde tutar ve bunu sadece garbi istihbarat değil de ittifakdaşlarımızın istihbaratı değil de Ukrayna'nın istihbaratı da bildiremiz. Misal olarak geçenleri Ukrayna Müdafaa Nazirliğinin istihbarat
Петроград yol başçısı Budanov bildirgenine göre Rusya yanvar ayının sonunda fevral ayının başlarında ucum etebilir ve bugün Ukrayna Müdafaa Naziri Alexey Reznikov'un da aytkanına göre o bu istihbaratının malumatlarını tasdiqlay ve degenine göre Ukrayna eğer ki böyle bir saldırma başlasa Rusya tarafından ona cevap vermeye hazır eken. Yani bu meseleni biz növbetteki bölükte yayınımızga koşulacak arbiyler, siyasetşinaslar ve tetkikatçılar ile laf edecekmiz. Bu ihtimal asıl da var mı? Yok olsa bu demek şantaj ve bu blef ne sebepten yapıla? Hangi bir siyasi preferensiyalarını Putin kazanmağa tırışa ve kazanabilecek mi? Şarkı ittifakdaşlarımız tarafından müzakereler yürüsetilgeni vakit hem o taraf hem bu taraf hangi talaplarını seslendire? Zira Stockholm'de Tunev'in Blinken, Kuleba ve Lavrov'un konuşuvları ötkerildi ve mühim olganını zaten gördük, eşittik ve bugün bu konuşuvun neticelerini de muhakkak laf edecekmiz növbetteki yayınlarımızda. Hem men hem de meslektaşım Osman Paşaev. Men size saygılar arkadaşlar, növbetteki demek yayınımızı başlaganımız meselege daha bir kere aytmağa istedim. Çünkü bizim asıl da esas maksadımız işgal etilgen Kırım'da yüz bergenlerini, insan haklarının bozgunluklarını aytmak, sizlerge tarif etmek ve bunu sizlerle beraberlikte müzakere etmektir. Mına Nariman Beycilal, Milli Meclis Reisimizin birinci muavininin bugün apellasyon davası ötkerildi ve bu apellasyon dava ötkerilgen işgalcilerinin binası o günde onu destek etmege semetişlerimiz toplangan edi ve hususan böyle semetişlerimizden biri Milli Hareket iştirakçımız hem de Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi Zayrağa Smedliadır. O bizle şimdi canlı bağda. Zayrağa, selamu aleyküm. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Zayrağa, siz de bugün mahkemede bulundunuz. Aslında nasıl geçti şikayet mahkemesinin bakılması? Polozov'un aytkanına göre işgalciler hiçbir değişmeler kirsetmedi. Bu gibi neticeye siz için ne kadar beklenilgen idi? Elbette biz bilemiz daima bu yerdeki bugün olan mahkemelerde hiçbir zaman adalet olmaz. Onların ne için dediğinde ne kanunga esaslanacak ne başka bir şeylerge onlar tek bir smarışka esaslanacaklar. Korkuları var. O sebebinden hiç başka bir biraz önce algan kararlarını Nariman Celal ve Hasan Aziz Akdemovlarını 23. yanvar açık hapishanede tutmağa bu kararını hiç değiştirmeyeler deyip bekledik ve öyle de oldu. Ama bu hareketler neden sebep gerek? Bu mahkemelerden son kasasyon mahkeme olacak, ondan sonra Avrupa mahkeme olacak ve isteseler de istemeseler de öyle bir zaman gelir bu bütün kadi degen kadi demege tildir aylanmay ama kadilerge de başkalarına da cevap verme sıra gelir. İnşallah men eminim. Ve hükümetke de bu cinayetin yapkan hükümetke de cevap vermek gerekecek. O sebebinden bu bütün hareketlerini geçmek gerekmez. Ve bu sebebinden biz bu mahkemelerin yanında toplaşamız. Bizim dostlarımız bilsin. Onlar bir özü değiller, onlar kabatsızlar. Millet yanında çok çeşitli problemlerden çok millet çıkmayı. Kimersi kendi işleri var, kimersi koronavirüs. Ama hep bir kermek gerek, korkma şey yok. Biz kendi vatanımızda, adalet bizim artımızda. Oğumuzda de inşallah parmak olur. Onun için korkmak gerek mi? Ben demem nasıl? Evet, dinleyin. Ya mına Zahir ağa, aslında Nariman ağa Celal'ın konuşma imkanı oldu mu? Bilmem, belki de advokat Nikolay Polozov da ya da eğer ki sizlerini yollasalar mahkeme binasına, mahkeme zalına anda belki de görme imkanı oldu. Nariman ağa aslında özünü şimdi nasıl hissetti? Hangi bir mesajlarını beri halkımızga belki de aytı bir müracaatları vardır? Evet, Nariman birinciden de
azat olmasan da yüreğim azat. Hapishanede olsam da milletle beraber. Milletle beraber. Ve hiçbir zaman bu kelmişliklerden korkmanız. Var bugün var var, yarın yok var. Ruhu hiçbir tuşmayı maşallah ona. Onu şimdi başka kameraga bardılar. Biraz önce prokurorla Nikolay Poguzov ve Minya Vanilova advokatlar ona bu şikayet etken ediler. Nasıl odada onların tutanlar pencere kapanmay, bataryalar çalışmay. O şikayetten son evet bu bataryalarga sıcak verdiler. Ama son sabaha endi sondurdular ve hiçbir şey çalışmay. Yakında endi Nariman'ı başka kameraga çevirdiler. Yakındaki kamerasına. O yerde penceresi kapalı. Penceresi kapalı, batarya çalışmay. Biraz evvelsi bu kamerada bayağı sunar bir şeyler akkan etken bu kıssası başka bir şeyler. Demek mahsus yapılgan öyle bir zor yaşamağa zor vaziyette getirirler. Ama oğa bakmayıp Nariman hiç ruhun coymay ve o kadar ağır değildir. Hem ağırı biz toğul izolasyonda dünyada ne var ne yok biz ondan hiçbir haberimiz yok. Niçin dediğinde onun yanında tabir adam otura Yegova şartlarından oğa yakında Biblia verdiler. İşte o Biblia'nı okuyan Nariman kendi kitapların ve başka hiçbir oğan şeylerden, oğan nelerden haber yok. Dünyada ne var ne yok. Hem de zaten onlarga berilgen mektuplarını da yollamay ekenler. Mana Tunevin Elmas Hanım Akimovanın laf etkenimiz vaqt o bizge aytkanına göre endi o kadar hafta devamında, aylar devamında demek ki mektuplarını yollay eken vatandaşlarımız siyasi mabuslarımızga sadece Nariman Akhat'ga degil ve digerlerine berilmey eken, olarga yollanılmay eken. Bu mahsus yapılan. Endi 3 ay oldu ya Nariman hapishanede olgan. Yani yarın olacak 3 ay. Tamam. Aziz'le ve Hasan'ın etkende 3. işte evet. Aytacağım işte bu 3 ayın arasında Nariman'a 3 tane mektup geldi. Onu da ne bileyim senzura aylandıra beklegendir. Ne zaman bu haberler demek olsun aktualliğini olacak. Aktualliğini olacak. Ondan sonra vet vermeye mümkün. Bu mahsus yapılan hareketler ve bu böyle ki baskınlar ana soğuk odadan, soğuk kameradan ziyade ağır. İnsan her zaman cemaatle beraber olan zamanda her zaman informasyonu okup netip paylaşkan zamanda bugün hiçbir kimselerle konuşmayıp ne anlatmayıp ne yazmağa ne başka bir şeylerine ama bir kere Ömür arkadaşla konuşmaya vaziyet oldu ve bu yerde onlar acele surette tırışanlar bu senede yani bu cinayi işini kapatmaya ve demek yani mahkemeye vermeye nasıl diler разбираться по существу. Belki de bilesiz, Zarigan, bunu siz şimdi ayttınız da belki de bu yaxşıdır aslında buna tezden mahkemenin ötkerilmesi. Zira bilgenimizge göre demek denişuf yapılması gerek olganı bile vakit demek mahkeme davasının hukum çıkarılmasını beklerler. Belki de bunun böyle tez yapılması siyasi mahbuslarımızın azat etilmesine bir yol çabuk açabilir.
Аңа берсін оле olsun, а мен башкача түшүнем. Тынеун бунда 3 тане Украин ватандашларын капаттыңар. Санки патыңатажак экенлер, мен билмейм. Кимни не жерде патыңатажак, не. Аман улардын да бул иштери bir kritikаны bir şeyge dayanamagan şey, bir kimse Ukrayna'nın ve Rusya'nın bugünkü yapkan sınırların sanki onda bunda serbest gezi patronakçılarını taşı, silah taşı, başka bir şey sanki bulvarlarda gezgen gibi ve bir kimse onu toktatmay o yerde skronlar yapayken ve bilmem kimni patronatacak eken, kaysı sersemin canını alacak ekenler ama bu böyle bir şey işte bu da aynı işlerge benzi neçin degende ne istese uydursunlar bu mahkemelerde bu yalanını bu uydurukunu onlar tazdıklar onlar ve derler vina доказана полностью на основании материала дела bir şey onlar bugün belliler bu işlerini bir vakit bakılmaz ve bunların algan kararlarına hiçbir zaman ceza vermek gerek olmaz. Ama ne öyle oldu işte ben her vakit onlara katılmayayım. Bu bizim milletimizge karşı, başka milletlerge karşı sürgün yapılgan ministrler, generaller neler kayda ne oldu onların sonu? Onların beraber çalışkan aydutlar onların sonu yok ettiler. Yani çok mahkemelerde taşımadılar, tez ettiler. Başkaları da öyle. Bunların da öyle zamanı gelecek. Onların beraber paralarını bölgen ve o zamanda milletimizge karşı bir kararlarını payıp çıkan cinayi iş açkanların onlar da beraberlikte olgan sonra birbirini atacaklar, birbirini satacaklar. Çok sozulmayacak. İnşallah biz onu beraberlikte görürüz inşallah bu günlerini. İnşallah. Çok sağ olun Zayraga. Bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için büyükten teşekkürler sizge. Zayr Smidля, Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi ve Milli Hareket iştirakçımız bizle canlı bağdaydı. Saygılı arkadaşlar, biz yayınlarımızga devam etemiz. Sadece şimdi 5 dakikalık bir teneffüske geçmege teklif eteyim. Sonra bu studiyaga qaytacakmız ve mında teşrif buyuracak musafirimiz ile endi Ukrayin Rus tillerinde mühim haberlerini ilaf edecekmiz. ATR ile ol ve patronumuzga abone olmaga unutmanız. Bu bizlerge informasyon cebede kureyişimizni alıp barmağa yardım edecektir. Görüşkence. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, Венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар olur, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжа қолды, құрғаққа бевірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олачақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю, в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в информационной повестке дня, и подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Вот сейчас видите ссылку на экранах. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, политический аналитик Игорь Рейтерович. Витаю вас, пане Игорю. Селям алейкум. Добрый вечер. Я наш эфир предлагаю начать со следующего информационного сообщения. В Кремле утверждают, что Украина будет использовать все возможности, чтобы силовым путем вернуть оккупированный Россией Крым. Об этом сказал пресс-секретарь Путина Песков, комментируя заявление Владимира Зеленского о том, что впервые с 2014 года была разработана стратегия деоккупации и реинтеграции Крыма, которую тот озвучил во время своего ежегодного обращения к украинским парламентариям. Мы анализируем высказывания президента Зеленского, вчерашние высказывания по российской проблематике. Выступая в парламенте, Зеленский говорил, что возвращение Крыма должно стать главной целью и философией Украины. Мы видим это как прямую угрозу, высказанную в адрес России. Подобная формулировка означает, что киевский режим намерен использовать все имеющиеся возможности, включая силовые, чтобы посягнуть на российский регион. Как правильно отреагировать на такое заявление Пескова? Ну, как на больные фантазии не очень умного, наверное, человека. Мы прекрасно понимаем, зачем он это делает. С одной стороны, это направлено на внутреннюю аудиторию, показать, что как бы мы вот Крым забрали, мы его никому не отдадим. С другой стороны, они пытаются таким образом все-таки как-то перебить международную повестку и внедрить туда вот этот тезис о том, что нет как таковой проблемы Крыма, да, есть там просто область Российской Федерации, и не стоит про
про это говорить. Но, как видим, у них вообще это не получается, поскольку это никоим образом не меняет как внешнеполитическую повестку, так и в значительной мере внутриполитическую повестку. Потому что, насколько мне известно, значительное количество россиян, ну, они, может быть, там где-то публично признают факт типа присоединения, да, но на самом деле прекрасно понимают, что это территория, которую рано или поздно придется возвращать. Относительно вот силового пути, о котором говорит Песков, понятно, что Украина для себя определила политико-дипломатический путь возвращения своих территорий. Основным элементом такого пути является в том числе Крымская платформа, о которой говорил Зеленский. Мы к этой теме еще вернемся. Но вот есть ли вообще такой прецедент, я знаю, что вы еще историк, когда, по крайней мере, в современной истории, что территория была возвращена под состав другой, которая она была оккупирована в результате политико-дипломатических действий? Ну, понимаете, были комбинированные сценарии, хотя в этих комбинированных сценариях как раз доминировал в том числе и военный компонент. Потому что, То есть это комплексная Конечно, история. если мы вспомним историю, которая наиболее близка где-то для Украины и, в принципе, является для нас одним из образцов возможного, невозможного, точнее, будущего возвращения, возможным сценарием. Это хорватский сценарий, да, то есть там совмещение политико-дипломатических путей, но там была и несколькодневная военная операция, да, которую хорватская армия провела, они подготовились очень хорошо к ней, она не привела к каким-то там массовым разрушениям, то есть это очень важный момент и важное уточнение, очень точечно, очень четко все было сделано, но она была. Поэтому мы должны понимать, что когда даже мы вернем оккупированные территории, силовой момент может быть в каком плане, что какая-то все-таки часть, во-первых, российских граждан, которые были привезены на эту территорию и которые, по сути, возглавляли те или иные учреждения оккупационного режима, они же ответственность так или иначе должны будут понести. То есть либо они выйдут, либо если они останутся, к ним будут вопросы со стороны правоохранительных и судебных органов. Кто-то может это назвать силовым сценарием. То есть отбрасывать его, безусловно, нельзя еще по одной простой причине, поскольку может быть такая ситуация, когда Россия выступит опять в очередной раз как сторона агрессивная, то есть они поведут какое-то там наступление, могут получить ответочку, которая закончится для них возвращением наших территорий. Это тоже возможный сценарий, потому что мы просто все, когда их обсуждаем, мы говорим применительно к действующей российской власти. Так. Рано или поздно она поменяется. Вот на кого она поменяется, это на самом деле вопрос пока достаточно открытый. Я думаю, что понимания в самой Российской Федерации по этому поводу нету. Поэтому у нас должны быть разные планы, начиная от военных операций и заканчивая политико-дипломатические какие-то там механизмы, которые мы сейчас действительно используем, а военные мы используем исключительно в контексте защиты наших территорий, границы, да, поскольку там мы знаем, на востоке, на юге, слава богу, пока этого нету, но все возможно. Какие-то провокации могут возникать. Но Песков будет и дальше эту тему максимально раскручивать, понимаете, потому что она им еще выгодна с точки зрения апелляции к НАТО, которой они в последнее время занимаются активно, да, что вы нам дайте гарантии, там какую-то бумажку, подпишите. То есть вообще это странная очень риторика, не употребляются такие вещи. Мы к этой риторике еще обязательно... Но им это надо для чего? Они говорят, смотрите, Украина может силой вернуть, поэтому, а вы если будете принимать в НАТО, значит вы ее провоцируете это делать. Поэтому такое заявление, нам очень спокойно надо на него реагировать. То есть либо комментировать, как мы обычно это делаем, я имею в виду наших дипломатов и министра иностранных дел, либо вообще не обращать внимания, поскольку у них они регулярно возникают, и в основном они только касаются внутренней аудитории. Мы обязательно вернемся еще к НАТО, к этим гарантиям. То, что говорил Лавров, и не только и о встрече министров иностранных дел в Стокгольме, но вот тема, которую мы с вами затрагивали, Крымская платформа, я бы хотела в этом контексте еще несколько вопросов обсудить, учитывая, что Зеленский в своем выступлении недавно в Верховной Раде сказал, что Украина ожидает предоставления от Организации Объединенных Наций статуса международной организации для Крымской платформы. У меня для начала вопрос, вообще у ООН есть такой мандат предоставления такого статуса? Такой мандат есть. На самом деле при ООН существует огромное количество различных организаций. Там есть, которые непосредственно в своем названии содержат
поддерживает вот эту аббревиатуру ООН, ну, например, там проекты развития ООН, про ООН и многие другие, так и те организации, которые создаются как дополнительные, но они действуют под эгидой Организации Объединенных Наций. Это очень важный момент. Я, ну, с одной стороны, знаете, как-то вынужден, наверное, с определенной печалью констатировать, что мы не увидели какой-то большой эффективности от крымской платформы, на которую, возможно, мы там ожидали. С другой стороны, вот это заявление президента все-таки показало, что работа ведется, и если этот статус будет получен, это, конечно, даст дополнительный импульс и дополнительные возможности давления на Российскую Федерацию. А я на секундочку напомню, что... А каким образом? Вот что даст смотрите, этот в Организации Объединенных Наций в контексте Крыма ситуация у нас благоприятная на сегодняшний день. Регулярно резолюции, голосования, полная поддержка Украины. Там есть маленький какой-то клуб стран-изгоев, по сути, или сателлитов там России, которые там до 13, да, которые в унисон с ней голосуют, но они не имеют никакого влияния вообще на международной арене, поэтому на это можно особо внимания не обращать. Но официальный статус при Организации Объединенных Наций приводит Россию к одной очень значительной проблеме, поскольку если представители этой организации с какой-либо мониторинговой миссией, с миссией там, ну, по поводу, например, помощи политическим заключенным, крымским татарам, что мы регулярно видим на территории оккупированного Крыма, да, когда они без суда следствия занимаются, по сути, репрессиями. Одно дело, когда они отказывают Украине и говорят, что типа, ну вот это наша территория, мы вас пускать не будем, или каким-то представителям там отдельных европейских стран. Другое дело, если это будут представители международной организации. Так они и так отказывают, ведь у нас есть много таких прецедентов, ну, когда даже... Красный Крест хуже здесь работает, но тут, понимаете, будет еще какой момент, его надо будет просто правильно информационно использовать. Член Совета Безопасности отказывает организации, которая под эгидой этой организации, членом Совета Безопасности, которая, ну, является. Что позволит нам, возможно, в дальнейшем далее раскручивать тему реформирования вообще Организации Объединенных Наций. Ну, уже неоднократно эти вопросы поднимаются, причем, что очень интересно, не только Украиной. Если мы сможем собрать ну, значительный, скажем так, ну, класс вот этих стран, которые будут выступать за необходимость реформирования, возможно, нам как-то удастся сдвинуть дело с мертвой точки. Потому что ситуация... А что для этого нужно? Это нужен консенсус этих стран. Что должно произойти? Критическая масса стран, первый момент. И тогда можно будет попробовать задействовать механизм именно ассамблеи. То есть не Совета Безопасности, а ассамблеи. Ну, для меня, например, ситуация дикая, да, очень дикая с точки зрения даже дипломатии. Я понимаю, для чего создавался там Совет Безопасности, что ООН имеет там, ну, своеобразную структуру, достаточно бюрократическую и так далее. Но действительно, когда принимался этот устав, там не было записана одна важная вещь. А что делать, если страна, член Совета Безопасности, будет обвинена в ведении агрессивной войны? Неужели не предвидели? Я думаю, что не предвидели. Ну, почему не предвидели? Поскольку ООН создавалась, ну, после войны, да, и мы понимаем, что в ожидании, предчувствии и где-то в предвкушении новой войны, ну, холодной где-то в каком-то таком плане. Ну, и думали, что такое разделение будет, ну, может, не вечно, но как бы там, ну, сотня лет, там, я не знаю, да, и в этом плане страны вот ядерного клуба на тот момент, они специально ну, не написали про это, оставляя себе какую-то возможность для маневра. Ну, мало ли, а вдруг мы будем эти войны вести. Понимаете, потому что по большому счету некоторые страны, даже Соединенные Штаты, по каким-то определенным моментам можно было обвинить, ну, вот война во Вьетнаме. Понимаете, формулировка может быть разная с точки зрения такой или с точки зрения такой. Хотя, конечно, то, что творила Россия, ни одна страна, которая является членом Совета Безопасности, никогда не делала. То есть, ну, просто наплевательское отношение ко всему. И вот, Китай? Да, ну, Китай, он как бы не захватывал соседние страны. Да, там есть претендует, правда, там на Тайвань. Есть проблема Тибета, мы это понимаем, но тут опять-таки исторические моменты. Была проблема Монголии когда-то части, да. Тайвань пока независимый. Если там что-то произойдет, я думаю, что это либо вот на тот момент окончательно расколет Организацию Объединенных Наций, либо, ну, действительно будет переформатировано все. Ну и плюс ко всему, насколько я понимаю, уже есть ряд стран, которые говорят о необходимости реформирования организации. Это не только Украина, в том числе и Турция. Помните, на дипломатическом форуме Реджеп Тайип Эрдоган сказал, что «Dünya beşten ibaret değil», то есть мир не состоит из 5. Ну и в том
числе и знаете, Германия тоже. можно по-разному относиться, например, там, к президенту Турции, но логика в его словах есть, и она абсолютно. То есть масса стран, которые сейчас претендуют уже на статус даже не столько региональных лидеров, а сколько, например, там, панрегиональных или где-то выходят на уровень глобальный, они ограничены в возможности влиять на принятие решений, потому что есть 5 старых стран, которые решают, что делать и как делать. И ну, для меня вообще место России там странное, поскольку... Особенно после плебисцита, кстати, своего. Ну, тут масса других моментов. То, что они себя там назвали этими наследниками там, Союза Советских Социалистических Республик, это все, конечно, прекрасно, да, но это не отменяет того факта, что, например, украинская, скажем, доля там, в победе или там, доля Беларуси или многих других республик, она не меньше, иногда даже больше, чем доля, например, России. Поэтому вот голос этих стран увеличивается, их становится все больше. И страны задают чисто экономический даже вопрос, очень простой. Поскольку вот это, ну там, Совет Безопасности, особенно некоторые страны типа России, они же не только на политику влияют глобально, они в том числе влияют на глобальную экономику. И другие страны говорят, подождите, мы же как бы все рассказываем о торжестве демократии и о том, что у нас после 1989 года увеличилось количество демократических стран, их сейчас больше, чем авторитарных и так далее. А механизм принятия решений в Организации Объединенных Наций, ну, несколько недемократический по отдельным вопросам. Давайте его изменим и перейдем к простому большинству. Мне кажется, вот когда будет критическая масса, и если эти страны смогут объединиться, то есть, ну, выступить единым фронтом, какой-то один голос у них будет. А что может стать триггером? Ну, триггером может стать, ну, по большому счету, что угодно. История с Тайванем, которую вы вспомнили. Хотя, вот, кстати, есть одно существенное отличие. Китай никогда не признавал Тайвань независимым государством. Так. Да, то есть это они всегда говорили, что это наша территория. Россия неоднократно в международных документах говорила, что Крым — это территория Украины, да, то есть у них не было никаких претензий. Поэтому даже вот чисто формально тут есть уже существенные различия. Триггером могут стать вопросы, связанные с какими-то новыми глобальными вызовами, там, продовольственная безопасность и многие другие, где начнется перетягивание, например, одеяла на сторону вот этих вот старых стран, которые имеют право вето. Вот посмотрите, история с вакцинами на самом деле многие другие страны заставила, ну, задуматься о том, насколько честно распределяются ресурсы, в том числе через механизм Организации Объединенных Наций. И до сегодняшнего дня многие говорят о том, что даже распределение этих вакцин, оно не сильно честное. Почему? Потому что более богатые страны берут себе первые, берут больше и так далее. Вот когда, опять-таки, критическая масса этого будет, я думаю, что это потянет за собой, ну, целую цепную реакцию, и ООН необходимо будет реформировать. И очень важно, чтобы вот в этой всей истории Украина была где-то в первых рядах, тем более у нас есть действительно проблема, которая несет огромную опасность вообще для всего мирового порядка. Поскольку в 2014 году Россия не просто аннексировала, оккупировала Крым, она показала всему миру, что в принципе, да, это можно делать, и другие страны как бы закроют на это глаза, или их реакция будет недостаточной для того, чтобы вернуть эту территорию. Ну, а представьте... Она это еще показала в 2008 году. Ну, она, понимаете, вот история с Грузией, она прошла, ну, менее заметно, при всем уважении и любви к грузинскому народу, ну, в силу как бы неизвестности про эту страну вообще в мире, и в силу того, что они вот били по вот этим вот моментам, которые связаны с внутренними какими-то противоречиями, которые были в Грузии. В Украине ничего этого не было, да, то есть мы страна в центре Европы, страна, которая уже стала известна миру, например. Они пытались сделать что-то подобное, конечно, на Востоке. Они пытались, но у них не получилось. Ну, страна, известная миру, в 91 году стала, потом в 2004 году, в 2014 году, и поэтому этот вариант как бы не прошел, и Украина стала вот кейсом, как модно сейчас говорят, для многих других стран, которые стали думать, а что будет, если завтра у нас зеленые человечки там появятся. Некоторые другие страны, наоборот, стали учить опыт России, а как с помощью гибридных методов, вот такого просачивания, промывки мозгов и так далее, можно будет захватывать другие территории. Я, знаете, более чем уверен, что через определенный период времени, ну, скорее всего, это несколько десятилетий, да, Россия просто получит точно такую же ответочку, вот в очень похожей ситуации, только со стороны какого-то другого государства. Скорее всего, это будет Китай.
По поводу стягивания войск к границам Украины министр обороны Алексей Резников сообщил, что в Крым дополнительно переброшены 8 батальонно-тактических групп российских войск для эскалации агрессии против Украины, а общая численность российских военных вдоль украинской границы составляет более чем 94 тысячи человек. Давайте послушаем министра обороны Украины. Зараз навколо України та в Криму у постійній готовності перебуває 41 батальйонно-тактична група, з яких 33 на постійній основі, 8 додатково перекинуті до Криму. Сумарна кількість військ на території РФ та тимчасово окупованих територіях, які можуть бути залучені до ескалації, сьогодні оцінюється у 94 300 осіб. Также министр обороны прокомментировал, когда Россия может начать наступление и какая будет реакция Украины. Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку в принципі бути не може. Водночас шлях умиротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч. Розвідка відзначає, що вірогідність масштабної ескалації з боку Росії існує. Найбільш вірогідним часом досягнення готовності до ескалації буде кінець січня. Владислав Селезньов, військовий експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго вечера вам. Добрый вечер. Да, пане Владиславе, министр обороны Украины Резников говорит о том, что наиболее вероятное время возможного нападения России на Украину – это конец января. Это, в принципе, то, о чем говорил начальник главного управления разведки Министерства обороны Буданов, в таких цифрах, как конец января, начало февраля. Вот какова действительно вероятность? Она, на ваш взгляд, сегодня есть? Я вам скажу больше. Оперативную информацию разведывательного толка министр обороны получает непосредственно от генерала Буданова. Поэтому, безусловно, информация и у одного, и у другого должностного лица соответствует одна другой. Что касаемо перспектив, то если мы с вами вернемся к событиям 2015 года, так называемый Дебальцевский котел, то именно в этот период, конец января, начало февраля, происходила активная фаза боев за этот участок украинской земли. Поэтому, безусловно, российская армия имеет опыт ведения боевых действий наступательного характера в этот период года. Поэтому все возможно. Ну, Алексей Резников говорит о том, что на территории оккупированного Крыма также переброшены 8 батальонно-тактических групп, а в целом вдоль границ Украины 94 тысячи военных России размещены. Вот этого количества достаточно, в принципе, для осуществления некой эскалации и нападения на определенные регионы и районы Украины или нет? Гульсум, мы должны в первую очередь с вами определиться, какие цели преследует Владимир Путин, на какие конечные рубежи планирует вывести свои вооруженные силы, если в случае активная фаза агрессивных действий Москвы против Киева такие начнется. И, безусловно, от этого зависит и тот численный состав вооруженных сил Российской Федерации, который в этих процессах задействован. Если мы речь ведем, и об этом говорил руководитель украинской разведки, максимальные задачи, которые ставит Кремль перед своей армией, это выход на кордоны вдоль Днепра, и, безусловно, того комплекта сил и средств, которые на сегодняшний день располагаются вдоль российско-украинской границы, недостаточно. Если это какие-то тактические эпизоды и реализация проекта «Новороссия», то есть выход на границы современной Донецкой и Луганской областей, то этих сил вполне достаточно. Опять же, мы должны с вами четко понимать, Владимир Путин находится в состоянии принятия решений. И если ожидаемый результат будет соответствовать тем потерям, на которые готов пойти Владимир Путин, то, безусловно, зимняя кампания, о которой все говорят, состоится.
Если же потери для российской армии будут критичными, то, соответственно, и никакого наступления не будет. А какой может быть ожидаемый результат у Путина? То есть чего он пытается добиться сейчас вот этим бряцканием оружия, шантажом, блефом? Можно, конечно, по-разному это называть, как, впрочем, мы называли весной. Но тогда, после событий весны, состоялась встреча Джозефа Байдена и Владимира Путина в Женеве. Может быть, сейчас как раз вот это наращивание войска, оно ориентировано на получение каких-то политических преференций? Безусловно, Владимир Путин спит и видит себя участником двуполярного мира. С одной стороны, Соединенные Штаты Америки, а с другой стороны, Россия как правопреемник Советского Союза. Но мы должны четко понимать и искренне надеюсь, что когда-нибудь Владимир Путин донесут ту мысль, что Российская Федерация по своему экономическому потенциалу не может соответствовать экономическим возможностям Советского Союза, история которого была в лету. Поэтому, пытаясь реализовать свою политику в контексте создания двуполярного мира, Владимир Путин и проводит все мероприятия, связанные с агрессией в отношении к странам, которые соседствуют с Российской Федерацией. Хватит ли у нее сил и энергии и возможностей для того, чтобы противостоять объединенной Европе или странам-членам Североатлантического альянса? Безусловно, нет. Но какие-то тактические эпизоды, какие-то агрессивные действия в отношении стран-соседей Российской Федерации, безусловно, для этого Владимира есть и силы, и возможности, и соответствующий экономический потенциал у Российской Федерации. Ну, а если мы говорим об обороноспособности Украины, вот в последнее время и министр обороны Украины, и главнокомандующий ВСУ говорят о том, что в случае возможного нападения на Россию Украина готова дать отпор. Это так? Мы готовы? Безусловно, и если мы с вами вернемся к событиям начала 2014 года, вы вспомните, достаточно долго украинские военные не открывали огонь даже в критических ситуациях по, как мы тогда считали, братьям-россиянам. И первый бой, если вы помните, он состоялся в конце апреля, начале мая 2014 года под Славянском. А именно тогда наши подразделения открыли огонь на поражение для того, чтобы и проводили соответствующие поисковые рейдовые действия, блокировали и уничтожали пророссийских боевиков, террористических войска. Безусловно, с того периода уровень принятия решений на открытие огня значительно понизился, и теперь украинский воин, украинская армия в целом готова вести огонь на поражение, дабы выполнить свою главную задачу — сохранить территориальную целостность нашего государства. А если мы говорим о готовности гражданского населения, простых людей, если предположить, что завтра Россия нападает на Украину, исходим из самого худшего сценария, летит ракета в Киев, готовы ли люди вообще, в принципе, знают ли они, куда бежать, куда идти? Вот мы недавно в нашем эфире тоже общались с военными и приводили в пример Израиль. Так вот, там люди, в принципе, понимают, что если летит ракета из сектора Газа, если это какой-то старый дом, то они сразу бегут в лестничные пролеты или же в подвалы. Если это такой более современный новый дом, то там, в принципе, сконструированы такие купольные квартиры. И вот туда заходят люди, прячутся, да, на улицах. Всегда и везде есть указательные знаки, где ближайшие бомбоубежище. Вот с этой точки зрения, с точки зрения территориальной обороны, готова ли Украина? Безусловно, Украина с этой точки зрения не готова. Мы с вами ходим примерно по одним и тем же улицам города Киева. Город прекрасен, но той самой инфраструктуры, тех самых указателей, тех самых объектов, где гражданское население может спрятаться для того, чтобы скрыться от поражающих факторов артиллерийского огня с боку российской террористической армии, безусловно, этих объектов, этих инфраструктурных составляющих в нашей жизни или мало критически, или вообще нет. Думаю, что ответ на ваш вопрос вы знаете намного лучше, чем я, потому что ни соответствующих программ, которые бы разъясняли порядок, алгоритм действий гражданского населения в случае агрессии северного нашего соседа, ни каких-то
иных образовательных проектов, направленных на разъяснение гражданскому населению порядка алгоритма действий в стране. И это очень серьезная проблема, потому как если за 8 лет российско-украинского конфликта украинская армия научилась воевать и делать это чем далее, тем лучше, то по состоянию на сегодняшний день вопросы гражданской структуры, безусловно, этот вопрос у нас достаточно в слабом зачаточном состоянии находится. И сколько эффективно сможет работать система, та, которая не развивается, та, которая не имеет соответствующей экономической подпитки и фактически должностных лиц, которые бы с полной ответственностью относились к реализации именно этой составляющей деятельности нашего общества, нет, то, безусловно, мы на сегодняшний день, мы в масштабах государства имеем серьезную проблему. Сегодня секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов сказал, что создание территориальной обороны нужно завершить в сжатые сроки, особенно на фоне угрозы российского вторжения. Цитирую: в условиях эскалации гибридной агрессии РФ, обострения ситуации вокруг наших границ, этот закон является одним из фундаментальных предохранителей, механизмом реализации концепции всеобъемлющей обороны нашего государства. Безусловно, вопрос этот очень важный, но, опять же, давайте исходить из следующей позиции. Господин Данилов говорит о том, что этот проект должен быть реализован на начало 2022 года. И именно на этот период ожидается активная фаза российско-украинской войны. Именно на этот период многие должностные лица, как в середине Украины, так и, соответственно, наши западные партнеры утверждают, что именно в этот период Владимир Путин, его армия двинется на Киев. Логично ли проводить какие-то масштабные реорганизации и преобразования в период, когда будет идти активная фаза боевых действий, как по мне, нет. Дякую вам дуже, пане Владиславе. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в ефір. Дуже дякую. Військовий експерт Владислав Селезнев был с нами на прямом зв'язку. Пане Игорю, как вам видится все, что происходит сейчас вокруг границ Украины, те переговоры, которые сейчас ведутся с нашими западными партнерами, а если учитывать, что нас сначала начали предупреждать наши западные партнеры, а потом уж Министерство обороны, разведка подхватила эти данные и стало тоже говорить о том, что действительно такая угроза есть, появляется очень много различных конспирологических идей и вариантов. Вот как вам все? Мне кажется, что главная причина в том, что Путин очень соскучился по Байдену. Ему надо встретиться, поговорить, и вот уже планирует разговор. Даже сказали, возможно, 7 декабря будет видеоконференция. И, соответственно, как бы он всячески должен, знаете, заставить Байдена этот разговор провести. Плюс, понимаете, для Путина это же в определенной мере способ напоминать о себе. С ним советуются, с ним говорят, задают вопросы, от него как бы что-то там зависит в мире. К сожалению, он это делает посредством давления на Украину. С другой стороны, это абсолютно не, скажем так, отбрасывает того факта, что планы агрессивной войны против Украины в Российской Федерации есть. Они регулярно их обновляют. И посмотрите, что произошло у нас вот на самом деле с 2014-2015 года. Россия, по сути, создала целую линию таких вот коммуникаций вокруг нашей границы, где у них войска уже давным-давно находятся, там происходит ротация. Сейчас, да, мы можем отметить определенную ротацию, когда там появляются вот батальонно-тактические группы, десантно-штурмовые какие-то войска, бронетехника, то есть те, которые ведут именно наступательные действия. Вот если Украина, например, когда совершает какие-либо маневры на своей территории, что вызывает истерику там со стороны Российской Федерации, например, там на линии разграничения или еще где-то, мы туда перевозим исключительно оборонительное вооружение. То есть мы там не скапливаем бронетанковый кулак, да, там с танковых бронетранспортеров, которые должны, значит, атаковать там какую-то другую территорию, захватывать ключевые точки, а потом туда будут заходить пехота и все защищать. У нас, наоборот, там артиллерия, мы строим там укрепления, то есть мы собираемся в первую очередь отстаивать свою территорию, а не кого-то там захватывать. Поэтому вот эти все факторы в своей совокупности, они как
как бы показывают, что ситуация действительно серьезная. Министр обороны, мне понравилось его, кстати, сегодня выступление. Он достаточно спокойно и четко дал, наверное, те ответы на вопросы, которые являются важными. К огромному сожалению, его слушало только 125 где-то депутатов в среднем, половина из которых занималась чем угодно, только не слушали министра обороны. Мне кажется, это абсолютно показательная история, и она неправильная, да, поскольку депутаты как раз должны были все собраться, задать какие-то другие вопросы. А самый первый вопрос у них должен быть очень простым. Чем еще помочь армии, чего не хватает? Вот год заканчивается, какие-то там деньги, да, остаются где-то на счетах, и надо премии дополнительные не помощникам народных депутатов, наверное, выплачивать, а выплачивать нашим военным, да, которые вот на передовой находятся, и которым все равно, сколько там денег не вкладывай, их все равно мало на оборону. Мы должны это четко понимать, поскольку годами до этого мы этим не занимались, по сути, там, до 2014 года. Поэтому ситуация сложная достаточно, но мы в такой ситуации уже достаточно давно живем. Поэтому она, знаете, для нас в определенной мере привычной является. Но это не означает, что мы должны успокоиться, расслабиться. Надо все, конечно, четко вот просчитывать и усилять, в том числе дипломатические какие-то связи с нашими западными партнерами. Вы сказали, что Путин соскучился по Байдену, и тот шантаж, который сейчас осуществляется со стороны России, это все для встречи двух лидеров. А для чего? Вот предположим, что встречаются или по видеоконференции Байден-Путин. И что? А какие вопросы? Какой предмет переговоров? Чего попытается выторговать, возможно, Путин? Путин попытается, конечно, окончательно решить вопрос, наверное, с Северным потоком, чтобы эта тема вообще не поднималась. Мы знаем, что сейчас как раз в Конгрессе Соединенных Штатов такая очень интересная ситуация сложилась. Да. Республиканцы категорически за санкции, демократы. Я уверен, что большинство из них тоже за, но просто они мыслят какими-то глобальными своими интересами и не хотят разбивать вот тот хрупкий союз, который возник в последнее время между Штатами и Германией. Но при этом оборонный бюджет не приняли. Да, и страдает оборонный бюджет, в том числе помощь Украине, масса каких-то других вопросов. Вот для Путина это в том числе один из таких, знаете, моментов как-то повлиять на эту ситуацию. Даже если он где-то там заставит Байдена какие-то, не обещания ему дать, а как-то не так ответить, это же создание управляемого хаоса в середине уже Соединенных Штатов. Байден возвращается, на него наседают республиканцы, а ты не так говорил. Помните, как история с Трампом? Когда Путин его, я даже не знаю, какое слово подобрать, что он с ним сделал на пресс-конференции, да, и Трамп потом вернулся и получил так, потому что, там же демократия, она так работает, что, в принципе, президент не президент, но если ты что-то не то делал, то ты получишь по полной программе от представителей оппозиции. Это первый момент. А второй момент, я думаю, что ему эта встреча для чего нужна? Для того, чтобы в очередной раз попробовать зайти уже с какого-то там пятого бока, я не знаю, и вбросить вот этот тезис, что все закончится, все будет очень спокойно, не будет никаких там эскалаций и так далее. Мы готовы договориться пойти на уступки по массе вопросов глобального плана, но только при условии, если вы откажетесь от Украины. Мы вернемся. Это же идеальная схема для Путина. То есть это такое распределение сфер влияния. Он хоть и не историк по образованию, он КГБист, да, но он человек глубоко советский. И его мечта, о которой он пишет уже прямо в массе там статей, и его там правые, левые руки, ноги пишут про это, да, это возвращение к Ялтинско-Потсдамской системе, по сути, которая, в Ялте она больше всего была сформулирована. То есть есть два блока, грубо говоря, в его понимании это типа Россия с какими-то сателлитами, он же не признает вот на таком уровне субъектность того же Китая, например, да, или считают, что он как бы с ним. Дальше там НАТО, но есть сферы влияния. И вот сфера влияния Украины, это исключительно сфера влияния должна быть Россия. Вот вы мне дайте возможность тут делать все, что хотите, а я готов вам продавать задешево газ, посылать своих солдат, куда вы скажете, если надо будет. То есть он же очень откровенно про это говорил, когда только стал, по сути, президентом. Да, но при этом вот многие политические аналитики говорят о том, что если Джозеф Байден вот в этом вопросе оставит, скажем так, Украину, то это повлечет за собой не только имиджевые потери для Соединенных Штатов Америки, для Джозефа Байдена, как систему безопасности, и на следующий же день Китай нападет на Тайвань. Возможно. Поэтому я уверен, что Байден, конечно, на это не пойдет. И, в принципе, мы уже видели и слышали ответ генсека НАТО, который сказал, что у России не может быть права вето. Да? Право вето может быть у стран НАТО. Для Путина, в том числе, это возможность повлиять тогда, если не на союз, альянс в целом, или там Соединенные Штаты как основу этого альянса, так вот на те страны, которые, как
бы, знаете, вот они все понимают, но они не хотят влазить в эту историю, поскольку, ну, это издержки какие-то, да, непонятная война, непонятно где, непонятно с кем. Все ж так было тихо, спокойно, Путин себе там в своем королевстве что-то делал, мы тут делали здесь. То есть для него это тоже возможность повлиять, передать. Ну, он же понимает прекрасно, что все страны будут следить за этой встречей, ее будут анализировать, какие месседжи он там передаст. Ну, и есть масса других моментов, которые как бы не касаются Украины, но не важны, например, там для Путина. Ну вот сегодня помощник президента Путина Ушаков сказал, что, возможно, на переговорах Путин-Байден будет подниматься вопрос предоставления гарантий безопасности, а именно не расширение Североатлантического альянса на восток. Ну каких? Они вот рассказывают о Вот, каком-то то есть мифическом... какую они гарантию хотят, они непонятно. рассказывают о мифическом обещании, которое типа дали Горбачеву, кто-то там, да, о том, что НАТО не будет расширяться на восток. Ну, это полное как бы историческое, есть хорошее украинское слово, несенитниця, да, то есть туфта, наверное, на русском, как-то так это будет звучать, бессмыслица там, да, поскольку никто никаких обещаний не давал. Есть целые научные статьи и исследования, посвященные вот этому вопросу, о каких-то типа обещаний. Их нету. Все проанализировано со всех сторон, взяты там десятки интервью непосредственно участников, и никто никогда не говорил, что какое-то обещание давалось. Поскольку такое обещание автоматически переводит те же Соединенные Штаты или НАТО в разряд такой, знаете, империи, которой плевать на другие страны, которая сама решает какие-то вопросы. Для них все-таки проблемы каких-то демократических принципов, они важны в определенной мере. Это раз. Во-вторых, система международных отношений не может так работать, что мы вам даем гарантию, что мы какую-то страну куда-то там не возьмем. Это же на корню рубит вообще понятие субъектности той или иной страны, в данном конкретном случае Украины. Поэтому для Москвы, наверное, достаточно было бы, если бы им дали какую-то устную гарантию. Но именно гарантию, знаешь, чтобы они могли в нее хватиться и вот там раскрутить на своих ток-шоу и сказать, что вот, сказали, что типа Украину мы никуда не возьмем. Но ее не вряд будет. ли кто-то выступит Ее открыто и будет. скажет, Нет, что ее не Украину будет, не возьмут конечно. НАТО, но при этом могут ли быть какие-то негласные договоренности, о которых мы не будем знать? Негласные недоговоренности могут быть, безусловно. Но понимаете, те страны и те лидеры демократических стран, которые пойдут на подобные негласные договоренности с Путиным, они должны четко понимать одну очень простую вещь, что для авторитарных режимов эти негласные договоренности, во-первых, ничего не значат, это раз, а во-вторых, в любой момент могут быть использованы против того, кто давал те или иные обещания в таком вот неформальном порядке. Ну и не против себя, а против другой, как бы противоположной стороны. Вот вы так где-то поговорите, это же не означает, что Путин потом не выйдет и скажет, а мне вот он на встрече, Байден лично дал там обещание, и вот у меня даже запись есть. То есть все, что угодно может быть. Но поэтому... при этом он может покупать каких-то чиновников, которые будут осуществлять и просто ветировать какие-то вопросы. Слушайте, они могут купить целую страну, потому что история с Венгрией, ну я не побоюсь этих слов, это по сути история подкупа. Да, когда мы вам прямой контакт в убыток себе, в России имеется в виду, да, плюс куча каких-то других моментов, но только чтобы вы вставляли палки в колеса Украине, в том числе на пути, скажем, в НАТО. Потому что Венгрия на сегодняшний день, да, она это все привязывает к языковому вопросу, но России опять это выгодно таки, да, раскручивать вот эти сепаратистские какие-то там тенденции, они минимальные, но они где-то там присутствуют. Максимально их выводить на какой-то уровень и говорить, видите, вот украинцы не могут со страной там Европейского Союза договориться, они там нарушают права коренных каких-то там народов, хотя венгры не являются коренным народом, но Путин же просто не понимает разницы. То есть когда он начал рассказывать, что вот россиян не признали, русских там не признали коренным народом как бы Украины, это выглядит... Так у них есть такой же закон о коренных народах, где, кстати, о русских речи не идет вообще. Да, это полной профанацією просто виглядить. Пан Максим Ялі зараз з нами на прямому зв'язку, експерт з міжнародних питань. Пане Максиме, вітаємо вас. Салям алейкум. Да, добрый день. Пане Максиме, вчера в Стокгольме состоялись двусторонние переговоры Энтони Блинкена с Дмитрием Кулебой и Энтони Блинкена с министром иностранных дел России в рамках сессии министров иностранных дел ОБСЕ. Какие вот итоги вы бы подвели для себя, что важного почерпнули? Честно говоря, я не услышал подобные заявления и накануне встреч и со стороны министра иностранных дел Лаврова, и со стороны господина Блинкена, имеется в виду угрозы введения санкций в случае, если Россия перейдет черту и начнет полномасштабное наступление на Украину.
господин Лавров в привычной себе риторике говорил: все бывает первый раз, мы этого не боимся, за цену не постоим, условно говоря. Поэтому все западные наши партнеры в очередной раз высказали озабоченность и пригрозили введением новых санкций, более серьезных, чем были введены после незаконной аннексии Крыма и начала конфликта на Донбассе. Другой вопрос, что с моей точки зрения, это нагнетание в средствах массовой информации в Соединенных Штатах. Именно там началась публикации об угрозе полномасштабной войны. Со временем передались и в украинское информационное пространство. Вот сегодня только министр обороны господин Резников, который ранее считал такие риски минимальными, также уже заявил о том, что вполне вероятно в январе Россия нападет, и она к этому времени будет уже готова. Я все-таки считаю, что главная новость совсем в другом. Заключается именно то, что господин Песков, секретарь Путина, заявил о том, что возможно уже на следующей неделе состоятся переговоры в видеоформате между президентами России и США. Вот я считаю, что именно это была главная причина нагнетания и агрессии у наших границ, обстановки и нагнетания в американских, западных и украинских СМИ. То есть такой день сурка получается Путин с таким весны. образом в очередной раз получил свои переговорные тактики. Он всегда использовал, к сожалению, она была успешной и весной, когда это происходило, и когда военный контингент у нас с границ российский был намного больше, чем сейчас. Там до 130 тысяч доходило, сейчас 94 были озвучены цифры. Ну а господину Байдену это также выгодно, потому что он и так находится под прессом серьезной критики у себя в стране. Республиканцы критикуют его за то, что он не ввел санкции против Северного потока-2, пошел на уступки Путину в этом вопросе. И ему нужно также повод для того, чтобы встретиться со своим коллегой, у которых у них, по его словам, достаточно длительные, теплые, дружеские, если не говорить, отношения. Вот я думаю, это была главная причина нагнетания истерии. Как только эта встреча произойдет, вновь успокоится, как и весной. Ситуация будет win-win для обеих сторон. Путин таким образом, условно говоря, там, политикой можем повторить, имеется в виду напасть на Украину, повышает ставки у себя, как он не дрогнет перед угрозами Запада. Ну а господин Байден выступит в качестве миротворца. Что касается гарантий, конечно, предоставление там, не вступления в НАТО, я тут соглашусь с коллегой. Кстати, да, интересен сам предмет переговоров. Ну, зачем встреча ради встречи? Просто так увиделись, пожали руки и разошлись. А о чем будут реально говорить? И что это может означать для Украины? Ну, главные темы будут две. Как сказал там и Песков, и в Белом доме, если не ошибаюсь, уже прокомментировали. Это обострение ситуации в Европе. Главная тема будет, безусловно, Украина. Второй темой будет ситуация на белорусско-польской границе, новом очаге напряженности у границ ЕС, которое удалось создать России. Путин открыто об этом говорил на закрытом заседании там, в МИДе на прошлой неделе, если я не ошибаюсь. И они будут также это дальше использовать, как он сам сказал. Ну, и вы видите, какова риторика Лукашенко, который на глазах превращается в ручного пса Путина, уже грозится нападать и на Украину. Украина будет, естественно, тема Минск, выполнение Минских соглашений, принуждение выполнения Украины кремлевского сценария. Это не удалось, хотя, как вы помните, после встречи в Женеве, по крайней мере, Путин говорил, что у них они достигли договоренности, по этому вопросу разногласий нет. Но потом последовал провал вывода войск из Афганистана. Соответственно, Байден начал стремительно терять поддержку своей политики. Она достигла абсолютного минимума за последние несколько месяцев. Месяц, вот что фиксируют соцопросы, даже меньше, чем Трамп. Там уже меньше 40% опустил уровень поддержки его политики.
И он, естественно, в таких условиях не мог давать козырь своим оппонентам, еще и принуждать Зеленского выполнять Минские соглашения по кремлевскому сценарию. Именно поэтому эта тема не звучала вообще во время визита Зеленского в Вашингтон. Ну а сейчас прошло время, и это начинается вновь. Условно говоря, это песня, это музыка. Если вы посмотрите на заявление госпожи Нуланд, которая ответственна в том числе и за Украину, и была ответственна за урегулирование конфликта на Донбассе еще во времена президентства Барака Обамы. Она вот недавно была в Москве и также говорила о том, что нет альтернатив Минских соглашений, и сейчас якобы вот под угрозой недопущения чуть ли не Третьей мировой войны, открытого военного столкновения, полномасштабного в центре Европы, они таким образом будут пытаться навязать нам кремлевский сценарий Минских соглашений. Это мое субъективное мнение, и, к сожалению, та картина, которую мы смотрим за последние полгода, а именно полгода отводил Байден на реализацию договоренности, подтверждает: Северный поток-2 был достроен, цены на российский газ бьют рекорды, что, естественно, пополняет российскую казну, бюджет и, соответственно, военный бюджет в том числе, что они используют активно против Европы, создавая новые очаги напряженности, которые я уже упомянул. Главная цель, задача Байдена — это оторвать Путина от Китая. В чем на самом деле он ошибается, и Путин это уже открытым текстом заявил. На том же что не даст им клин между друзьями вечными, Китаем и Россией. Дякую вам дуже, пане Максиме. Чухсагло, что нашли время и подключились к нам в ефір. Дякую, Максим Ялія, експерт з міжнародних питань, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вот буквально 2 минутки до завершения нашего эфира. До этого всего Украина ведь придерживалась всегда концепции никаких переговоров об Украине без Украины. Вот если будут все же обсуждать Украину два лидера США и России, это не опасно? Ну, это опасно, если до этого не будет хотя бы телефонного разговора между Зеленским и, например, Байденом. Я слышал, ну, это публичная информация, что такой разговор вроде должен состояться. И если будет принято решение о конференции между Байденом и Путиным, то как минимум телефонный разговор предварительно будет у американского президента и президента Украины. Ну, посмотрим, насколько это будет реализуемо на практике. Если это не произойдет, а только будет постфактум уже звонок, это, конечно, очень тревожный звоночек о том, что к нам меньше прислушивается. Я вот действительно с 2014 года по 2019 не помню ни одной встречи, даже между, скажем так, государственным секретарем там, и Лавровым, например, да, ну, Соединенных Штатов Америки, чтобы до этого не обсуждали сначала что-то, ну, непосредственно с украинской стороной, а потом уже, ну, ехали на переговоры или там созванивались со стороной, скажем так, российской. Поэтому будем надеяться, что и здесь не будет вот такого, вот знаете, ну, такой своеобразной дисфункции, да, все-таки этот разговор состоится, и не между министром иностранных дел, там, Кулебой, при всем уважении к нему, тут именно должен президент переговорить, они должны, как говорится, сверить часы, ну, а потом уже Байден может там спокойно общаться с Путиным. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Спасибо большое, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Игорь Райтерович, политичный аналитик, был гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Только уж вас будет приветствовать в этой студии мой коллега Осман Пашаев. Будет интересно, не пропустите. Коршкинч.
көргенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melgemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda, takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıylar. Gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Кырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar Milli Hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Hayırlı akşamlar, доброго вечера. Bugünün akşam bölükleri 3 saat devamında beraber geçireceğiz. Bu bölükte Ukraynaca alıp bağlanacak. Будемо говорити українською. У нас на прямому зв'язку Роман Безсмертний, український політик і колишній український амбасадор у Республіці Білорусь. А з Білорусю у нас пов'язано багато тем останніх днів. Доброго вечора, пане Романе.
Доброго вечора. Ну, про Білорусь не спитати у вас точно не вдасться, тому що от лукашенківські ці висловлювання, що Крим де юре, не тільки де-факто російський, але де юре, це цього тижня пролунало від нього вперше. Білоруська опозиція вважає, що українська влада мала миттєво викликати посла білоруського в Києві і зажадати так само на рівні посла українського в Мінську пояснення або спростування цих слів Лукашенка, або підтвердження і займати відповідну позицію. Ви як вважаєте, що треба робити з цим? Ну, те, що стосується таких процедурних речей, то я навіть не сумніваюся, що зроблені. І мова йде від спрямування відповідних нот і запрошення посла Білорусі в Києві для пояснення. Я ще раз кажу, я не сумніваюся, що ці речі зроблені, тому що в правилах дипломатичного протоколу такі речі робляться автоматично. Що стосується якоїсь певної реакції, то відома вже позиція, яка заявлена міністром закордонних справ України, який зараз перебуває в Європі, де спочатку відбувалася нарада міністрів закордонних справ країн НАТО, зараз в Стокгольмі проходить нарада міністрів закордонних справ членів ОБСЄ. Тобто тут якби з точки зору дипломатичного поля протокол витримано, і він розвивається тим процесом, який носить дуже виписаний послідовний характер. Скоріш за все, ситуація дійде аж до відкликання українського посла з Білорусі, до визнання персоною нон-грата певних осіб в білоруському посольстві в Києві. І я не виключаю, що подібна риторика приведе до постановки питання щодо розриву дипломатичних відносин. Тому що те, що звучало останній тиждень з вуст Лукашенка стосовно розміщення певних комплексів озброєнь, щодо визнання Криму територією Російської Федерації, все це достатньо для того, щоб між державами були припинені, розірвані дипломатичні відносини. Це не означає, що припиниться консульський. Тобто це не є тотожні поняття, але ситуація рухається, власне, в цьому напрямку, і тут лише потрібно буде від української сторони політична воля для прийняття певних рішень. Але коли йдеться мова, до речі, я вчора ставив це запитання про розрив дипломатичних відносин, але ми зараз дійсно не про консульські установи тільки говоримо, а про дипломатичні відносини ми ж навіть з Росією їх не розірвали. Теж дуже сильно понизили статуси представників в посольствах, але це пониження і не розірвання з країною, яку ми визнаємо і агресором, спонсором тероризму на Сході, і окупантом зі спробою анексії Криму. Тобто ситуація, скажімо так, в рази все ж таки серйозніше порівняно з тим, що робить Білорусь. Питання абсолютно правильно. Ми його з вами, пане Османе, не одного разу проговорювали. Я вже декілька разів про це казав, що міжнародне право насправді в Україні не давало двох варіантів дій. Якщо подивитися Конвенцію про міжнародні відносини і обидві конвенції віденські, які стосуються дипломатичних і консульських зносин, то насправді в ситуації нинішній між Росією і Україною можна говорити про те, що достатньо аргументів для того, щоб дипломатичні відносини були розірвані. І в цій ситуації діяла країна-посередник, країна-поручитель, які називають іще, і виконувала функції дипломатичного представництва певної держави, збереження майна і так далі. Всі ці речі дуже детально прописані в міжнародному праві, і насправді на те була політична воля, яка була потрібна ще в 2014 році. І, до речі, вона і зараз може бути реалізована. Дипломатичні стосунки між країнами були розірвані, як і цілий комплекс угод, тому що відповідно до Конвенції про міжнародні договори, в разі виникнення моменту, при якій одна із сторін не може виконувати ці угоди в зв'язку з агресією чи війною, такі міждержавні двосторонні угоди багатосторонні вважаються розірваними. Тому ті розмови, які
колись, особливо в 15-му, 16-му році. Пам'ятаєте, що традиції і так далі, де посилалися на певні двосторонні угоди, вони не є діючі. В тому числі весь комплекс документів, які стосуються Чорноморського флоту і так далі. Тому що між країни знаходяться в стані війни. Це не дає можливість виконувати ці двосторонні документи. Ну, а тепер давайте поговоримо про білоруські санкції і участь України в цьому процесі. Паралельно, хоча кажуть, що це не паралельно, так співпало в часі, що американські і європейські санкції одночасно. Я трошки подивився от перед ефіром, про що йдеться мова, подивився перелік осіб юридичних і фізичних, до яких і Європа, там трошки є різниця в санкційному пакеті, але так дивно виглядає, що попередні санкції не дуже вплинули, ну, показники експорту Білорусі, він навіть за останні квартали збільшився. І там є такі речі, наприклад, до підприємств промисловості з калію, тим, чим славиться Білорусь, європейці не запроваджують санкції, бо зацікавлені в імпорті з Білорусі цих товарів. Відповідно, скажімо, найбільший експорт Білорусі нафтопродуктів, він відбувається, виявляється, в Україну. І ми теж тоді не готові будемо це робити, бо у нас це, ну, якщо можна вважати, це альтернативне джерело, да, паливо-енергетичних продуктів. І тому тоді санкції виглядають, ну, якось дивно. Там вони запроваджені, наприклад, по відношенню до керівників погранслужб, які дотичні до цієї міграції, по-різному її називають, міграційна криза або парамілітарні формування нового типу проти Європи. От що з санкціями? Вони знову не справжні, на вашу думку, по відношенню до Білорусі? І як діяти Україні в цьому санкційному процесі? Що тут важливо? Важливо, щоб дії України, дії сусідів Білорусі і України були скоординовані, і дії сусідів Білорусі і Європи були скоординовані. Власне, постановка проблеми, яку ви зараз зробили, вона абсолютно правильна. В зв'язку із тим, що кожна країна ховає свої інтереси, то використовується так званий плаваючий принцип використання санкцій. Десь він спрацьовує, але от те, що стосується паливно-мастильних матеріалів, особливо світлих, те, що стосується калій, мінеральних добрив, це будь-яка країна ховає або навіть, використовуючи санкції, закуповує їх і через третього посередника. Навіть такі випадки за останні роки після включення цих санкцій вони були зафіксовані. Хочу нагадати, що по відношенню до Білорусі окремі санкції діють ще з 2006 року. Вони були доповнені потім санкціями 2010 року. Ну і зараз під час фальсифікації останніх виборів, я вже не кажу про санкції, які були прийняті після початку так званої міграційної кризи. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то там уже тричі піднімалися ці санкції, доповнювався список і по фізичних і юридичних особах стосовно того, наскільки це впливає на Білорусь. Справа в тому, що Білорусь отримує доходи в основному по двох статтях, які ви чітко помітили. Це енергетичний комплекс і, власне, це доходи від експорту мінеральних добрив. І в даному випадку, скажімо, або треба скоординувати дії сусідам Європейському Союзу і прийняти чітке рішення. Я би наполягав на необхідності прийняття таких рішень. Більше того, якщо взяти українську сторону, то те, що Україна отримує, приблизно в рівних частинах доставляється в Україну офіційно, і така частина контрабандним шляхом, що тільки стимулює корупцію. Я вже десятки разів сказав, що санкції проти Білорусі, вони мінімізують питання корупції, яка живиться на паливно-мастильних матеріалах. Тому що всі знають чудово, тому що ринок майже наполовину який йде з Білорусі, а це не тільки і не стільки, власне, білоруські паливно-мастильні матеріали, а це російські, тому що там застосовується подвійна товарна схема. Спочатку нафта заходить на переробку в Білорусь, потім по такій же схемі вона поставляється в країні. Тому говорити, що це якісь торгово-економічні
речі, які там забезпечувалися певними фінансовими потоками, ну майже неможливо. І в цій ситуації треба просто відповідальність і розуміння необхідності прийняття таких рішень. Я би наполягав на тому, щоб в першу чергу Польща, Литва, Україна мають скоординувати ці дії і прийняти такі рішення, і потім ініціювати ці рішення Європейського Союзу. За таких умов можна сказати, що вплинути на дії самого Лукашенка ймовірність дуже велика. Очевидно, це повністю кине його в руки Кремля. Але при такій ситуації, коли ми розуміємо, що об'єми ці експортні – це не стільки об'єми білоруські, скільки російські, то разом з тим треба говорити і приймати санкційні рішення по відношенню до Російської Федерації. Одразу після подавлення протестів мінських і коли почалася хвиля міграції, скажімо, не тої, яка зараз псевдоміграція, а міграції учасників протестів, політичних активістів, журналістів, працівників IT-сектору в різні країни, в тому числі в Україну, були дві думки серед білоруської опозиції, вона теж неоднорідна, і ви краще за мене. Це, знаєте, одна стара, так звана національно свідома опозиція. Її представники казали от в моєму ефірі про те, що не треба зараз відштовхувати і доєднуватися до тих сил, які повністю демонізують Лукашенка, бо це його штовхає тоді в обійми суто російські, це є російський сценарій, залишайте двері відкритими для Лукашенка. Інша частина, яку представляє, наприклад, Андрій Санніков або тутешні журналісти з «Нової хвилі», вони вважають, що не треба гратися в геополітику, є ціннісні речі, і ціннісно Лукашенко, і вони якби передбачали, що він все одно буде повністю контрольований Росією, діяти під тим, що робить Росія, підписуватися під всім. І от його вчорашні слова, що вони не просто союзники, а, як він сказав, рідні брати. І якщо бачили цю цитату, ваш коментар хочу отримати, тому що українська влада нібито, хоча і не визнавала результати виборів, але якихось таких педалювань і сильних кроків по невизнанню і шеймінгу білоруської влади теж не робила. Да? Вона нібито намагалася відкритими двері залишати, чи потрібні ці двері відкривати, закривати, і що з цими дверима робити? Для мене однозначно. Я на позиції тих сил, яких представляє Андрій Санніков. І тут нема абсолютно ніякої дискусії. Ніколи Лукашенко не був самостійний. І ніколи в нього не було вибору. Його політика, він особисто сам повністю знаходиться в руках Путіна, в руках Кремля. Звідси приводити якісь аргументи, що він міг, чи може, чи в майбутньому зможе приймати якісь самостійні рішення, це фантасмагоричні речі, які дуже далекі від реалій. І тут ситуація приблизно така. Команду дає, він говорить, команду дають з Кремля, він говорить одне. Дадуть говорити інше, він буде говорити інше. Треба, з моєї точки зору, в даному випадку білоруській опозиції об'єднуватися, займати ціннісну позицію, приймати відповідні рішення і консолідувати ці рішення разом із сусідами. Та й, чесно кажучи, і сусідам треба теж над цим працювати і перестати це виляти, запропонувати так звані плаваючі санкції, де іноді одне робимо, друге думаємо, третє записуємо і так далі. Тому що ситуація в Білорусі, вона поволі перетворюється в створення такого воєнно-стратегічного майданчика, який в першу чергу несе колосальну загрозу для України. Звідси дискутувати про те, чи давати маневр Лукашенку, мені здається, що це, якщо не вчорашній, то точно позавчорашній вже день. Його слова виглядають як іноді слова дивакуватої такої людини, хоча той же Санніков каже, не треба його сприймати як божевільного, він все розуміє, все, що він робить, він дає собі раду, але чи треба серйозно сприймати і ту частину його слів, де він сказав, що якщо, така фраза, якщо Україна розв'яже війну на Донбасі, Білорусь буде поруч з Росією. Як розшифровувати ці слова? Чи це пряма загроза? І чи треба зважати на ці слова взагалі?
Ну, це слова, які б написали на листку з Кремля і сказали, оце треба сказати. Тому що воно суголосне із тим, що говорить Лавров, що говорить Пісков і так далі. Це нагадує мені ситуацію в Мінську, коли виступає представник від Російської Федерації, тоді виступає представник Луганська і Донецька і повторюють одну ж ту ж саму фразу. І доводиться казати, хлопці, я вже почув, хватить уже все це говорити. А тут з'явився ще четвертий такий зіц-президент, який повторює те, що написано в Кремлі. Тут є одна річ, на яку я не можу не звернути увагу, що треба чітко розрізняти, власне, самого Лукашенка і Білорусь. Розвиток такої ситуації може привести до того, що українець і Білорусь будуть бачити один одного в приціл гвинтів. Оце річ найнебезпечніша. І от у нинішній ситуації або Україна разом із сусідами, з Європою вирішує долю Білорусі, або в перспективі це майже 100%. Білорус буде в приціл дивитися на українця, на поляка, на литовця, латвійця, естонця. І от розуміючи цю стратегічну перспективу, не треба затягувати ситуацію, коли доведеться дивитися в приціл. Треба зараз приймати відповідні рішення, причому які б базувалися, власне, на цінностях, а не маневрах, які комусь вигідні на декілька сотень тисяч доларів, чи євро, чи мільйонів. І так. Про долю, чи можливо вирішити долю Білорусі зараз швидко і, скажімо, зменшити при цьому вплив Росії або унеможливити її вплив на цей процес? Відповідь на це питання лежить у санкціях і дії проти Кремля. І коли ми говоримо Лукашенко, то говоримо Лукашенко, треба розуміти Путін. Говоримо Путін, треба розуміти, що це в Білорусі Лукашенко. І щоб там не відбувалося, це треба сприймати тільки так. І коли ми кажемо про санкції, то це означає санкції, які мають прийматися проти Російської Федерації як держави, Путіна як президента, його там, як кажуть американці, найближчої тисячі чи так далі. Бо насправді власником Білорусі, білоруського майна, фінансових ресурсів і так далі є найближче оточення самого Путіна. Ми сьогодні не раз згадували про ціннісні речі, і тут можна сказати, синонімом цього має бути там чесність. Да? Чесність така, чи не знаю, в політиці, особливо міжнародній, чи доречно використовувати ці слова чесність і цінності, чи не виглядає це досить романтизовано, а часом наївно. От я перелічу 3 речі, які ми можемо говорити, вони впливали на те, що відбувається з санкційною політикою по відношенню Білорусі. Було фальшування виборів і розгін мирних демонстрантів, репресій, да, це один комплекс. Посадка Ryanair – це такий окремий випадок, який був з білоруським журналістом із Нехти, якого затримали в результаті посадки Ryanairівського літака, який прилітав над Білорусі, а летів з Греції до Литви, да, наскільки я пам'ятаю. І міграційна криза, або, як опозиція білоруська каже, парамілітарний вплив Білорусі і Росії на європейських партнерів. Так от, якщо їх ставити ціннісно, то все ж таки, на мій погляд, найгірше – це фальшування виборів, волі народу фактично, да, і репресії проти власного народу. Ми бачимо, ми не кажемо про окремі прошарки. Цього разу ми бачили картинку з Мінську, це проти власного народу. Друге, це дійсно загроза Європі парламентарній. І Ryanair – це окремий випадок, це жахливий, він яскравий, але окремий. Але здається, що в європейській санкційній політиці не така ієрархія. Тобто на першому місці міграційна криза, Ryanair дуже збурив, а от фальшування виборів якось і репресії проти власного народу, таке враження, що Європа готова була б терпіти це і далі, якщо б не було міграційної кризи і Ryanairівського випадку з літаком європейської авіакомпанії. Ваша думка, яка з цього приводу? Пане Османе, я мушу погодитися, тому що якби було по-іншому, то вже давним-давно проти Лукашенка були прийняті відповідні санкції, тому що не вперше режим Лукашенка фальшує вибори. Судіть самі, 20 років обіймати
самозванну посаду, це треба розуміти, скільки раз сфальшовані були там вибори. Я вже не кажу про те, скільки політичних опонентів було просто забито на смерть. І це вже доказано давним-давно. Тому очевидно, що Європа не дає собі звіт в тому, що її ця позиція м'яка, я скажу так, м'яка позиція, вона лише заохочує людей подібного характеру до нав'язування диктаторських режимів. Я вже не кажу ситуація на кордоні, так звана міграційна криза, тому що це, чому кажу так звана, тому що це спецоперація, насправді це операція з двома складовими. Це, скажімо, введення на територію Європейського Союзу спеціальних підрозділів і торгівля людьми. Що ж, з моєї точки зору, поруч із такими речами, як порушення права вибору, ну, є рівноцінними злочинами проти людності. І це вже матеріали до Гааги. Я доповню ще тим, як катували затриманих у 2010-му, потім у 2019-2020 роках. І ці фото-відеоматеріали вже давним-давно показані в Європі. Додайте до цього використання російських військ знущаннями над білоруським населенням, що теж зафільмовано і так далі. Тобто відповідь на всі ці питання з точки зору цінностного вибору, воно зрозуміло. І Європі треба, я ще раз кажу, тут скоріш за все треба говорити таку фразу. Україні, Польщі і Литві треба ініціювати, наполягати на тому, щоб Європа приймала жорсткі, найжорсткіші рішення, які стосуються цих дій по відношенню і до Лукашенка, і до Путіна. Ну, те, що назвали ці три країни, фактично вони зараз працюють в форматі люблінські трикутники. Ми починаємо чути ці речі від цих країн. Дві з них країни Євросоюзу. І дорікати Литві і Польщі не доводиться. Обидві країни дають прихисток білоруській опозиції. Обидві країни дуже активно коментують те, що відбувається в Білорусі. Одна з них, зокрема, фінансує Білсад. Він єдиний такий великий і потужний білоруський канал, який мовить з території Польщі, але тоді чиєї політичної волі в Європі не вистачає для чесності, скажімо, і ціннісності. Ми бачимо зараз зміни уряду в Німеччині, тобто вважають Німеччину ключовою країною Євросоюзу. Можливо, Франції. Хто має бути тут потужним драйвером цього, якщо Польща, Литва і Україна і так намагаються привернути увагу до Білорусі? Ну, що стосується України, Україна не менше приймає біженців, ніж сусідні Польща і Литва. Тому тут приблизно в рівні ділять ці речі. Але ви праві в тому, що Польща і Литва надає по гуманітарних проєктах більшу допомогу білорусам. І тут треба українській владі теж з цим працювати. Я вже не кажу там такі речі, як надання права біженців, надання громадянства тим, хто особливо воював на Донбасі, хто захищав Україну і так далі. Тепер, що стосується, скажімо, механізмів, які б дозволяли і діяли, так як з вами говорили, по санкційній політиці і так далі. Я думаю, що для вас, для мене, для знаючих людей буде дивним, чому в цій системі координат не працює навіть от по спеціалізації. Міжнародна організація міграції, БДІПЛ, ОБСЄ, Управління Верховного комісара з прав людини і так далі. Я можу десятки називати цих організацій, які по спеціалізації мали давним-давно вже працювати, приймати відповідні рішення, надавати певним категоріям допомогу, ініціювати санкції. Знаєте, коли трапилася ця так звана міграційна криза, і замість того, щоб всі мною перераховані особи і інституції міжнародні почали діяти, ми отримали дзвінок канцлера уже в процесі відставки Меркель, спочатку Путіну, а потім Лукашенко. Ну, для мене це було просто несподіваною дивиною, хоча насправді достатньо дзвінка там міністра, прем'єр-міністра будь-якої сусідньої країни, попередньому головуючому ОБСЄ, нинішньому і майбутньому для того, щоб було скликано ОБСЄ. Зверніть увагу, ОБСЄ скликано лише зараз, і то
не по питаннях, які стосуються Нарада міністрів закордонних справ, то не по питаннях, які стосуються Білорусі. Тобто, про що треба говорити? Міжнародні інститути явно пробуксовують. Ну і коли ви звернете увагу там на сайти, які інформують, як же діють ці міжнародні інституції в нинішній кризі, ну це викликає просто таке, ну якби паузу і заніміння, тому що останнє повідомлення там 10 листопада про те, як ці інституції діють по цій проблематиці і так далі. І тоді зрозуміло, чому включається в ситуацію канцлер Німеччини і чому між Німеччиною і Польщею виникає така гаряча дискусія. Тут є над чим працювати. Насправді йде повтор із-за цієї, ну, шукаю м'яке слово, все-таки ми в ефірі, якби дуже незаконної, антилюдської політики, які проводить Кремль руками Лукашенка, яка насправді розвалює систему міжнародного права. Міжнародне право, міжнародні організації, які створювалися спеціально для розв'язання таких рішень, вони просто заніміли, вони знаходяться в ступорі, бачачи, що відбувається, і не розуміючи, як на це реагувати. Так от, головним ключем, який би запускав ці речі, безумовно, є прийняття рішень на рівні Ради безпеки ООН, відповідних структур ОБСЄ. І там же не тільки є інституції, які мають приймати рішення консенсусом, так як там, наприклад, як сесія ОБСЄ чи засідання Ради безпеки ООН. Там є спеціалізовані підрозділи, спеціалізовані програми, які можуть негайно запускатися. Ну, до речі, по міграційній кризі. Там розказують, що там проблеми із дітками, там, із жінками, з чоловіками старшого віку. Ну, для цього є відповідні фонди, і вони автоматично мають в такій ситуації працювати. Що одразу б сепарувало, скажімо, населення, яке потерпає, і ті рекрутовані кадрові військові, які інкорпоровані були під прикриттям цих людей, там діяли. Ні, ми бачимо таке повільне входження в ситуацію, чим безумовно користується Кремль, користується Путін і починає руками Лукашенка палити це вогнище в центрі Європи. Ну, ви фактично сказали, що міжнародні інституції не працюють, навіть перелічували кількість інституцій, які займаються. Знаєте, коли ми зараз про Білорусь говоримо, те саме стосується іноді Криму, бо коли йдеться мова про навіть такі речі, як моніторинг того, що відбувається в Криму, на якому світ міг би наполягати, і Росія б змушена була погодитися на фізичний моніторинг, а не тільки віддалений, який робиться. Ми маємо 3 інституції: і Раду Європи, і ОБСЄ, і Організацію Об'єднаних Націй з їх комісаріатом по справах біженців. Да? Так, і ми не бачимо наполегливості, і ми то можемо зараз сказати, що зараз країни, або, як кажуть модне слово, стейкхолдери великі, від них залежить більше, ніж від самої інституції. Інституції залежні від ключових країн. Чи можна сподіватися, очікувати більшого від нового німецького уряду, чи політика не буде сильно мінятися від того, що змінилося в Берліні? Що стосується уряду і канцлера, то в нинішній ситуації все більш залежить від ініціатив і позицій Києва. От на чому будується система міжнародних відносин, зовнішньої політики і так далі? На двосторонніх, багатосторонніх стосунках. І тут зараз залежить від того, як Київ, наскільки він буде ініціативний, як він буде будувати стосунки двосторонні, робочі, технологічні, політичні стосунки із партнерами, які з'являються. Тому що, ну, давайте чесно скажемо, з новим канцлером треба будувати ситуацію з нуля, тому що людина щось знає, але так глибоко, як це знала там Ангела Меркель, навряд. У повсякденній дискусії аргументацію доводиться набувати. Ну, власне, це закони жанру. Звідси очевидно, що Києву зараз необхідно проявляти ініціативність
працювати не тільки на рівні там міністр, прем'єр, на рівні технологічного апарату, радників, людей, які знаходяться допоміжного апарату і так далі. Я вже не кажу працювати з засобами масової інформації. Ну, одним словом, тут є всім чим зайнятися. І від того, як будуть вибудовуватися ці технологічні стосунки, буде залежати, а як на політичному рівні сторони будуть взаємодіяти. Мене трошки дивує те, як особливо команда президента Зеленського вибудовує ці стосунки, фактично відсторонивши Міністерство закордонних справ від цього технологічного процесу і ввівши це в руки однієї людини, керівника офісу, на якому зосереджено сьогодні майже все. І от послання, яке звучало, мене, чесно кажучи, трохи здивувало, тому що це не послання, це просто виступ президента, бо там виникає стільки питань, і ти розумієш чудово, що послання мало... Я, до речі, хотів саме в другій частині проговорити про послання, тому я вас переб'ю, і щоб завершити трошки з білоруською темою, давайте і одразу перейдемо до послання. Білоруською, чи є привід зараз, такий жорсткий привід, через поведінку Лукашенка взагалі відмовитися від мінського формату як майданчика, де відбуваються зустрічі трьохсторонньої групи, і казати, що Білорусь не є країною нейтральною і не є країною равновіддаленою від сторін конфлікту? Для мене питання це було закрите ще після чергових фальсифікацій виборів і знущання над громадянами Білорусі. Це є неприпустимо для цивілізованої держави проводити переговори на майданчику держави, де знущаються над людьми, де порушуються основоположні права людини. І я тоді казав ще, а мені здається, знову навіть з вами, про те, що треба було чітко заявити, українська делегація більше не буде брати зустрічі в розмовах і переговорах, які будуть вестися в Білорусі. Зараз тим більше, після цих заяв, які були зроблені Лукашенко, це означає, що Лукашенко сидить поруч із Путіним. Все, треба закривати ці речі, і треба відверто говорити про пошук нового майданчика для ведення переговорного процесу після завершення цієї кризи. Тоді ще одне уточнення дотичне. Що могло б бути цим новим майданчиком, і ваше ставлення до цих ініціатив Ердогана стати посередником, як ви до цього ставитеся? Майданчиком може бути те, що починалося. Женева для трьохсторонньої групи і Женева плюс по питаннях Криму. Ці рішення приймалися, вони юридично сильні, від них ніхто не відмовився, не треба нічого шукати, тобто воно все в дії. Що стосується ініціативи Реджепа Ердогана, президента Туреччини, то після участі в доставці, м'якше хочу сказати, рекрутованих російськими приватними арміями курдів до кордону Білорусь-Польща, президенту Ердогану треба було шукати якимось чином повернення свого, повернення обличчя. Отак я скажу. Яко? Бо все-таки потреба в взаємодії України і Туреччини є дуже велика. Я тут буду використовувати ще м'якші формули. Звідси, очевидно, що з'явилася ініціатива, яка, я переконаний, проговорювалася між президентом Зеленським і президентом Ердоганом. Але у ситуації, яка складається зараз, такі речі треба проговорювати Києву з Парижем, з Берліном, з Вашингтоном. Після того, коли це погоджується, тоді, як позиція спільна, пропонувати через Норманді Путіну. Бо тут справа ж не в тому, є ініціатива чи немає її. Справа в тому, що ця ініціатива може булькнути як камінець у воду, і нічого від неї не залишиться. Скільки вже таких ініціатив було, згадайте, позиція Назарбаєва про переговори в Алма-Аті,
чи Нур-Султані пізніше. Ну, це не серйозно. Дивіться, а ми не можемо сприймати позицію країни, яка в ООН голосує проти нашої резолюції, наприклад, ООНівської. Да? От Казахстан відверто голосує проти. Це точно не рівновіддалена. Туреччина, ми дивимося послідовно, незважаючи, єдина з ісламської країни, мусульманської країни світу, як би там не було і теплі стосунки з Путіним, завжди голосує за. Не виходить, як Азербайджан з залу, там нібито і не голосували, і підтримали, і не проголосували. Не поводиться. Однозначна позиція, однозначний виступ завжди, і цьогоріч ми теж чули від Ердогана, однозначне неприйняття окупації, анексії Криму, невизнання цього факту. Тобто Туреччина може собі дозволити. Єдине, що от іноді такі речі, про які ви згадали, да, і тут треба м'якше казати, виникає питання, а в яку гру грає тоді саме Ердоган в цій ситуації? Ой, ну я вас, ну ви ж чудово знаєте, хто більше вас знає, який гравець президент Туреччини. Тому у нинішній ситуації треба просто усвідомлювати, що ми маємо справу з дуже активним емоційним політиком, якого треба завжди поважати, якого треба шанувати, якого треба мати за союзника, і особливо в такій ситуації, як є. Але при цьому треба і усвідомлювати те, а як до цього віднесуться Париж, Берлін, Вашингтон. Бо так само не мені вам розказувати, які там двосторонні стосунки склалися за останні, особливо за останні 5 років. Тобто тут оцей пакет, він зрозумілий. І тому Києву треба зважити, в якій ролі оцей союзник потрібен нам більше. Чи в питаннях ведення... Те, що ви сказали, що скоріш за все обговорювалося з Зеленським, іноді таке враження, що можливо ініціатива з'явилася з київської сторони Зеленського, бо уж дуже сильно хоче Зеленський віч-навіч побачитися з Путіним. Да? І навіть це пролунало позавчора ще раз, що потрібні прямі переговори. Хоча, як експерти кажуть, Нормандій формат – це теж прямі переговори. Ніхто не сидить в окремих приміщеннях, всі сидять віч-навіч, один одного бачать. Ніхто не носить, як між ізраїльтянами і арабами, з кабінету в кабінет меседжі, коли люди не сідають за один стіл. Тому оце наполягання і дивує, і складається враження, що Зеленський шукає поза нормандійським форматом когось, хто підтримує його оцю ініціативу зустрічі віч-навіч і переконає Путіна в цьому. Вам так здається? Ні? Якби. Справа в тому, що ця ініціатива, її просто треба розібрати по частинках, як вона була сказана, щоб було більш зрозуміло, так про що ж президент Зеленський говорив, фіналізують своє послання. Там є дуже багато меседжів і речей, на які треба звернути увагу. І так, перше, це було сказано за рамками виступу. Тобто виступ завершився, уже суфлер не працював, він зупинився і пішов якби вільний текст самого президента. Він починається з «Я не боюся зустрічі з ним». З ким? Питання. А я вам скажу з ким. Там одна літера впущена. З ними. І малося на увазі самозвані лідери Луганської і Донецької. Але по дорозі, до того, щоб сказати з ними, торгався страх політичний. Тому що було зрозуміло, що це буде сприйнято однозначно і в парламенті, і в українському суспільстві. Після невеликого пасажу позитивного про українську армію далі звучить: я не боюся переговорів з Росією. Постановка питання: з ким в Росії? З Путіним? З ким? Хто візаві? Тобто тепер уявіть собі поєднання двох речей: з самозванцями, з Росією, а далі звучить фраза, бо це підтримують. І звучить там названі держави, при цьому слово «європейська» замінюється на «українське». Це така, скажімо так, аналіз цього висловлення говорить про те, що експресивність, обірвані фрази, які прозвучали, вони не дають відповіді необхідної нам з вами. І їх ще треба протлумачити. Очевидно, що на сьогоднішній день, і про це всі знають, що реальний міністр закордонних справ, він же керівник Офісу Андрій Єрмак,
давним-давно веде розмову з Козаком, своїм російським візаві, і по темі Донбасу, і по темі імпорту до України газу і так далі. Але суспільство не приймає цих речей. Звідси оці обірвані фрази президента. І насправді, якби він був чоловіком мужнім і сміливим, і не передоручав це керівнику Офісу, то він би мав сказати так: я не боюсь цих розмов, я хочу говорити прямо, вірте мені, я вас не зраджу. Але для цього треба бути таким, як де Голь, таким, як Черчилль. А в нинішній ситуації це взагалі річ недопустима. Бо він прекрасно знав, що він не встигне це сказати, як з Москви скажуть «ні». Ви можете говорити тільки із самозванцями з Луганська і Донецька. І так і сталося. Буквально через 2 години і декілька хвилин з Москви пролунав цей сигнал. Більше того, ця річ, пане Османе, вона дуже шкідлива, тому що те, що прозвучало, буде в Парижі, Берліні і Вашингтоні сприйнято як готовність Зеленського до сепаратних переговорів. Як ви розумієте, в системі міжнародних стосунків і того, про що ми з вами говорили от вже майже 30 хвилин, для України це колосальна безпека. Тому що в момент, коли там прийшов новий керівник, Париж іде на вибори, подібні пасажі, коли йде заміна коней, принесуть дуже велику шкоду Україні. Тому задача була в тому, щоб Зеленський проголосив тези про те, що ми зберігаємо наші формати, ми будемо їх зміцнювати, і наша задача спільними зусиллями змусити Путіна сісти за стіл переговорів і прийняти відповідні рішення. Ось позиція президента України. Тим більше в умовах, коли наростає на кордонах України загроза з боку Росії. Я, звичайно, не можу вас запитувати про, чи знаєте ви деталі переговорів Козака і Єрмака, якщо ви стверджуєте, що вони постійно на прямому зв'язку. Навряд чи вам хтось може казати, про що вони там говорять, але принаймні тоді переконання зустрічатися напряму з самозванцями або проксі, або спойлерами взагалі окупантів. Яка може бути аргументація того, щоб сідати, говорити з ними про що? Як можна переконувати будь-якого, хто б не був поруч, найнекомпетентніший чиновник з Офісу президента, як його можна переконати в тому, що можна зустрітися і про що говорити, і як це пояснювати? От можемо собі уявити. Для здорового глузду це пояснити не можна. А це пояснити українцям це 8 років неможливо. Але ми маємо розуміти, що ми говоримо про неофітів, які з точки зору міжнародного позиціювання, принципів, про які ми з вами говорили, цінностних речей, вони не мають якоря. А їхнє минуле дозволяє їм цей якор юзати вправо, вліво, куди завгодно. Тому оце і біда величезна. Тим більше на фоні тих рішень, які приймалися, пам'ятаєте, коли російську делегацію то видворяли з Ради Європи, то приймали. Це ж дражні. Це ж відповідна речі, які на неокріпші нерви, на відсутність досвіду політичного впливають. І не випадково, що оце невротичні фрази, які звучать, обірвані, завершені фрази, перескакування з однієї теми на іншу, це, власне, свідчення і наслідок надемоційного сприйняття того, що відбувається в світі. І реакція на емоційну складову, а не фактологічну. Поведінки партнерів, союзників і так далі. Тим більше, я вже не кажу про те, що немає розуміння, що і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати – це демократичні країни. І якщо офіційний уряд займає ту позицію, то це не означає, що опозиція не буде займати чи якась там партія іншу позицію. А неофіти подібного характеру, зачувши якісь слова когось із представників, приймаються як позицію цілого народу, цілої держави.
цілої держави. Давайте тепер поговоримо про схильність демократичного світу до компромісів, які іноді вони демонструють. Оці пропозиції вчорашні Лаврова, а до того позавчорашні путінські, про гарантії не розширення НАТО на схід, а фактично не гарантії того, що Україна і Грузія не стануть членами Північно-Атлантичного альянсу. Лавров вчора сказав, що незабаром Росія запропонує нову безпекову архітектуру. І ми розуміємо, про що йдеться мова, про це не розширення. А сьогодні ми дізнаємося про те, що і передбачається скайп-зустріч Байдена і Путіна 7 числа, 7 грудня. І от чи може це статися знову переговори про Україну без України? І чи от просто вчорашні експерти, які зі Сполучених Штатів Америки особливо казали, що ні, Захід на це не піде. Ми чули і Єнса Столтенберга, і Блінкена, але ключові країни НАТО, зокрема Німеччина, Франція, знову промовчали, нічого на це не відповіли. А ще є позиція Сполучених Штатів, чого очікувати. Ви спокійні за це, чи треба хвилюватися, що знову будуть переговори про Україну без України? Перше, зараз контакт Києва і Вашингтона є дуже тісним. Я не буду називати факти, я просто кажу, ці стосунки дуже і дуже тісні, в тому числі в даний час, в якому ми з вами знаходимося. Тому позиція Вашингтона буде спиратися на союзницькі стосунки із Києвом. І це буде позиція, яка буде відображати позицію Києва. Тому я тут спокійний за те, що не буде Вашингтон говорити про Україну без України. Тут для мене це очевидно. От на даному етапі я дуже добре розумію, які контакти відбулися і знаю, який зміст може бути по позиції України. Це перше. Друге. Те, що питання України там буде, безумовно, чи буде воно там, чи стане воно причиною того, що відбулося сьогодні там в Стокгольмі? Ні, не буде. Тому що у цих двосторонніх стосунках є цілий ряд суперважливих і дуже делікатних питань, які пов'язані з глобальною безпекою, з регіональною безпекою. Що стосується тем України, аргументації, яку ви привели, вона не витримує ніякої критики. Тому що якщо сьогодні розглянути позиціювання, в тому числі об'єктів, на яких розташовані ті чи інші види зброї, НАТО і так далі, то вони набагато ближче, ніж Україна знаходиться до Кремля. Кажемо абсолютно чітко, чого так боїться Путін. Путін накручує цю пружину, доводячи ситуацію до, умовно кажучи, Карибської кризи. І вже для мене очевидно, що розв'язка може наступити тільки через такий пік напруження, який буде названо там якоюсь кризою. В якій ролі тут Україна, це дуже важливо. Звідси я би рекомендував українському керівництву політичному, власне, розглядати ситуацію, як було сказано, доведення її до ситуації крайнього напруження, але при цьому Україна має в цьому процесі отримати відповідь на декілька питань. Перше питання – це її участь в системі загальноєвропейської безпеки і допомогу, яку може надати світ для забезпечення безпеки України. Власне, це одне питання. І насправді те, що ми з вами говорили, я й намагався показати, якими шляхами треба себе на сьогоднішній день зробити частиною загальноєвропейської безпеки, не будучи членом НАТО. І нинішню ситуацію, не дивлячись на те, що вона є небезпечною, а її, в тому числі, даруйте за те, що скажу, треба використати для того, щоб зблизитись настільки з Північно-Атлантичним блоком, щоб це була технологічна залежність і технологічний союз, який давав би можливість співпрацювати. Тому що, я наголошую на фразі, позиція і аргументація Кремля не витримує ніякої критики. Ні по кілометражу, там, ні по видах зброї, озброєнь і так далі. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день насищеність Криму
території окупованого Донбасу бронетанковими, воєнно-космічними військами є за межею будь-яких систем безпеки європейської, чи середземноморської, чи чорноморської. Дуже вам дякую. Роман Безсмертний, український політик і колишній посол України в Республіці Білорусь, коментував нам і ситуацію по висловлюванням Лукашенка щодо де-юре російського Криму, і по останніх ініціативах міжнародних навколо України, зокрема російських так званих ініціатив по новій безпековій ситуації в світі. Далі новини. Повернемося в цю студію після новин за 15 хвилин. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршіге қаршы тұрдың. Намусына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Кырым-татар адым. Кырым-татарым, юрегім күнештір. Бұл тортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем огымызде. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Кырым-татардыр миллетім. Басқаныңыз ерлеріні топрақ деп кечмеңіз. О топрақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинглерже шейітлерінің қанлары бар о топрақларда. Құруды деп белемеңіз. Алида синмеді шуқан топрақның ішіне. Кечкеніңіз ерлеріні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Юргеніңіз аралықларда иханитлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек олса оның үшін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ки? 1000 жан кетсе феда олсын ona. Қиямет өлім ма? Бұ му фелакет? Асыл фелакет байрағымыздың ерде саврылмасыdır. Утаныңыз, эфенділер, егіңіз башларыңызны. Тітрейдір шымдалымызға бақып еждатларымыздың кеміклері.
кірді евімізге душман қуа алмайық. Сесіміз жықмаз олды қорқуға адалдық. Утаныңыз, эфенделер. Ғайып болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағыны көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Окупанти відмовили в апеляції на арешт Нарімана Джеляла. Він залишиться під вартою щонайменше до 23 січня. Про рішення окупаційного Верховного суду Криму повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, окупанти аргументували своє рішення лише тяжкістю звинувачення. Адвокат також додав, що оскаржуватиме рішення окупаційного суду в касаційній інстанції, щоб потім звернутися до Європейського суду з прав людини. Кроме того, Нариман сказал о политическом аспекте его уголовного преследования, о том, что фактически его преследуют за позицию, за то, что он посещал саммит «Крымская платформа». Конечно же, он абсолютно не причастен к каким-либо преступлениям и никуда не собирался ни скрываться, ни каким-то иным образом воздействовать на следствие, на свидетелей, на доказательства и так далее. Сам Наріман Джелял заявив, що його перебування в ізоляторі зумовлене лише фантазіями окупаційних силовиків. Тиснути на так званих свідків, каже, не зміг би ніяк, бо вони засекречені. А залишити територію Криму без паспорта, який в нього вилучили окупанти, неможливо. В то же время у меня 4 малолетних детей, пожилые родители, которые требуют моего непосредственного участия в их жизни. И здесь, как пошутил судья Киевского районного суда, избравший мне меру пресечения ареста, не обязательно, что работаю я официально или нет. Жизнь и семья – это достаточно широкий комплекс отношений, которые требуют моего присутствия. И помощь супруге, и помощь родителям, и так далее, и так далее. Поэтому я считаю, нет никаких оснований для того, чтобы содержать меня под стражей и свободно, спокойно вести с моей точки зрения абсолютно надуманное, вымышленное следствие в отношении меня и доводить его до того конца, который его инициаторы хотят довести. Миколі Полозову також вдалося поспілкуватися з Наріманом Джелялом до засідання. Перший заступник голови Меджлісу розповів, що його перевели до іншої камери ізолятора. В камере в новой отсутствует отопление, ему приходится находиться там в верхней одежде. Там сыро из-за того, что батарея протекла, и они эту сырость пытаются убрать, и запах этот, который остается. Также ему не приходят письма, то есть его держат в строгой изоляции, не дают возможности получать корреспонденцию. На заявление о получении писем, к сожалению, не реагирует. Но главное, Нариман попросил передать всем огромную благодарность за поддержку и со своей стороны сказал, что все это временно, главное это люди, а люди будут держаться и люди победят. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових окупанти затримали під час масових облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. І де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Незаконно затриманих не доставили на засідання, а усі докази окупантів абстрактні. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив усі апеляційні скарги на адмінарешт кримських татар, які зустрічали Едема Сімідляєва. Адвокат брав участь у 9 з 14 оскаржень. За його словами, звинувачення спирається лише на так звані пояснення свідків. Однак викликати їх на засідання окупаційні судді відмовились. А сам текст пояснень складений універсально, що
щоб можна було підкласти під будь-яку сфабриковану справу. Они не говорят о конкретике, о конкретном лице, они говорят просто в общем, что кто-то мешал каким-то гражданам, что мне как гражданину мешали люди, кто-то говорит татарской внешности, кто-то говорит кавказской внешности, без уточнения именно личности. То есть конкретно это Меметов мешал или кто-то другой мешал. Мы заявляли ходатайство о том, чтобы вызвали этих свидетелей, чтобы действительно они могли дать пояснение, кого они именно видели, каким образом им мешали проходу, какому транспорту мешали проезду. Но, к сожалению, ни в первой инстанции нас не услышали, ни в апелляционной инстанции. Не зважали окупаційні судді і на доводи захисту для Віра Ібрагімова. Його серед інших кримських татар звинуватили в участі у нібито незаконному масовому заході та відправили на 12 діб до ізолятора. Але окупанти склали два суперечливі протоколи. Згідно з їх документами, Ібрагімова одночасно покарали за порушення парковки та незаконні збори. Як мог мой доверитель находиться на одновременном массовом скоплении людей на бульваре Франко, в то время как на него был составлен в то же время, там 3-4 минуты разницы раньше, вернее, чем его задержали на 3 минуты, на улице Куйбышева протокол сотрудниками ГИБДД о нарушении правил парковки, что уже противоречит материалам дела. Чимало людей прийшли на апеляційне засідання, щоб підтримати бранців. Адмінарешти вони називають новим методом переслідування з боку окупаційних силовиків. Админаресты, которые произошли в тот день, 23 ноября, когда встречали Эдема Семедляева, я считаю, что они были незаконными, так как люди имеют право прийти и встретить своего близкого для них человека. Поэтому я считаю, что это очередной виток преследования в отношении крымских татар, которые борются за свои права в Крыму для того, чтобы жить здесь в соответствии со своими обычаями, традициями и религией. Это определенный метод давления на людей за их гражданскую и политическую позицию. Безусловно, мы будем продолжать приходить к зданиям судов. Во-первых, для того, чтобы поддерживать этих людей в их ненасильственной борьбе. Во-вторых, для того, чтобы вести мониторинг и правозащитный, и журналистское наблюдение за теми событиями, которые происходят. Мы будем мониторить, мы будем следить. Эти дела будут обязательно находиться на общественном контроле. Увечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Семедляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів, а 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. До 6,5 років ув'язнення окупанти засудили українця Сергія Швиденка. Його звинуватили у нібито керуванні діяльністю українських диверсантів у Криму. На думку окупаційних ФСБівців, Швиденко з материкової території України координував підготовку так званих диверсантів. Йдеться про кримчан, яких окупанти безпідставно затримали у 2016 році. Дмитра Штиблікова, Олексія Стогнія, Гліба Шаблія, Олексія Бесарабова та Володимира Дудку звинуватили у плануванні підриву вежі радіомобільної газотурбінної електростанції, складу паливно-мастильних матеріалів та вежі радіоцентру Чорноморського флоту російських окупантів. Найімовірнішим часом для військової ескалації з боку Росії може стати кінець січня. Однак її можна уникнути. Про таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков, виступаючи з трибуни Верховної Ради під час запитань до уряду. Ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб
зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Резніков додав, що Росія вже почала зимові навчання поблизу України, активізувала розвідку, перевіряє зв'язок та здійснює заходи з маскування. Минулого тижня відбувалося посилення танками та бронетехнікою у Брянській та Смоленській областях Росії. Загалом сумарна кількість військ на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих українських землях, які можуть бути задіяні в ескалації, оцінюється у понад 94 тисячі осіб, заявив міністр. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. При цьому міністр додав, що Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку бути не може. Водночас шляху миротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч, заявив Резніков. Стало відомо ім'я українського воїна, вбитого напередодні російським снайпером на Донеччині. Це 22-річний солдат 93-ї бригади «Холодний Яр» Валерій Геровкін. Він уродженець Краматорська на Донеччині. Боронив Україну з минулого року. Минулої доби російські окупанти поранили українського воїна, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Він зараз під наглядом медиків. Його стан називають задовільним. 82 та 120-мм міномети ворог застосував неподалік Новолуганського та Красногорівки. На інших ділянках Східного фронту відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Впродовж поточної доби, 3 грудня, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Красногорівки окупанти вели вогонь з протитанкової гармати МТ-12. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Кримчани, щеплені «Спутником», можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на КПВВ Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами України, і можемо надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Не встигли мігранти влаштуватися на новому місці на півночі Франції, як тут відкрився перший ресторан. Курдський мігрант Даван готує у ньому кебаб. Бог створив кебаб, і я дякую йому за те, що на кебаб є попит. Проблема в тому, що я не маю офіційного місця. Час від часу мене турбує поліція. Цей табір виріс біля занедбаних залізничних колій у Дюнкерку. Усі ці люди сподіваються перебратися через Ла-Манш, щоб розпочати нове життя у Великій Британії. Але поки що їхнє життя далеке від казки. У багатьох тут скінчилися гроші. Їм нема чим заплатити нелегальним перевізникам, щоб вони переправили їх через канал. Даван каже, що на дорогу сюди в нього пішло більше $2000. Потім довелося вигадувати, як заробити. Перевізники людей через канал мають знати, що у Курдистані немає роботи. Вони забирають усі наші гроші. І якщо ми виступаємо проти, то зустрічаємо протидію.
Взагалі багато хто просто бояться плисти. Минулого тижня в Ла-Манші затонув надувний човен із мігрантами. Загинуло близько 30 людей. Вижили лише 2. Чоловік каже, що майже місяць тому навіть приїхав на берег, але потім відмовився, коли зрозумів, що у човні з ним пливуть ще 47 людей. Говорить, що планує заробити більше грошей, щоб потрапити на човен, де буде не так багато пасажирів. Але в ідеалі має забратися в одну з вантажівок, які перевозять товари підводним тунелем. Щоправда, це завдання останнім часом стало майже нездійсненним, оскільки французька сторона посилила перевірки. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Продовжуємо вогонь. А в цій частині будемо говорити з Денисом Силантьєвим, народним депутатом України 8-го скликання. Далі з Ігорем Яковенком, російським опозиціонером, в другій частині нашого ефіру. В Крим додаткові перекинуті 8 батальйонно-тактичних груп російських військ для ескалації агресії проти України. А загальна чисельність російських військових вздовж українського кордону складає понад 94 тисячі людей. Про це міністр оборони України Олексій Резніков повідомив під час запитань до членів уряду у Верховній Раді України. Зараз навколо України та в Криму у постійній готовності перебуває 41 батальйонно-тактична група, з яких 33 на постійній основі, 8 додатково перекинуті до Криму. Сумарна кількість військ на території РФ та тимчасово окупованих територіях, які можуть бути залучені до ескалації, сьогодні оцінюється у 94 300 осіб. А міністр оборони також прокоментував концентрацію російських військ поблизу українського кордону, заявивши, що Україна зацікавлена лише у мирному шляху врегулювання конфлікту, однак у випадку наступу Росії готова дати відсіч. Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку в принципі бути не може. Водночас шляху миротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч. Розвідка відзначає, що вірогідність масштабної ескалації з боку Росії існує. Найбільш вірогідним часом досягнення готовності до ескалації буде кінець січня. З нами на зв'язку український депутат 8-го скликання, парламенту 8-го скликання Денис Силантьєв, срібний призер Сіднейської олімпіади і чемпіон Європи, український плавець. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Денисе, дивився ваш телеграм-канал і Фейсбук. Фактично там дублюються одні і ті ж повідомлення. Почну все ж таки з цієї теми концентрації військ навколо кордону і все ж таки бажання українського президента, який він ще раз озвучив, що для вирішення проблем Донбасу потрібна віч-навіч зустріч з Путіним. Ваша думка як політика, чи потрібна така дійсна зустріч? Хоча і зустрічі в Нормандії вони теж віч-навіч, але так і розуміємо, щоб зустріч була без свідків. Чи потрібна така зустріч українській стороні? Знаете, заявление Зеленского, его действия, они говорят об обратном.
То есть он сначала говорит о том, что нужна встреча, но российская сторона говорит о том, что встреча нужна только если вы будете выполнять, есть смысл встречаться, только если вы будете выполнять те договоренности, под которыми вы подписались во время Парижа зимой 2019 года. И если не будет продолжения этих обещаний и условий, нет смысла встречаться. Украинская власть, она, по всей видимости, не планирует выполнять то, что подписывался и Зеленский, и Порошенко. И поэтому мы можем настаивать на встрече, просить эту встречу. И нам действительно нужно решать вопрос урегулирования ситуации на Донбассе с Россией, с непосредственным участником этого процесса. Но без того, чтобы на сегодняшний день пойти на компромисс для того, чтобы показать движение в этом направлении, что мы хотим, и мы действуем. Начать хотя бы инициирование законопроектов, которые прописаны в Минском соглашении. Разумеется, законопроектов, которые бы предусматривали и были прописаны в интересах Украины. Хотя бы начать этот процесс, даже этого нет. Поэтому дальше продолжение разговора о регулировании ситуации на Донбассе. Российская сторона заявляет, что она не видит. Украинская сторона, президент говорит, давайте встречаться. Но смысл этих встреч, если мы пытаемся, чтобы был заключен какой-то договор изменения Минских соглашений, удобные нам, на наших условиях, Россия это не приемлет, и поэтому в конечном итоге все оказываются в тупике, в таком замкнутом круге. Мы готовы встречаться, но на наших условиях. Россия говорит о том, что мы будем встречаться только если будут выполняться Минские соглашения. И сколько это будет еще продолжаться, вот такая ситуация замкнутого круга, никто не знает, я думаю. Даже в офисе президента, я думаю, не смогут на это ответить. Пане Денисе, ну є ще внутрішньоросійський порядок денний, і вважається, що Путін, навіть якби в нього було бажання, він не може піти на жодні поступки і по Донбасу в тому числі, тому що це одразу покаже його слабкість на внутрішньополітичному ринку, чого дозволить. Не чуєте мене, да? Чуєте зараз? Да. Є внутрішньоросійський порядок денний, за яким вважається, що Путін не може йти ні на які поступки по Донбасу, тому що це покаже його слабкість, а те, що відбувається у внутрішній політиці Росії, подальша концентрація не тільки влади, але влада вже сконцентрована, наскільки можливо, але репресії внутрішні, ви знаєте, мабуть, із забороною вже меморіалу, те, що вважалося такою священною коровою громадського сектору з Горбачовських часів до розпаду Радянського Союзу. Тобто Росія концентрує внутрішні дуже сильно репресії. Путіну здавати не можна жодного метру завойованого. Тоді про які компроміси могла взагалі йти мова? І тоді компроміси можливі тільки з боку України? І тоді про яку вигідність може бути йти для України цих зустрічей? Я говорю о том, что сегодня бездействие Украины в этом направлении также и видят наши зарубежные партнеры. И мы слышим о том, что они также говорят о том, что нужно выполнять Минские соглашения. Так давайте хотя бы минимально начнем показывать о том, что мы готовы двигаться в направлении урегулирования конфликта на Донбассе, инициируя хотя бы создание прописанных политических требований законопроектов о выборах, о других моментах. То есть давайте создадим, напишем, предложим в Верховный Совет законопроекты, которые можно будет хотя бы вынести на обсуждение в трехстороннюю рабочую группу, в нормандский формат, то есть чтобы были поводы для встреч, и Украина показывает, что она не топчется на месте, она инициирует дальнейшие действия. Чтобы мяч был теперь не на нашей стороне, а на стороне России. И дальше уже можно требовать о том, можно говорить о том, что мы не стоим на месте, мы предлагаем вот законопроекты,
разумеется, чтобы эти законопроекты предусматривали и максимально гарантировали интересы Украины во время реализации этих процессов. Ви, мабуть, чули висловлювання самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка стосовно Криму, який він вчора вимовив про те, що Крим не тільки де-факто, але і де-юре російський. І це фактично називають його вже визнанням, формалізацією визнання російського Криму. Чи не вважаєте взагалі, що Мінський майданчик взагалі вже не підходить для цього переговорного процесу, бо сам Мінськ не є нейтральною точкою для самої України? Ну да, на сегодняшний день Минск действительно уже стал не нейтральной территорией. И я считаю, что это произошло не без участия Украины. Потому что при всем, скажем, лояльности Лукашенко к России, он не вызнавал Крым до последнего момента. Он пытался играть на две стороны, даже он с Западом заигрывал, он с Россией пытался сохранить отношения, он с Украиной хорошо общался. Но до событий, которые начали происходить во время выборов, когда Украина решила поддержать инициативы Европы и чуть ли не первым, может первым, начала вводить санкции против Белоруссии. Совсем недавно мы, несмотря на эти санкции, решили попросить у Белоруссии помощи в электроэнергии, что своей не хватает. И, конечно же, все эти шаги они не способствовали тому, чтобы Белоруссия и глава государства, скажем так, дальше сохранял свою лояльность в отношении Украины. Его, в принципе, шаги, они были прогнозируемы. Сегодня говорить о том, чтобы продолжать переговоры на правительству нашему, говорить о том, чтобы продолжать переговоры на территории Беларуси, конечно, это было бы неправильно, и, может быть, нужно искать тогда новую платформу. Но что делать тогда с минскими договоренностями? Нужно ли минские договоренности переназывать или вводить какой-то новый формат названия новых договоренностей? Это уже вопрос, опять-таки, обсуждения в нормандському форматі, я думаю. В чому провина України? Ви вважаєте, що Україна мала діяти якось інакше? І ви вважаєте, що відповідальність є в Україні в тому, що відбувалося в Білорусі? Треба було не реагувати на репресії, розгони і фальшування виборів? Я думаю, что прежде чем принимать ответственные решения, нужно было взвесить все за и против. Чем это может потом сказаться Украине? Хорошо, мы ввели эти санкции, мы понесли экономические убытки, мы показали свою позицию о том, что мы не поддерживаем то, что происходит в Беларуси. Белоруссия подала в суд, международный суд, о том, чтобы были отменены санкции, чтобы было принято решение судов о том, что все, что происходило в Беларуси, не нарушало закона, прав и тому подобное людей. И решения пока их нет, но если они будут сделаны, приняты, точнее, в интересах Беларуси, то с каким лицом будет Украина? Тоді я хочу, щоб ви не перелічували тоді, що робить Білорусі і чого може чекати від міжнародних судів. А як від політика, як колишнього депутата і все ж таки політика, тоді я не збирався про це запитувати, але ваша оцінка, а що відбулося в Білорусі минулого року? Произошли выборы президента, и там произошло очень большое недовольство людей. Люди вышли на демонстрацию против тех, как мы слышали все, против тех фальсификаций, против тех нарушений, которые происходили в Беларуси. Тобто фальсифікації, ви знаєте, відбулися фальсифікації, і тоді є логічний крок, що в разі таких репресій і масових фальсифікацій, і масових протестів, як мала діяти тоді Україна, визнаючи це? Если мы хотим сказать, что там были фальсификации, точнее, чтобы эти фальсификации были доказаны, нужно решение судов. Вы согласны? А иначе это будет просто... Что? Судів яких?
Білоруських? Международных инстанций, туда, куда подала Белоруссия в суды. Ведь там не было представителей Украины среди наблюдателей. Украина ведь туда не посылала людей наблюдателей. Поэтому... Але є інші методи в світі, скажімо, які дозволяють про щось говорити, стверджувати. Наприклад, навіть російські журналісти з «Нової газети» робили математичні моделі, вони базуються на так званій кривій Гаусса, да, яка свідчила про те, що Лукашенко в кращому випадку міг залишатися на другий тур з Тихановською, це в кращому випадку не міг виграти, а в гіршому випадку програвав навіть в першому турі. Тому той результат, який показували математичні моделі, які робили аналітики, і те, що показав результат офіційний Білорусі, навіть без судів свідчить про те, що фальсифікації були масштабні. І кількість людей, яка виходила на Майдан Білорусі в Мінській, Майдан свідчить про те, що невдоволення було не якимось локальним. Ми розуміємо, що таке, коли за сотню тисяч перевалює кількість на одному Майдані. Да? Це свідчить, що в суспільстві щось не те не відбувається. Якщо, скажімо, в Україні зараз нема запиту на великі протести, да, то ви самі попишете про це в телеграм-каналі, що опозиція, незважаючи на безстроковість своєї акції, розійшлася увечері. Нема внутрішнього запиту, як би люди не робили. Тому, і тим не менше, ви вважаєте, що не можна казати про однозначність ситуації в Білорусі? Я говорю о том, что реакция Украины на то, что происходило в Беларуси, должна быть более взвешенной и прагматичной, чтобы мы, грубо говоря, не... Знаете, как выражение есть «назло маме отморожу уши». То есть мы пошли на поводу у наших международных партнеров, западных партнеров, поддержали их в инициативе введения санкций. Но на самом деле мы от этого, я считаю, не выиграли. Потому что в конечном итоге нам пришлось обращаться к Беларуси за помощью. Вы считаете, так правильно делать? Обращаться за помощью к той стране, против которой мы вводим санкции, и президента которого мы считаем нелегитимным. Где позиция Украины тогда отвечать? Мы сами себя в невыгодном свете, конечно, Україна великий імпортер білоруських паливно-мастильних товарів, тому тут санкцій нема в цьому напрямку, і для Білорусі це не допомога, але в Білорусі це вигідні контракти. Остання статистика показує, що цей експорт білоруський тільки збільшується. Так само можна казати про... На уровне частного бизнеса, на уровне государства. Мы сейчас на уровне государства обратились. Мы не говорим за частный бизнес. Вот в чем дело. Давайте про те, що ви сказали, називаєте неконструктивною, відсутністю конструктиву у політичних взаєминах внутрішньоукраїнських, що у нас запит іде на протистояння. Це ви після того, як описали вчорашні мітинги на Майдані, незважаючи на те, що ви самі написали, що всі розійшлися, безстрокової акції не відбулося. Що ви називаєте запитом на протистояння і неконструктивом, і що, на вашу думку, є конструктивом? Когда вы оглашаете о том, что хотите, что не согласны с чем-то, когда политические лидеры оглашают, объявляют о том, что они против той политики, которая сегодня идет в государстве, то нужно дальше выполнять или там быть последовательными в своих действиях. И выводя людей на Майдан, выводя людей на протесты, ты должен понимать, как выходить из той ситуации, в которую ты заходишь. То есть, знаете, подумай, прежде чем что-то съесть, подумай о том, как оно будет из тебя выходить. Если вы объявляете о том, что вы ради какой-то цели сейчас начинаете акцию, то надо добиваться этой цели, либо эта акция становится бесполезной, и тем самым она нивелирует все, так сказать, лучше, всю серьезность восприятия тех лидеров, которые это инициируют. Ну, дивіться, опозиція выполнять свои обещания и идти до конца.
опозиція в обличчі, скажімо, європейської солідарності, нібито намацала тему, яку можна, деякі експерти називали, що вона буде там вироком для Зеленського або буде його супроводжувати до кінця його каденції. Це Вагнер-гейт. Да? І саме опозиція через це каже, що от це не професійна влада, а тим більше натякає не тільки на її непрофесійність, а ще й на там зраду національних інтересів, принаймні на зраду, скажімо, зрив спецоперації. Да? Для Зеленського тема не виявилася такою вже вирішальною, там вироком не стала і, скажімо, немає такого широкого обговорення і невдоволення в суспільстві це теж не отримало. Тому тут сказати, що... Но осадочек остался все равно. Осадочок остався, да? От знову цікаво почути, а який осадочок залишився у вас, як в політика? Ця тема чим стала для Зеленського і його влади? На самом деле эту тему может офис президента и его команда повернуть в свою сторону. Но даже зная о том, какие вопросы будут задаваться, и зная о том, что этот вопрос тоже будет задаваться, президент на своей пресс-конференции не смог подготовиться правильно и преподать обществу эту тему в выгодном для себя свете. То есть все получилось так, что он перешел на личности, на оскорбления и, в общем-то, больше, скажем, зарылся в выяснении отношений с журналистами, чем рассказать людям и объяснить им, почему эта операция не произошла и какая выгода от этого и государству, и конкретно офису президента. То есть мы понимаем так, что операция не произошла из-за того, что, как президент сказал, сначала он говорил о том, что я к ней не имею никакого отношения, хотя документы подтверждают, что он ее инициировал, и потом глава офиса президента ее отменил. Отменил почему? Как они это объясняли? Потому что они побоялись подвергать риску и Турцию, и жизни людей, и имидж Украины. И это нужно было правильно им рассказать о том, что да, пришел человек с предложением проведения такой операции, но взвесив все за и против, мы сказали о том, что мы не можем этого делать, потому что это слишком большой риск и международный может быть скандал. Для этого мы отправили его назад, для того, чтобы он лучше ее доработал и предложил другой вариант этой операции. Вот, расскажи людям, а это правильно, преподнеси. Он же даже не смог этого сделать. Поэтому это говорит действительно или о слабой команде президента, или о том, что президент не может использовать элементы, которые могли бы работать на него в свою пользу. У него недостаточно политического опыта. Тоді у нас чітко після прес-конференції, прес-марафону такого президентського, одразу дві позиції. Назвемо їх позиція самого Зеленського, Офісу президента, і позиція журналіста Юрія Бутусова, який першим оприлюднив це минулого року, провал цієї спецоперації, і був фактично таким спарінг-партнером на цій прес-конференції, де закидав президенту брехню, а президент ображався на Бутусова і закидав йому інші речі. От в цьому протистоянні і версіях Бутусов-Зеленський, на чому боці опинилися ви, спостерігаючи за цим? Вы знаете, вот я в этой ситуации оказался в той ситуации, в какой должен был оказаться президент. Он должен был оказаться над этой ситуацией. Он не должен был идти на все эти, скажем, предложения и вылетело из головы слово, он не должен был отвечать на вот эти выпады журналиста, которые были. Он должен был внятно, как я уже сказал, и спокойно объяснить ситуацию, которая произошла, а не рассказывать о том, начиная от того, кто кого привел, кто кому, скажем, Рабинович. Поэтому здесь мне было неприятно смотреть на этот диалог ни со стороны журналиста, который перешел на оскорбление, ни со стороны президента, который начал, в общем-то, принял игру этого журналиста и начал с ним вести такой же диалог в таком же повышенном и недостойном для президента, манере.
Вы знаете, я даже для себя сделал такой вывод, что сама атмосфера и обстановка, в которой проходила эта пресс-конференция, она располагала вот именно к такому ведению диалога. То есть если посмотреть, как проходят пресс-конференции у лидеров государств, то там стараются сделать как можно более такую торжественную обстановку и уровень дискуссии соответствующий. Здесь же сначала мы видели пресс-конференцию в фастфуде, в одном из ресторанов Киева. Здесь мы видим дискуссию в каком-то другом здании. Скоро мы так до подземного перехода дойдем, и уровень дискуссии будет соответствующий. Поэтому я думаю, чтобы поднимать уровень общения и формат общения, для этого нужно более лучше готовиться команді. Більш пафосну обстановку. Не треба робити себе близьким до журналістів, людей, показну демократичність не треба, так скажемо, демонструвати. Да? У него это плохо получается. Если кто-то хотел показать, что он близок к людям, то он показал наоборот, потому что он не может себя контролировать, и вот такое близкое общение работает не в его пользу. Держи тогда расстояние и не оскорбляй людей. На сам кінець, я розумію, ініціатори безстрокової акції, яка ввечері закінчилася, здебільшого це представники і Європейської солідарності, в них так. З відставкою президента не вдається, це забагато, цього не станеться. З відставкою Єрмака вимагати це замало, занадто низький рівень бажань. А можливо, треба педалювати тему дочасних парламентських виборів. От тут може бути більше широке коло бажаючих зацікавлених, бо є не тільки ейфорія Європейської солідарності від зростання її рейтингів з останніх виборів і можливість провести набагато більшу фракцію, але є невдоволені там навколо Разумкова, да, і виключені багато депутатів з фракції «Слуги народу» за цей час, за 2 роки, вони теж багато втратили і отримали внутрішню партійну опозицію, які будуть шукати собі місця в політичному житті. На вашу думку, чи потрібні дочасні вибори, коротко, і чи відбудуться вони? Я думаю, что уверен в том, что выборы, конечно же, нужны, досрочные выборы в парламент нужны, потому что тот уровень, качественный уровень парламента, он желает лучшего. Будут ли эти выборы в парламент досрочными? Я думаю, нет. Потому что на сегодняшний день это невыгодно президенту. Он уже не будет иметь такого монобольшинства, если пройдут эти выборы парламентские досрочные. И на сегодняшний день будут ли эти парламентские выборы или нет досрочными, во многом зависит от президента. От того, будет ли у него желание инициировать эти выборы, потому что там есть несколько причин. Либо это президент инициирует, либо нет коалиции, либо они могут сформировать правительство. На сегодняшний день все эти причины, в общем-то, они отсутствуют для досрочных выборов. Нет ни желания ни у президента, правительство работает сформировано, и монобольшинство де-юре, оно существует. Поэтому я думаю, что много могут требовать или там очень сильно могут требовать и обосновывать люди и оппоненты президента из других политических сил, но скорее всего, что ни отставка Ермака, ни отставка президента, ни досрочных выборов мы не увидим. К сожалению. Дякую, Денис Силантьєв, народний депутат України 8-го скликання. Коментував нам останні і внутрішньополітичні події, і зовнішньополітичні, які пов'язані насамперед з висловлюванням президента, самопроголошеного президента Білорусі про де-юре російський Крим. Ми в другий день обговорюємо цю тему. Далі чекаємо на зв'язок з Ігорем Яковенком, російським опозиціонером. А поки продовжуємо до новин. Дії Росії на кордоні з Україною є частиною її агресії проти Європи. Про це сказав Дмитро Кулеба, виступаючи в Ризі на саміті міністрів закордонних справ НАТО 1 грудня. Ця ситуація в регіоні повинна розглядатися у комплексі. Російська військова активність на українських кордонах, використання мігрантів як зброї, енергетична криза в Європі, спроби дестабілізувати Україну зсередини, російські спроби розвалити, похитнути нормандський формат і тристоронню контактну групу, спроби дестабілізувати Балкани, підвищення кількості кібернападів і кампаній із дезінформації – усе це є елементами різнопланової російської
російської гібридної агресії проти Європи. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що вони продовжують слідкувати за діями російських військ біля кордонів України. Даючи оцінку, він зазначив, що цього достатньо, аби викликати серйозне занепокоєння. За його словами, російська риторика стає все більш різкою, однак він відмовився оголошувати варіанти, що розглядають США на випадок вторгнення Російської Федерації в Україну. Я не збираюся вам розповідати, що ми відстежуємо, а також індикатори чи попередження розвідки, але ми слідкуємо за цим усім. І зараз там достатньо інформації, щоб викликати серйозне занепокоєння. На карту поставлені важливі інтереси національної безпеки США і держав-членів НАТО. Якщо росіяни здійснять відкритий акт агресивних дій у воєнному аспекті відносно держави незалежної з 1991 року. У нас на прямому зв'язку російський опозиціонер Ігор Яковенко. З ним будемо говорити російською мовою. Добрий вечір, Ігор. Добрый вечер. Господин Яковенко. К сожалению, не знаю, как по отчеству, потому что по-украински бы обращался пан Игорь. Буду обращаться к господину Яковенко. Вы слышали, наверное, и последние новости, наблюдаете с этой резкой эскалацией вокруг украинских границ и предложениями Лаврова вчерашними по новой архитектуре безопасности в Европе, которая предполагает какие-то гарантии в виде невключения Грузии и Украины в Североатлантический альянс. Пока только ответил Йенс Столтенберг. Насколько вы считаете, серьезно Запад будет рассматривать этот вопрос, предложение России по новой архитектуре, и будет ли он доверять России в этих условиях? Ну, собственно, Блинкен уже ответил. Он сказал о том, что вот все разговоры о том, что Россия претендует на то, чтобы распоряжаться взаимоотношениями между суверенными странами, это все абсолютно невозможно. На что известное замечание Лаврова прозвучало, который вспомнил Бухарестский меморандум, Бухарестское совещание 2008 года, после которого произошло вторжение в Грузию. То есть совершенно откровенно была высказана угроза, что если что, то вот будет как с Грузией. Понятно, что в этом плане все эти идеи Лаврова, они носят сугубо спекулятивный характер. То есть это вот такая угроза войны. То есть он продает вопрос войны для того, чтобы вести какие-то... С ним пошли на какие-то... Не с ним, а с Путиным пошли на какие-то переговоры, в частности, там по Северному потоку-2 и так далее. То есть на самом деле вот надо просто поставить перед собой мысленный эксперимент. Значит, вот эти угрозы войной, они действенны, они работают, но до тех пор, пока они остаются угрозой. Знаете, вот в таких случаях говорят, оказанная услуга уже не услуга. Можно это перефразировать, сказав, что реализованная угроза уже не угроза. Вот можно торговать угрозами, но в случае ее реализации она теряет свою, так сказать, потребительскую стоимость. То есть на самом деле, если уже угроза начинает реализовываться, то все уже, так сказать, ее торговый потенциал, он исчерпан. Поэтому я думаю, что эти угрозы останутся угрозами. Плохо знаю вашу российскую блогосферу, но обратил внимание, что даже вот последний блог Ильи Яшина, он был полностью посвящен теме возможного российского вторжения в Украину. И получается, что для даже оппозиционной российской ниши, где есть о чем говорить, сама внутрироссийская повестка жесткая, особенно вот после уже закрытия мемориала, которым мы здесь в Украине хорошо знаем, что происходит, потому что мемориал казался такой священной коровой со времен Горбачевской оттепели, казалось, хотя бы что-то останется от этого в нынешней России. То есть российские оппозиционные даже политики, блогеры комментируют сейчас эту тему, насколько российское общество накачивается и готовится, насколько Украина снова демонизируется и дегуманизируется в глазах российских граждан. Я думаю, что этот процесс не прекращался никогда.
вот все какие-то разговоры, что сейчас вот снова опять, это нет, ничего не снова, ничего не опять, поскольку я довольно внимательно слежу за тем, что происходит в российском телевизоре и в других государственных СМИ, то я могу твердо сказать, что никогда вот эта антиукраинская истерика, она не утихала. Она немножко меняла тональности, немножко, так сказать, набор слов ругательных менялся, но в целом она не утихала никогда. Это, то есть очевидно, что до тех пор, пока Путин будет в Кремле, антиукраинская истерика будет продолжаться. Естественно, никаких изменений в плане статуса Крыма и того, что происходит на Донбассе, ничего это не изменится. То есть это, с этим придется жить до конца путинского режима. То есть я не могу себе представить, что здесь что-то может измениться. Так что, да, безусловно, для российской благосферы это важная тема, потому что речь идет, с одной стороны, для одних, тех, кто является частью вот информационной войны путинской, для одних это очень важная часть их жизни, потому что они на работе. А для других, ну, вот таких, как ваш покорный слуга или, например, тот же самый Илья Яшин, это важная часть, поскольку это проявление вот того фашистского режима, который, так сказать, существует в России вот уже 22-й год. И я думаю, что следить за этим надо. Я только что сказал, что вероятность войны крайне невысока. Мы после вот ковида, после пандемии, вступили в вероятностный мир, поэтому начинаем привыкать к тому, что все события рассматриваются с точки зрения их вероятности. Ну вот, действительно, вероятность войны, она невысока, но она есть. И поэтому, естественно, любой нормальный человек должен внимательно за этим следить и как-то пытаться этому противодействовать. Вы произнесли фразу, что озвученная угроза уже и не совсем угроза. То есть можно до определенного момента торговать этими угрозами. Но Запад, в свою очередь, вот и эксперты с американской стороны, русскоязычные эксперты, вчера у нас были и Герман Обухов, и Игорь Айзенберг, они говорили о том, что вряд ли война будет и вторжение, потому что Путину очень хорошо дали на разных уровнях, и на уровне визита директора ЦРУ в Москву, и на уровне прямых переговоров Байдена с Путином не публично, хотя это считается женевскими компромиссами. Вот некоторые отрицают, что это были компромиссы, дали очень хорошо понять, что с российской экономикой будет уничтожена санкциями в случае вторжения. А значит, у Запада есть набор инструментарий, если действительно они говорят, что в случае вторжения российская экономика будет уничтожена новым санкционным пакетом, который будет совершенно другим, в отличие от того, что происходит сейчас. Значит, если есть этот инструментарий, и оккупация Крыма не прекращается, и Донбасс кровоточащая рана, то Запад, в принципе, мог бы и применить этот весь набор разрушительных санкций уже по отношению к России, что должно произойти, чтобы сдвинуть с мертвой точки вот это вот хождение по кругу по Минскому процессу. Давайте разделим эти два вопроса на две части, потому что один вопрос относительно вот вчерашних ваших собеседников, я думаю, что они абсолютно правы, и именно поэтому я соглашаюсь с ними, и, собственно говоря, я давно об этом говорил, что вероятность войны крайне невысока. Одна из причин, почему это так, это то, о чем сказали ваши вчерашние собеседники, это вот те суперсанкции, о которых они говорили, которые действительно способны уничтожить российскую экономику. Но и вторая, это то, что украинская армия принципиально изменилась за прошедшие 8 лет, или там 7,5 лет, и вот легкой прогулки, как в 2014 году, не будет. И количество грузов 200, которые придут в Россию, оно достаточно будет, очевидно, достаточно велико для того, чтобы превысить болевой порог российского общества. Это совершенно другая ситуация. И Путину, так сказать, перед 2024 годом вот этот поток грузов 200 в Россию совершенно не нужен. Поэтому здесь два фактора, два обстоятельства, которые делают вероятность войны ничтожной. Это первое. Второе.
почему до сих пор вот эти зубодробительные санкции не были приняты? Ну, по очень простой причине, потому что в повестке дня Запада Россия занимает не первое, не второе, да и Украина тоже занимает не первое, не второе и, скорее всего, даже не 10-е место. И поэтому вот ни с того ни с сего брать. А ни с того ни с сего что имеется в виду? Ну да, в мире много несправедливости. Вот Россия оккупировала Крым. Да, это безобразие. Да, вот Россия ведет с Украиной, значит, агрессивную войну. Да, это, безусловно, безобразие. Но это очень больно для Украины, которая потеряла 15 тысяч граждан. Это очень больно для скажем, стран Балтии, которым тоже грозит агрессия российская. Больно для Польши, традиционный, так сказать, оппонент Кремля. Но для Запада, для даже европейских стран, ну вот классического Запада, там Франция, Германия, и для Америки это не такая болезненная тема. А вот если будет устроена война в центре, полноценная война в центре России, в центре Европы, Путин устроит вот эту бойню, причем очень кровопролитную бойню в центре Европы, ну да, это будет уже серьезный вызов, на который будет другой ответ. Еще раз повторюсь, в мире достаточно большое количество происходит безобразий, и, в общем, Вашингтон и Запад в целом не на все безобразия реагируют таким образом, чтобы включать на полную мощность свой потенциал. Потому что, ну, в какой-то степени это, в общем, не очень комфортно для самого Запада. Плюс надо иметь в виду огромное сопротивление большой части шредеризированной элиты Запада, ну, прежде всего, Европы, ну, и Америки тоже. Огромное, ну, вы можете посмотреть на огромное количество там политологов всяких прикормленных, ну, и политиков, ну, прежде всего, конечно, в Европе, которые на самом деле получают гигантские совершенно деньги от Путина напрямую. Поэтому все это не дает возможности вот этим гиперсанкциям включиться сейчас. Ну, а если будет война, большая серьезная война в центре Европы, ну, здесь уже никакие шредеризированные элиты не спасут. Огромное вам спасибо за то, что включились в наш эфир. Игорь Яковенко, российский оппозиционер, комментировал последние инициативы, в том числе российские, по так называемой новой архитектуре безопасности, которые бы гарантировали не включение Украины и Грузии в состав Североатлантического альянса. Опять новости, и снова встречаемся через 15 минут. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Аллахым, санда хусыз мин бар. Я Раббым, хырымларға истеклеріні бер, ютында дәвлетлеріні. Сенден ғайры yok кімсеміз, ветан için dua etemiz. İmdad bekle, hırım hürmetті, Rahim eyle açsın hizmetті. Bizni hırımda yarattın, yardımın ile, sürgünden qayttık. Endi halkımız Kırımında, devletli olsun vatanımızға. Biz için aziz Kırımımız, takmında açsın baktımız. Senden hayır yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Окупанти відмовили в апеляції на арешт Нарімана Джеляла. Він залишиться під вартою щонайменше до 23 січня. Про рішення окупаційного Верховного суду Криму повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, окупанти аргументували своє рішення лише тяжкістю звинувачення. Адвокат також додав, що оскаржуватиме рішення окупаційного суду в касаційній інстанції, щоб потім звернутися до Європейського суду з прав людини. Кроме того, Нариман сказал о политическом аспекте его уголовного преследования, о том, что фактически его преследуют за позицию, за то, что он посещал саммит «Крымская платформа». Конечно же, он абсолютно не причастен к каким-либо преступлениям и никуда не собирался ни скрываться, ни каким-то иным образом воздействовать на следствие, на свидетелей, на доказательства и так далі. Сам Наріман Джелял заявив, що його перебування в ізоляторі зумовлене лише фантазіями окупаційних силовиків. Тиснути на так званих свідків, каже, не зміг би ніяк, бо вони засекречені. А залишити територію Криму без паспорта, який в нього вилучили окупанти, неможливо. В то же время у меня 4 малолетних детей, пожилые родители, которые требуют моего непосредственного участия в их жизни. И здесь, как пошутил судья Киевского районного суда, избравший мне первое пресечение ареста, не обязательно, что работаю я официально или нет. Жизнь и семья – это достаточно широкий комплекс отношений, которые требуют моего присутствия. И помощь супруге, и помощь родителям, и так далее, и так далее. Поэтому я считаю, нет никаких оснований для того, чтобы содержать меня под стражей и свободно, спокойно вести с моей точки зрения абсолютно надуманное, вымышленное следствие в отношении меня и доводить его до того конца, который его инициаторы хотят довести. Миколі Полозову також вдалося поспілкуватися з Наріманом Джелялом до засідання. Перший заступник голови Меджлісу розповів, що його перевели до іншої камери ізолятора. В камере в новой отсутствует отопление, ему приходится находиться там в верхней одежде. Там сыро из-за того, что батарея протекла, и они эту сырость пытаются убрать, и запах этот, который остается. Также ему не приходят письма, то есть его держат в строгой изоляции, не дают возможности получать корреспонденцию. На заявление о получении писем, к сожалению, не реагирует. Но главное, Нариман попросил передать всем огромную благодарность за поддержку и со своей стороны сказал, что все это временно, главное это люди, а люди будут держаться и люди победят.
першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових окупанти затримали під час масових облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. І де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Незаконно затриманих не доставили на засідання, а усі докази окупантів абстрактні. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив усі апеляційні скарги на адмінарешт кримських татар, які зустрічали Едема Сімідляєва. Адвокат брав участь у 9 з 14 оскаржень. За його словами, звинувачення спирається лише на так звані пояснення свідків. Однак викликати їх на засідання окупаційні судді відмовились. А сам текст пояснень складений універсально, щоб можна було підкласти під будь-яку сфабриковану справу. Они не говорят о конкретике, о конкретном лице, они говорят просто в общем, что кто-то мешал каким-то гражданам, что мне как гражданину мешали люди, кто-то говорит татарской внешности, кто-то говорит кавказской внешности, без уточнения именно личности. То есть конкретно это Меметов мешал или кто-то другой мешал. Мы заявляли ходатайство о том, чтобы вызвали этих свидетелей, чтобы действительно они могли дать пояснение, кого они именно видели, каким образом им мешали проходу, какому транспорту мешали проезду. Но, к сожалению, ни в первой инстанции нас не услышали, ни в апелляционной инстанции. Не зважали окупаційні судді і на доводи захисту для Віра Ібрагімова. Його серед інших кримських татар звинуватили в участі у нібито незаконному масовому заході та відправили на 12 діб до ізолятора. Але окупанти склали 2 суперечливі протоколи. Згідно з їх документами, Ібрагімова одночасно покарали за порушення парковки та незаконні збори. Як мог мой доверитель находиться на одновременном массовом скоплении людей на бульваре Франко, в то время как на него был составлен в то же время, там 3-4 минуты разницы раньше, вернее, чем его задержали на 3 минуты, на улице Куйбышева протокол сотрудниками ГИБДД о нарушении правил парковки, что уже противоречит материалам дела. Чимало людей прийшли на апеляційне засідання, щоб підтримати бранців. Адмінарешти вони називають новим методом переслідування з боку окупаційних силовиків. Админаресты, которые произошли в тот день, 23 ноября, когда встречали Эдема Симедляева, я считаю, что они были незаконными, так как люди имеют право прийти и встретить своего близкого для них человека. Поэтому я считаю, что это очередной виток преследования в отношении крымских татар, которые борются за свои права в Крыму для того, чтобы жить здесь в соответствии со своими обычаями, традициями и религией. Это определенный метод давления на людей за их гражданскую и политическую позицию. Безусловно, мы будем продолжать приходить к зданиям судов. Во-первых, для того, чтобы поддерживать этих людей в их ненасильственной борьбе. Во-вторых, для того, чтобы вести мониторинг и правозащитный, и журналистское наблюдение за теми событиями, которые происходят. Мы будем мониторить, мы будем следить. Эти дела будут обязательно находиться на общественном контроле. Увечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Сімідляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів, а 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту.
До 6,5 років ув'язнення окупанти засудили українця Сергія Швиденка. Його звинуватили у нібито керуванні діяльністю українських диверсантів у Криму. На думку окупаційних ФСБівців, Швиденко з материкової території України координував підготовку так званих диверсантів. Йдеться про кримчан, яких окупанти безпідставно затримали у 2016 році. Дмитра Штиблікова, Олексія Стогнія, Гліба Шаблія, Олексія Бесарабова та Володимира Дудку звинуватили у плануванні підриву вежі радіомобільної газотурбінної електростанції, складу паливно-мастильних матеріалів та вежі радіоцентру Чорноморського флоту російських окупантів. Найімовірнішим часом для військової ескалації з боку Росії може стати кінець січня, однак її можна уникнути. Про таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков, виступаючи з трибуни Верховної Ради під час запитань до уряду. Ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Резніков додав, що Росія вже почала зимові навчання поблизу України, активізувала розвідку, перевіряє зв'язок та здійснює заходи з маскування. Минулого тижня відбувалося посилення танками та бронетехнікою у Брянській та Смоленській областях Росії. Загалом сумарна кількість військ на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих українських землях, які можуть бути задіяні в ескалації, оцінюється у понад 94 тисячі осіб, заявив міністр. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. При цьому міністр додав, що Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку бути не може. Водночас шлях умиротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч, заявив Резніков. Стало відомо ім'я українського воїна, вбитого напередодні російським снайпером на Донеччині. Це 22-річний солдат 93-ї бригади «Холодний Яр» Валерій Геровкін. Він уродженець Краматорська на Донеччині. Боронив Україну з минулого року. Минулої доби російські окупанти поранили українського воїна, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Він зараз під наглядом медиків. Його стан називають задовільним. 82 та 120-мм міномети ворог застосував неподалік Новолуганського та Красногорівки. На інших ділянках Східного фронту відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Впродовж поточної доби, 3 грудня, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Красногорівки окупанти вели вогонь з протитанкової гармати МТ-12. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. 13 777 нових пацієнтів з ковідом виявили на материковій частині України. Майже 23 тисячі українців при цьому одужали, а 509 померли внаслідок хвороби. За даними Міністерства охорони здоров'я, уже 37% дорослого населення України пройшли повний курс щеплення. А у листопаді встановлено рекорд. Медики зробили більше 7 мільйонів щеплень від COVID-19. Заступниця міністра охорони здоров'я закликала тих, хто зробив перше щеплення більше ніж 30 днів тому, зробити друге у найближчі вихідні. Адже з понеділка їх жовті ковід-сертифікати не будуть дійсними. На сьогодні їх термін дії складає 120 днів. Однак із понеділка він буде скорочений до 30. І з чим пов'язане таке рішення? Ми спостерігаємо появу тенденції, коли люди, отримавши першу дозу, не звернулись вчасно за другою. Це означає, що людина не має ефективного захисту від хвороби та її наслідків.
А окупаційна влада Криму звітує про зниження захворюваності. Вони виявили 614 нових пацієнтів з ковідом. Утім, смертність поки не зменшується. Минулої доби 33 людини не змогли подолати хворобу. Цьому підсудному 101 рік. 80 років тому він служив охоронцем у нацистському концтаборі Заксенгаузен у Німеччині. Наразі дає перші свідчення на судовому процесі, який розпочався у жовтні у землі Бранденбург. Повне ім'я чоловіка не розголошують. Відомо, що його звуть Йосиф. Підсудного звинувачують у свідомому та добровільному пособництві вбивству 3,5 тисяч ув'язнених. Вони загинули у період з 42 до 45 року минулого сторіччя. На засіданні чоловік відкинув усі звинувачення. Він заявляє, що не служив охоронцем у Заксенгаузені. На запитання судді, чи одягав він нацистську форму, чоловік відповів негативно. Це суперечить відомостям у заяві про призначення пенсії від 1985 року. Вона була тут на розгляді суду. У заяві, підписаній обвинуваченим, зазначено, що він перебував на військовій службі в період із 1940 по 1945 роки. Обвинувачений пояснив суду, що підписував вже заповнений бланк та ретельно не перевіряв інформацію. Позивачі просто у жаху, вони розчаровані та засмучені, оскільки очікували кроку у правильному напрямку. Вони сподівалися, що він хоч трохи жалкує, що сталося з в'язнями в концтаборах. На думку адвокатів позивачів, обвинувачений навряд чи уникне вироку. Просто тепер експертам доведеться подати докладніші докази. Слухання у справі продовжиться до січня. Хоча підсудному більше 100 років, лікарі вважають його досить здоровим, щоб бути присутнім на засіданнях. Концтабір Заксенгаузен було створено у 36-му році. Там були місце для публічної кари, будинок для масових убивств, газова камера та лікарняний барак, де відбувались медичні експерименти над людьми. У його катівнях було вбито 100 тисяч людей. Там також готували охоронців для інших концтаборів. Кримчани, щеплені спутником, можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на КПВВ Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами Украины, и можем надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Не встигли мігранти влаштуватися на новому місці на півночі Франції, як тут відкрився перший ресторан. Курдський мігрант Даван готує у ньому кебаб. Бог створив кебаб, і я дякую йому за те, що на кебаб є попит. Проблема в тому, що я не маю офіційного місця. Час від часу мене турбує поліція. Цей табір виріс біля занедбаних залізничних колій у Дюнкерку. Усі ці люди сподіваються перебратися через Ла-Манш, щоб розпочати нове життя у Великій Британії. Але поки що їхнє життя далеке від казки. У багатьох тут скінчилися гроші. Їм нема чим заплатити нелегальним перевізникам, щоб вони переправили їх через канал. Даван каже, що на дорогу сюди в нього пішло більше $2000. Потім довелося вигадувати, як заробити. Перевізники людей через канал мають знати, що у Курдистані немає роботи. Вони забирають усі наші гроші. І якщо ми виступаємо проти, то зустрічаємо протидію.
Взагалі багато хто просто бояться плисти. Минулого тижня в Ла-Манші затонув надувний човен із мігрантами. Загинуло близько 30 людей. Вижили лише 2. Чоловік каже, що майже місяць тому навіть приїхав на берег, але потім відмовився, коли зрозумів, що у човні з ним пливуть ще 47 людей. Говорить, що планує заробити більше грошей, щоб потрапити на човен, де буде не так багато пасажирів. Але в ідеалі має забратися в одну з вантажівок, які перевозять товари підводним тунелем. Щоправда, це завдання останнім часом стало майже нездійсненним, оскільки французька сторона посилила перевірки. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Гарна Шамар, доброго вечора. Цей частину будемо говорити з Олександром Мусієнком. Ми ще минулого разу говорили по темі дотичні до вас, як експерта з військово-промислового комплексу. Тут більше політичних питань буде, хоча вони теж міжнародного характеру, близькі, але політики більше. Почнемо все ж таки, от я хотів би з Лукашенка. Лукашенко нарешті вимовив оце де юре Крим російський. Було кілька підходів по ставленню до нього після цих його виборів минулого року, коли українські журналісти почали його називати самопроголошеним лідером. Україна опинилася в числі тих країн, яка фактично не визнала результати цих виборів. Але в білоруській позиції були дві частини. Одна казала, ключ до Білорусі в руках України. Україна не має відштовхувати Білорусь, і тому що вона опиниться повністю в обіймах Росії. Інші опозиціонери, як Санніков і як колишній наш посол Роман Бесман, казали, треба не гратися в геополітику, є ціннісні речі, він все одно підконтрольний Росії, і ціннісні речі теж не забуваються, і в кінець кінцем вони перемагають. Ви за геополітику, за ціннісні речі, і що тепер робити з цією білоруською лукашенківською заявою? Ну і та думка, вона заслуговує на увагу, і знаю і поважаю Романа Петровича, якого ви процитували. Десь я певною мірою з ним згоден, абсолютно. З іншого боку, ми ж повинні виходити з певних інтересів, які є в нас, тому що геополітика геополітикою, але давайте подивимося на стан речей, який був десь до 2020 року, і який почався після. Ну, то після почало що? Раніше ми все-таки не мали загрози того, що російські війська можуть стаціонарно постійно з'явити. Ну, теоретично ми її мали, тому що це члени ОДКБ, як би там не було. Зараз така вірогідність набагато більша. Зараз от Росія оголошує, анонсує спільні з Білоруссю навчання знов на кордонах з Україною. І вже ходять чутки про те, що певна частина військ, вона може дійсно залишитися. Цього разу це вже не так, як попереджали на попередні навчання 2 раунди Запад, які були, а цього разу вже це вже серйозно, що частина може лишитись. Тобто загроза зростає. Лукашенко сказав про російський Крим і багато інших речей. Ніколи не буду ідеалізувати і не буду, мабуть, прихильником його політики і те, як він її проводить. Але ж ми побачили, що загнаний в пастку, йому немає куди діватися, як окрім рухатися в бік Росії, тому що економіка, тому що багато питань. А Росія просто висуває умови. Слухай, ти хочеш нам допомогу, щоб ми купили більше твоїх там автомобілів, машин, автобусів чи тракторів, чи іншої продукції? Скажи, що Крим російський. Ти хочеш це?
Скажи, що ми... Тут що залежало від України, як би вона не поводилася, тим більше ми бачили, що особливо українська влада, наприклад, на рівні влади, да, не педалювала тему Білорусі, особливо не коментувала її. Не до кінця знав, що не розумів, що робити. І висловлювань особливо не було. Тим не менше, Лукашенко робить те, що він робить, і він опинився після цих репресій минулорічних в Білорусі, да, і це масштабних. І фактично він когось витиснув, як Тихановську, а когось посадив до в'язниці на багато років, да, кого не зміг витиснути через кордон, хто не захотів лишати кордон. Він би все одно опинився би в обіймах російських. Тоді це було лише питанням часу, коли він саме так поводився. Деякі речі є взагалі, які, не знаю, чи просили в нього говорити про це, що ми за рідні брати з Путіним, або про те, що якщо, ну таку фразу, якщо Україна знов розв'яже війну на Донбасі, тобто, що значить Україна розв'яже війну на Донбасі, ми будемо поруч з Росією. Це, ну, Україна заслужила на ці висловлення? Ні, риторика його однозначно змінилася. І, ну, розумієте, це ж не означає, що ми повинні якось толерувати ці. Ми повинні, звичайно, нотами звертатись, заперечувати, спростовувати і закликати так більше не робити подібного роду заяв. Але в нас є посольство. У нас ще, подивіться, у нас же була певна залежність, і вона була взаємна, в принципі, тому що паливо, ну не секрет, ми брали велику частину з Білорусі. Зараз ви чули прес-конференцію президента, подив і здивування, як це так не купувати електроенергію в Білорусі. Це ж президент каже, що нам потрібно. Ну так вибачте, ви якщо кажете, що нам потрібно те, так має ж бути якась... А от знаєте, чому влада українська не педалювала? Я думаю, що в них не було остаточного бачення, як діяти. Тому що вони прекрасно розуміли, що є певні економічні аспекти, які певною мірою там важливі. Говорили про велике будівництво, що там, зокрема, закуповується бітум, інші. Ну, це треба, до речі, дослідити, але окремі аналітики і журналісти про це говорили і писали. І багато чого іншого. Це теж велике питання. Ви знаєте, наприклад, місто Київ, наша столиця, уклала величезні контракти на постачання білоруських автобусів МАЗ, які в нас... Тобто, ну, взаємозв'язки, вони надзвичайно великі. І, ну, але довелося цим пожертвувати, тому що якщо цінності, то цінності, тоді немає місця економіки. До речі, про цінності, п'ятий пакет санкцій по Європейського Союзу, да, і Сполучені Штати Америки якось синхронізували вони свої санкційні дії по відношенню до Білорусі. І там от, я читав аналітику трошки Нової газети російської. Ну, вони пишуть, що там всі хитрять. Нам дещо потрібно в Білорусі. Так, і з Заходу ці калійні добрива, наприклад, які Захід закуповує в Білорусі, це одна з великих статей їхнього експорту білоруського, на них нема ніяких санкцій. Тобто і всі Захід теж робить таку санкційну політику, там, де вигідно західному бізнесу, залишаються такі дірки в санкційній політиці. Тому санкційна політика західна, вона теж не 100% цінностна. Вона тут трошки цінності, тут трошки торгуємо. Абсолютно. Ну так, а зрозумієте, в чому ситуація? Давайте по-іншому подивимося. Добре. Ну, ми кажемо, Лукашенко авторитарний, диктатор, розправляється з опозицією. Ну, вибачте, давайте ми відверто скажемо. Він же ж таким не 2020 року став. Ну, давайте, якщо ми вже такі послідовні, чого ми це не робили, коли виходили перші розслідування про те, що він може бути причетний до розправи над опозицією, до вбивств, до політичних... Так, це ж було вже ж раніше. Чому ми влаштовували економічні форуми, чому візити двосторонні відбувалися постійно, чому, зрештою, Мінськ був обраний як перемовний майданчик? Це якщо про цінності. Тобто цінності, він же ж Лукашенко був таким, в принципі, завжди, або йшов до цього поступово. Що майданчик міняти треба? Однозначно. Ну, я вважаю, що якраз дуже хороша пропозиція Ердогана, президента Туреччини. Треба максимально за неї вхопитись і говорити або Анкара, або Стамбул. Я вперше від вас чую, тому що Шелест була обережна, вона сказала... А що він може, яку посередницьку роль зіграти? Росіяни однозначно кажуть, дякуємо Ердогану, але це внутрішньоукраїнське питання. Безсмертник каже, треба озиратися, все ж таки порадитися з Парижем і Берліном, як вони поставляться до цієї ердоганівської пропозиції. Хочу докладно почути вашу думку. Як з'явилося, мені здається, все ж таки ініціатива з Києва виходила, бо є бажання велике Зеленського оцей віч-навіч подивитися далі в очі, да, якби. І він міг, можливо, реалізувати це через турецького президента, вважаючи, що президент Туреччини складає
включно з Януковичем, з Порошенком, Зеленським, у нього складаються з усіма хороші стосунки. Так, ну тому що це вигідно з політичної точки зору. Розумієте, державний діяч, який думає про якісь інтереси, він же ж так і будує стосунки, незалежно від того, хто президент. І це правильно. І нам потрібно десь дивитися на це і розуміти, що хто б не був, яка... З Ющенко йому було, здається, важче трошки. Ну, але я хочу нагадати, що питання Томосу теж почало зрушуватись вперше при Ющенко. І я ніколи не повірю, що без турецької влади, політичної підтримки це питання могло завершитись так, як завершило. Хто би що там не казав, я в це не вірю. Знаючи залежність патріархату від турецької абсолютно, влади. слухайте, ну давайте не будемо наївними. Тому, ну, мені видається, що зараз Туреччина хоче відігравати ще більшу роль провідну в регіоні. У них вже є позитивний кейс по подібному врегулюванню. Це Карабахський конфлікт, де вони вважають, що вони відіграли теж важливу роль і продовжують відігравати. Спільно з Росією, звичайно. В Карабасі вони не були наравновіддаленими, да? Вони все ж таки на азербайджанському боці, повний союзник Азербайджану. Скоріш, я думаю, що скоріш вдало було, пам'ятаєте, років 8-9 тому за Обами, коли вони були посередниками разом з попереднім бразильським президентом у іранській програмі. От там у них було посередництво, там їх вважали тоді равновіддаленими. Але як, на вашу думку, поставиться Захід зараз до такої пропозиції, що Ердоган був посередником між Путіним і Зеленським? Ви знаєте, що там є позиція французька, вона далеко не, скажімо, то ми прекрасно розуміємо, яка це пов'язано, ми знаємо, з певними речами і з серйозним впливом вірменської діаспори на політичні процеси у Франції, перепрошую, і не тільки, і багато інших. А для України? А я думаю, для України це дуже вигідно. Тому що, ну, по-перше, нам потрібно так чи інакше розвивати стосунки з Туреччиною. До речі, я читав повний текст дослідження Інституту стратегічних досліджень по підготовці якраз під внутрішнього послання президента до парламенту, і вони написали, що недостатній рівень і недостатнє використання стратегічного партнерства констатували з Туреччини. Це теж питання, до речі. А ви теж вважаєте, що недостатній рівень? Я думаю, що ні. У нас потенціал набагато більше, ніж на те, що ми зараз вийшли. А коли йдеться мова взагалі про стратегічне партнерство? У нас же з Росією було, до речі, стратегічне партнерство. У нас договір про дружбу був великий. Це взагалі. Це взагалі там все. Що ми хочемо? От коли кажуть, що таке достатнє стратегічне партнерство і недостатнє? От а з американцями у нас стратегічне партнерство, правильно? Якби і ми цю допомогу навіть відчуваємо. Там не тільки взаємовигідне, там є в принципі цілий пакет постійних допомог Україні. От. А що з Туреччиною? Від Туреччини ми теж можемо отримувати пакети допомоги. Ми отримували. Ну, тобто, це ж для оборонної промисловості по військовій лінії завжди у нас був діалог і контакти. Зараз вони розвиваються по одному проєкту, який відомий, знаменитий, по Байрактару. Є інші проєкти, які менш відомі, і там теж можна працювати. А що ще? А от про що не кажуть? Що які проєкти ми можемо Я думаю, що не кажуть, тому що чекають відповідного моменту, коли можна буде сказати. Тому що є певні речі, про які потрібно говорити, коли про них можна буде говорити. Але такі напрацювання вони точно є. І вони теж оборонка чи щось інше? І оборонка – це подвійне призначення. Наприклад, технологічні виробництва, інноваційні. Я думаю, що тут нам точно є куди рухатися. Економічна співпраця. Потім треба розуміти, що геополітично, якщо ми подивимося, у Туреччини ж теж є розуміння, що якщо, наприклад, будувати канал Стамбул, якщо його будувати, для чого його будувати? Очевидь, для того, щоб він приносив в тому числі економічний ефект в вигляді там плати за транзит, там ренти і так далі. І якийсь товарообіг. Це важливо. Якщо такі проекти хоче реалізувати Туреччина, вона ж зацікавлена в тому, щоб в Чорному морі був мир. Що торгували, що в Чорному морі щось залишилося. І тому комплексно, там є багато над чим працювати. І я думаю, що нам би варто було би все-таки якоюсь мірою, знаєте, з чого почати? Давайте почнемо з того, що мінімальні кроки. От, скажімо, ми хочемо перенести Мінський майданчик, наприклад, будь ласка. А там, це ж не Нормандія, не нормандський формат. А що там Європа? Там ОБСЄ. Представник ОБСЄ, я думаю, приїде, які проблеми. Там має бути Росія, має бути Україна, ОБСЄ. Все.
все, давайте ми спробуємо таким чином. Можливо, це буде перший крок. Я думаю, це було б непогано і корисно для нас, тому що є інші пропозиції. Але це трошки відрізняється від мінського формату. Під час Мінську Лукашенко ж не є безпосереднім таким, ну, якби, проміжною ланкою між Путіним і українським президентом. Да? А тут передбачається, що саме посередництво ще і... А це вже наступний етап, якщо до цього дійде. Тобто треба з чогось Україна почати. має бентежити його і теплі стосунки з Путіним? Чи вони не такі теплі? Ви знаєте, вони не такі теплі. Тобто, знову ж таки, нам потрібно, нам, до речі, є дечому можна повчитись в Туреччині якраз прагматизму цього і виходу з національних інтересів. І вибачте, а хто, я задам зараз питання, можливо, неприємне для нас, як для держави. Чому ми, як держава, яка має потужності, яка має потенціал інженерів, фахівців з ядерної енергетики, не наполягли на тому, що ми можемо виконувати певні проекти і роботи по будівництві тієї ж атомної електростанції в Туреччині? Можливо, ми, як японці і росіяни, не можемо від початку до кінця все збудувати? Ми не можемо. Є питання по паливу, по всьому, а куди б вони потім, вибачте, ділися б? Ми могли відігравати певну роль. Зараз ні, Росія... А в чому б наша була унікальна пропозиція? В ціні? Треба було б домовлятися. Ми ж можемо запропонувати, треба лобіювати, треба пропонувати і по ціні, можливо, по іншим умовам. Тобто, це ж питання перемоги. А вже запізно це робити? А я думаю, що там же вже Росія засіла, там дуже серйозно, і навряд ми зможемо їх там звідти поштовхнути. Але вони реалізують проєкт. Їм треба атомна енергетика. Хоча, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, до 40% вони оголошують про те, що в них вже буде з альтернативних джерел електроенергії. Туреччина, на секундочку, це, до речі, європейці, які говорять про екологію, про це і так далі, і так далі. Так от, реальні кроки, в тому числі по деяким угодам, реально вони роблять по міжнародним. А що вони мають на увазі альтернативні джерела? Вітряки, сонце. Відновлювальні джерела мається на увазі. Тому що, коли ми кажемо альтернативні джерела, це одразу сприймаєш, що Росія не Росія. Це способом видобутку. Якщо загальний видобуток, так. Альтернативні, скажімо так. Декарбонатні, види? Значить, для того, щоб зменшити викиди. Так. І, щось робиться. Так от, я думаю, що ми б, якби намагалися просувати, і нам потрібно, ми б могли отримувати і реалізовувати певні проекти теж спільно. Тому там є потенціал. Що стосується Росії, так, безумовно, нас може насторожувати, як це так, російські системи. Так, нам протиповітряної оборони, так, це ж проблема. Газ, там, турецький потік. Зараз можна знайти торгівля, там, туристи і багато чого іншого. Знайти багато чого. Добре, давайте подивимося на це з іншого боку. Що тоді ми не можемо сказати, що президент чи турецька політика виключно заангажовані під українське питання. Тоді це навпаки, можна сказати, посередник. В той же час він не визнає анексії Криму, Туреччина не визнає. Туреччина нам спільно допомагає в співпрацях по військово-технічній, по економіці також і багато чого інше. Ми не можемо укласти зону про вільну торгівлю, бо вона, як кажуть наші фахівці-економісти, дискримінаційна дещо для нас. А що там? Вони це ж узгодили вже. Зараз мені пояснили через те, що турецька економіка зараз з курсом дуже в складному стані. Курс знову наближився 14 лір, 13,7 за долар. Це шалено. Це з початку вересня, я вам скажу, це 40% падіння. З початку року вдвічі. Деякі економісти кажуть, що може перекинутися проблема на ті економіки, які близькі з Туреччини, до речі, Євросоюз. Це Румунія, має таку велику співпрацю з Туреччиною. Тому наші кажуть, що такі речі, як зона вільної торгівлі, при нестабільності турецької економіки може перекинутися потім і на українську економіку. Ні? Там інші трошки причини, насправді. Я думаю, що не можуть до кінця домовитися про мито, про пільги і про кількість товару, яку можна по безмиту і по товарним групам. Там суто економічні питання. Тут, я думаю, нехай економісти працюють і розбираються.
Тобто воно ніколи не станеться тоді, да? Тобто 15 років. Я пам'ятаю, 2005 рік, коли Ердоган з Ющенком про це говорили. Про це ж з того часу йде чому? Тому що не можуть погодитися. Да, і ми все-таки говоримо про те, що має бути більше, тому що по відношенню до нас виходить не зовсім паритетні умови. Да? Тому що чому навіть з Ізраїлем зуміли швидше домовитись, тому що в принципі дійшли якогось порозуміння, там консенсус. Ми ж теж розраховували, що Ізраїль нам може технологіями поділиться. Тобто у нас же ж там теж був, не зовсім склалося, як гадалось. Да? На жаль. Да, може, колись позиція зміниться. Тому я думаю, що там мають попрацювати і ситуація, можливо, дещо зміниться. Але загалом я позитивно. Розумієте, це ж питання ще якесь геополітичне, коли ми кажемо про стратегічне партнерство. Воно ж це все описано, чому ми в стратегії національної безпеки написали Туреччина, там Азербайджан. Воно ж все теж було описано ще й історично не раз, різними представниками української геополітиками, економістами в тому числі, київськими географами, які були. І тим же Юрієм Липою, який говорив про північ-південь. Він не казав про те, що, каже, на Захід важко в Україні зараз інтегруватись без того, поки ми не сформуємо північ-південь, вісь. І тому праві і ті, хто каже, що нам потрібна Білорусь, бо сформувати цю вісь північ-південь без Білорусі, ми не можемо. Ми не можемо. Це не те. Це буде щось наполовину, на чверть. Але це можливо лише за іншої білоруської влади? Я думаю, що так. За цією вже, тут уже, якщо ця влада буде, якщо коли включили Азербайджан, я теж звернув увагу на включення тоді Азербайджану в цей перелік стратегічних партнерів, але якось дивно поводився Азербайджан. Ніколи він не голосує в ООН за наші кримські резолюції. Він нібито на словах нас підтримує, а потім виходить із зали і не голосує. От якийсь дивний стратегічний партнер. Треба це через Туреччину, я думаю, що. Ви ж бачите, ви знаєте, як президент Ердоган звертається до Алієва, брат сказав, там вони вже на такий рівень вийшли. Взагалі, я думаю, що от зараз буквально кілька тижнів тому я мав дискусії з представниками Інституту соціальних досліджень Азербайджану. Це на рівні як наш Інститут стратегічних досліджень, це там така державна установа. І колосальне у них виникають запитання, чому у нас не розвивається наше партнерство. Вони шукають причини. Вони в себе шукають, кажуть, може ви десь в себе пошукаєте. Чому? А там теж є потенціал? Є. По зброї, наприклад, чи можемо ми можемо точно туди постачати нафта. Ось зверніть увагу, що як тільки у нас виникла криза з Білоруссю, перше, що звучало, навіть інформаційних повідомлень, ми візьмемо в Азербайджан. Це тоді, правда, легко, так, знаєте, звучало. Ми, зараз там зробимо, раз-два. Стратегічно можна про це думати. Чому ні? Тим більше, в принципі, реалізація нафтопродуктів з Азербайджану для нас надходили на ринок, наскільки я аналізував це питання з 90-х років. Це теж є. Наступне – це торгівля економічна будь-якими групами товарів, які теж можуть бути по рамках того, що є. От зверніть увагу, якимось чином так сталося, що коли було фактично переозброєння азербайджанської армії, взяли участь Ізраїль, там опосередковано росіяни, також Туреччина, зрозуміло. Я не розумію, яким чином це могло оминути нас. Зважаючи на те, що в Азербайджані досі цінують, як в 90-х роках, на початку 2000-х, Україна завжди все-таки, в принципі, відгукувалась на їхні... А на якому етапі відбувся такий провал в цих взаєминах? Янукович. Тому що... Росія. Здавалося все фактично Росії. Якраз тоді збільшилося накопичення російських товарів і російської військової техніки, пропозицій, тому що ми не те, що нам блокували, ми просто не хотіли, тому що я думаю і допускаю, що це була спрямована вказівка з Кремля не лізти туди, тому що, в принципі, до наших пропозицій були там відкриті. І Грузія, і Азербайджан, за виключенням Вірменії. Там, звичайно, блок стоїть, тому що там Росія, зрозуміло, і я думаю, що в Вірменії нікому б навіть не спало на думку щось там говорити, продайте. Але це теж, от вони задають. Тобто, я думаю, що якби у нас на РНБО, МЗС провело ревізію і аудит того, що є, того, що ми вписуємо в рішення РНБО, називаючи це стратегічними документами, і як потім воно реалізовується, ми б побачили, мабуть, великий дисбаланс між тому, що ми хочемо, і тому, що ми там десь думаємо і хочемо записати, і тим, що є насправді.
Тому що коли ми говоримо, що у нас там от там потенціал, навіть зараз тут, але ж якщо ми подивимося на цифри, статистику, то і потенціал, який може бути, то він абсолютно не реалізований. В повній мірі в тій, якій може бути. Слухали Резнікова сьогодні в парламенті? Так. Що почули від нього, що хотіли почути? Ну, в принципі, він говорив правильні речі. Я погоджуюсь там з оцінкою і з тим, що тим більше міністр оборони, він формує бачення на підставі ж і даних, і розвідки, і відкритих джерел. В нього так, ми ж формуємо тільки на підставі відкритих, в нього все-таки більше. Але що ж мене за останні дні, кількість експертів, які коментували тему нарощення військ, вони кажуть, що навряд чи відбудеться вторгнення. Вони, двоє з тих американських, один російський опозиціонер, кажуть, що Путіну дуже добре пояснили, і ця загроза, яку він торгує, вона вже не загроза. Аж надто він довго торгує загрозами, і аж надто вже Захід вже виробив якось спільне бачення того, як він діятиме, і що тоді зубодробільні санкції точно будуть, які знищать російську економіку. От прям так оптимістично. Що ви скажете? Ну, ви знаєте, з одного боку так, а з іншого боку не зовсім так. Бо давайте подивимося, що російська присутність, вона за кілька років зростала і зростає систематично. Тобто це вже системне явище. Якщо подивитися десь до анексії Криму, то фактично Росія, можна сказати, особливо військову присутність не нарощувала. І не було в прикордонних областях з України. Зараз є. У нас є 2 армії на кордонах, і додався північний напрямок, де вони почали фактично новий полігон для залишення техніки, яку ми бачимо, танки, важке озброєння, самохідні артилерійські установки. Це під Смоленськом, Єльня. Це, до речі, теж простір для маневру, тому що рух як в Білорусь, якщо потрібно, так і рух на південь в бік України. Вони там обрали географічно такий пункт. Тому певні речі, вони системно відбуваються. Тобто військові частини... Як ви бачите розвиток цієї ситуації? До січня і після січня. Дивіться, я бачу, ми ж взяли такі горизонти, да, тому що ми думаємо, якщо от у нас так, як думають аналітики і фахівці, і військові, що зараз, якщо вони накопичують, значить приблизно плюс-мінус ще стільки часу і може щось бути. Того групування військ, яке є, для якоїсь окупації, дії там для захоплення Східної України, як говорили по Дніпру і так далі, очевидно, недостатньо. Не вистачить цього ресурсу. Але це якщо дивитися тільки, розглядати тільки такий сценарій. А якщо ми змоделюємо, наприклад, інший сценарій, якщо Росія починає ескалацію на Донбасі, на Сході, плюс додає нам 1-2 додаткові, можливо, простори нестабільності з півдня і з півночі. Це означає, що це для нас створює додаткові проблеми, ми розтягуємо трошечки наші фланги і так далі. Тобто це створює певні ризики. Під це ж можна розігрувати різні сценарії. Під це може бути сценарій внутрішня дестабілізація, підігрівання настрою. Якщо влада не спроможна ні на що, вона не протидіє гідно агресору, давайте її раз. Тобто це один із сценаріїв. І другий, в принципі, для Путіна важливо будь-яку непідконтрольну владу делегітимізувати. Абсолютно. Чи яке б ім'я не було. А уявіть собі, що, не дай Боже, такий сценарій, у них же ж і немає кого поставити, тому що вони і Київ не взяли. Тоді слова Резнікова про українську армію дасть відсіч, це шапки закидательства? Та ні. Ну чому? Ми можемо давати, розумієте, залежно ж від того, як будуть розвиватись події. Та можемо. Просто нам треба розуміти, що які є загрози, з яких напрямків, і відповідним чином прогнозувати, що це може означати. У нас багато говорили, ви знаєте, я навіть стикнувся з таким, як я пам'ятаю, до анексії Криму, ніколи Росія не піде на Україну, там це означатимуть санкції. А з іншого боку, давайте подивимося на це з такої точки зору. А що робити Росії, яка масово накачує населення пропагандою, що НАТО тут уже біля наших кордонів, що ми їм зараз готуємо відповідь? Що їм робити, коли вони всю внутрішню політику замінили зовнішньою? Коли вони питання економіки, ковіду, все перекривають тим, що НАТО нападе. Гуртуйтеся, бо нападе НАТО. І оця загроза, яка є,
коли вони фактично, якщо зникне загроза НАТО, зникне загроза ескалації, постійного цієї напруги, вони не будуть мати відповідей, бо населення почне тоді внутрішні там процеси. У них немає. І А Захід є гіперсанкції, чи не треба особливо покладатися на те, що якісь гіперсанкції зруйнують Росію? Я би змінив парадигму. Я вважаю, що зараз тему санкцій треба трошечки перевернути і сказати, давайте ми дамо кошти і зброю Україні як елемент стримування агресії. Я вважаю, що це може бути елементом. Ну, уявіть собі, якщо Росія знає, що в нас є, наприклад, авіація, яка може розбивати їхні колони, якщо в нас є ракети, якщо в нас є артилерія, ну вона, в принципі, от по артилерії можна бути спокійними, вона є в належному рівні, це однозначно, то чи зважаться вони? А для того, щоб їм зважитись, їм треба ще підтягувати контингенти. А Захід сам, не беручи участь, наприклад, в конфлікті безпосередньо своїми арміями, може накачати Україну так, що Росія не пройде це? Це, звичайно, теоретично безумовно. Ну, подивіться, є приклади по зброї, наскільки швидко вона може, якщо потрібно, доставлятися. І все. Поки що ж інше. Інше загрозливі сигнальчики, коли йдуть публікації в пресі, окремій західній, там американські, що Україну треба озброїти, готувати підпілля і так далі. А під це йдуть повідомлення, давайте їм дамо стінгери, там, ще джевеліни. То це що означає? Що ви допускаєте, значить, окупацію частини нашої території, хочете рух опору, який можна озброїти зброєю, яку легко навчитися і швидко переносити, логістика і так далі. Ну, і в мене інший підхід. Нам потрібна інша зброя, нам вкрай необхідна система протиповітряної оборони. І, в принципі, правильно про це говорилось не раз. Той же Резніков про це говорив. Ну, навіть Єрмак говорив. Хоча тоді це було надзвичайно емоційно, згадайте квітень, коли ситуація теж з російськими військами, він теж сказав, так, до речі, доволі недипломатично, мабуть, і емоційно про те, що чому патріоти в Польщі, вони мають бути тут в Україні. Ну, це теж про це. Але в цьому є правда. Тому що давайте спробуємо так. І, до речі, це ж теж треба розуміти, що може змусити Росію діяти гостріше. Чи збільшення санкцій, посилення санкцій, чи не збільшення санкцій, а зброя в Україні і міцна Україна, яка просто унеможливить якісь агресивні дії. Бо я не готовий сказати, що шалені санкції на 100% унеможливлять агресію. Я все-таки думаю, що у нас, подивіться, це нехай, звичайно, економісти більше розкажуть про які санкції, як вони можуть зруйнувати. Але як би там не було, за дією санкцій добудовується Північний потік-2. Це ж теж стало можливо. Ну, санкції. І це теж треба пам'ятати. Європа каже, Німеччина, нам треба ще російського газу, давайте ми їм ще заплатимо гроші. Тобто, і це те, про що ми говорили, як з Білоруссю. Що потрібно, то ми... Газ, вочевидь, поки що ніхто не припинить. Скайп-зустріч, яка передбачається між Байденом і Путіним 7 грудня, це небезпечно? Це може бути розмова про Україну без України, лавровські пропозиції про нову безпекову архітектуру з гарантіями на вступу Грузії і України до НАТО? Чи Захід, на вашу думку, може вже не слухати взагалі ці пропозиції Росії? Чи все ж таки Захід схильний до компромісів? Я не думаю, що саме під час цієї зустрічі будуть якісь компроміси. Розумієте, Росія знову включила ж цю платівку про те, що гарантії не вступу. Ну, насправді це ж певні такі напрямки є, що Росія – це не нова політика. Вони пропонують насправді таку свого роду фінляндизацію в Україні. Вони приблизно нейтральний статус, Крим виносимо за дужки, про нього не говоримо, Донбас вертаємо окупований, ну, звичайно, на умовах таких, як вони хочуть, з автономією все навертають. В принципі, звідти війська виводять, але залишають їх на кордонах, якщо потрібно. І під це нейтральний статус для нашої держави, якийсь договір, можливо, Україна, Росія, НАТО чи Європейський Союз, який буде передбачати, що Україна не може бути використана як для розміщення військ там, і так далі, і так далі. Оце приблизно їхні умови. Ну, уявіть собі, американський президент, його радники, він кажуть, от таке пропонують. Він каже, окей, давайте ми приймемо, я зараз подзвоню Зеленському, нехай він виходить Зеленський і розказує ці речі. Яка буде реакція українського суспільства і більшої частини українського політикуму?
Я думаю, що реакція буде, м'яко кажучи, точно, скажімо так, неприхильна і зовсім не хороша. І це ж розуміють всі. Це ж прекрасне є розуміння. Питання не в тому, вони можуть нав'язувати умови. Чи можемо ми їх виконати? І тому, коли ми зараз говоримо... Така війна з нічого не залежить. Там кажуть, що... Ну так добре, окей. Ну від нас не залежить. Ну, тоді треба, щоб парламент проголосував. Тоді треба стримати вулицю, вибачте. А Путін цим же ж теж грає. Він зацікавлений, окей, не буде з цього сценарію, буде протистояння. Можливо, скотиться ще в якусь там громадянську війну справжню, а не ту, яку вони фейково намагаються показати. Ще ж він же ж намагається розкласти ці пастки. А ну, якщо ми вже згадали... Чи можемо говорити таким чином, що навіть за умови повернення Криму, на що Росія навряд чи зараз в здоровому глузді, ну, якщо здоровий глузд Путіна, і Донбасу, навіть на умовах 2014 року, от статус-кво відновлення, не можна погоджуватися на якісь російські умови по руху України куди-небудь? Я думаю, що ні. Ми не отримаємо. Розумієте, ми в настільки складній ситуації, зараз ми бачимо, який противник у нас Росія. Треба зрозуміти одну просту річ, що якщо це буде якийсь нейтральний статус чи інше, це буде нейтральний статус від Європи і від НАТО, але не від Росії. Я ж кажу, що не можна погоджуватися навіть на умовах повернення Криму і Донбасу. Тобто ніякі умови Росія не може ставити, тобто по руху України, і це має бути... От тут, як Лавров каже, ця тема закрита. Да? Ця тема, вона абсолютно закрита, і я думаю, що є розуміння і в Заходу, тому що, от чому я кажу про те, що Росія може бути зацікавлена в зміщенні влади і в хаосі. Тому що в цьому хаосі вони так само можуть провести чи якусь військову операцію, чи іншу, і поставити якусь людину, яка, маючи диктаторські повноваження, скаже, я виконаю все. Без парламенту, без суспільства. А у нас немає всередині держави консенсусу щодо того, навіть як домовлятися чи не домовлятися з Росією і так далі. Щодо того, повертати Донбас чи ні. Ну, давайте визнаємо, у нас немає 100%, скажімо так, з того чи іншого. Хтось каже, що взагалі нам не потрібно, хтось навпаки каже, давайте Мінськ виконаємо, хтось каже, але точно, я думаю, що не знайдеться тих, хто скаже, ні, давайте нам мир ціною капітуляції. Можливо, кілька відсотків, але це зовсім невеликий. І розраховуючи на ці кілька відсотків, я не думаю, що це просто буде означати, крах усього. По-перше, крах президентства, політичної кар'єри, мабуть, і крах, і, можливо, навіть загроза краху державності. Тому навіть якщо буде наполягати... Через те, що, от ви сказали, Північний потік працює, все ж таки нам треба обережно ставитися до будь-яких пропозицій і намагання проводити переговори з Заходом і Росією про Україну, і коли особливо Україна не є свідком цих переговорів. Я дякую Олександру Мусієнку, до речі, перший експерт за ці дні, який сказав однозначно, що пропозицію Ердогана треба за неї чіплятися, за цю пропозицію бути посередником в розмові з Путіним, про які хоче і сам український президент Зеленський. Це був Бугунь на АТР. Далі новини Заман. Дякую. Даян Кырымым. Biraz daha sabır eyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tış sıkıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenin saplap. Savuşur yaran.
Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın beyan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. Eşitesiniz mi? Meni haqda unutdunuz mu? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Канунсыз тутулганларына махкеме отырышына алып келмедилер. Ишгалчылердин бутун делиллери исе эсассыздыр. Кырымдын ишгалчылер югары махкемеси Эдем Семидляевни каршылаганда тутулган кырым татарларынын мемури апис жазаларына бүтүн шикаяттерин ред этти. Адвокат Семидляев 9 өкүмнүн итираз этилмесинде иштирак этти. Онун айтканына көрө Кабатлав тарафы шаатларынын жазып аңлатууларыны делилер оларак кетирди. Ама ишгалчылер кадылары бу шаатларны махкеме отурушуна чыгармага ред эттилер. Yazıp anlatuvlarının metini universal şekilde tizilgeni için onu her türlü sahte dava bakılığında kullanmak mümkün. Они не говорят о конкретике, о конкретном лице, они говорят просто в общем, что кто-то мешал каким-то гражданам, что мне как гражданину мешали люди, кто-то говорит татарской внешности, кто-то говорит кавказской внешности, без уточнения именно личности. То есть конкретно это Меметов мешал или кто-то другой мешал. Мы заявляли ходатайство о том, чтобы вызвали этих свидетелей, чтобы действительно они могли дать пояснение, кого они именно видели, каким образом им мешали проходу, какому транспорту мешали проезду.
Но, к сожалению, ни в первой инстанции нас не услышали, ни в апелляционной инстанции. Ишгалчилер кадылары Дилявера Ибрагимовны корчалаган адвокатларының делилерini де диққатқа алмады. Дилявер Ибрагимов санкидерсін канунсыз күтлеви тедбірде иштирак етуде қабатланып, 12 күнге изоляторға ташланылды. Ама ишгалчилер 2 зыт протоколны тыздылер. Оларның весиқаларына көре Ибрагимовға айны вақытта арабаның рұқсетсіз ерде айдалып ташлануы ве канунсыз топлашув үшін пара жазасы белгіленді. Как мог мой доверитель находиться на одновременном массовом скоплении людей на бульваре Франко, в то время как на него был составлен в то же время, там 3-4 минуты разницы раньше, вернее, чем его задержали на 3 минуты, на улице Куйбышева протокол сотрудниками ГИБДД о нарушении правил парковки, что уже противоречит материалам дела. Бір чоқ инсан мабуслерге қол тұтмақ үшін шикает отырышына келді. Олар мемориапиз жазаларны ишгалчилер тарафындан тақып етілуінің яны усулы деп адландыра. Минаресты, которые произошли в тот день, 23 ноября, когда встречали Эдема Семедляева, я считаю, что они были незаконными, так как люди имеют право прийти и встретить своего близкого для них человека. Поэтому я считаю, что это очередной виток преследования в отношении крымских татар, которые борются за свои права в Крыму для того, чтобы жить здесь в соответствии со своими обычаями, традициями и религией. Это определенный метод давления на людей за их гражданскую и политическую позицию. Безусловно, мы будем продолжать приходить к зданиям судов. Во-первых, для того, чтобы поддерживать этих людей в их ненасильственной борьбе. Во-вторых, для того, чтобы вести мониторинг и правозащитный, и журналистское наблюдение за теми событиями, которые происходят. Мы будем мониторить, мы будем следить. Эти дела будут обязательно находиться на общественном контроле. Ақшам ноябрьнің 23-де 100-ден зияде Қырым татары апистен шыққан адвокат Эдем Семедляевны қаршыламақ үшін Ахмеджит изолятор бинасына келді. Ишгалчилер 32 инсанны тұтып автобусларға мендірді. Тұтылғанлар арасында қадынлар ве жемаат журналистлері де бар еді. Эпысы санкидерсін жемаат низамның бозылмасында қабатланды. 9 қадынға 10 бинден башлап 15 000 рублеге қадар пара жазасы белгіленді. 21 еркек 10 күнден башлап 14 күнге қадар апис жазасына махкум етілді. Ишгалчилер Нариман Джилялның аписке алынмасына берілген шикаятны кері қайтарды. Оен азындан январьның 23-не қадар аписте қалajak. Қырым Ишгалчилер юқары махкемесінің қарары ақында адвокат Николай Полозов хабер етті. Оның айтқанына көре қадылар бойле қарарының чықарылуыны Джилял ағыр жинайтте қабатланғанын янанлатты. Бунен берабер адвокат инсан ақлары бойынша Европа махкемесіне мұражат етмек үшін ишгалчилердің қарарыны Кассацион махкемесінде итираз етежегені қайдетті. Кроме того, Нариман сказал о политическом аспекте его уголовного преследования, о том, что фактически его преследуют за позицию, за то, что он посещал саммит «Крымская платформа». Конечно же, он абсолютно не причастен к каким-либо преступлениям и никуда не собирался ни скрываться, ни каким-то иным образом воздействовать на следствие, на свидетелей, на доказательства и так далее. Нариман Джилял ишгалчилер оны изолятордан азат етмемек үшін чешет себеплерні асилет уйдырғанына білдірді. Оның айтқанына көре сөзде шаатларға басқы yapmaz еді, чүнки оларның адлары затен белгісіз. Ишгалчилер тарафындан алынған пассапорт олмайып ісе Қырымны терк етмек мүмкін. В то же время у меня 4 малолетних детей, пожилые родители, которые требуют моего непосредственного участия в их жизни. И здесь, как пошутил судья Киевского районного суда, избравший мне первое пресечение ареста, не обязательно, что работаю я официально или нет. Жизнь и семья – это достаточно широкий комплекс отношений, которые требуют моего присутствия. И помощь супруге, и помощь родителям, и так далее, и так далее. Поэтому я считаю, нет никаких оснований для того, чтобы содержать меня под стражей и свободно, спокойно вести с моей точки зрения абсолютно надуманное, вымышленное следствие в отношении меня и доводить его до того конца, который его инициаторы хотят довести.
Николай Полозов Нариман Джилялнен махкеме отырышы башламыздан эвел конышы болды. Межлис рейсінің бірінші муавина айтқанына көре оны изоляторның башқа камерасына кечірділер. В камере в новой отсутствует отопление, ему приходится находиться там в верхней одежде. Там сыро из-за того, что батарея протекла, и они эту сырость пытаются убрать, и запах этот, который остается. Также ему не приходят письма, то есть его держат в строгой изоляции, не дают возможности получать корреспонденцию. На заявление о получении писем, к сожалению, не реагирует. Но главное, Нариман попросил передать всем огромную благодарность за поддержку. И со своей стороны сказал, что все это временно, главное это люди, а люди будут держаться и люди победят. Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Джилял, Аға Қардаш Асан ве Азиз Ахтемовлармен берабер сентябрінің 3-ве 4-інде кечірілген полис тарамалары нәтижесінде тұтылды. Оларны Ахмеджит вилаетіндегі Аңғара койынде ичбір эсассыз газ борусында диверсия yapmasында қабатладылар. Меджлисте бұл сақты даваны Киевде августның 23-інде Нариман Джилялның иштирагы ile кечірілген Қырым платформасы саммиты үшін ишғалжилерінің интиқамы деп адландыралар. Меджлис азалары емин бойлы етіп Русия Қырым татарларының темсили органыны террорист тешкилаты оларақ танып, Қырым татарларға қаршы да көтлеви репрессияларны башлатмаға планлаштыра. Ишгалжилер Украин Сергей Швиденканы 6,5 ел апис жазасына махкум етті. Оны Санкедерсін Қырымда Украин диверсантларының фаалиетіне yolбашчылық еткенінде қабатладылар. ФСБ хадимлері тұшынгеніне көре Швиденко Украина территориясында сөзде диверсантларының азырлауыны тешкил етеді. Сөз 2016 сенесі Ишгалжилер тарафындан тұтылған қырымлылар ақыта кетті. Дмитрий Штебликов, Алексей Стогний, Глеб Шабли, Алексей Бессарабов и Владимир Дудка радиомобиль газ бурум электростанциясының күллесі яқыт яқлайыжы мадделерінің анбары ве Русия Қара деңіз флоты радиомеркезінің күллесіні патлатма планлаштырғанында қабатланды. Русия тарафындан Арби Кергенлешов январның сонында башлана біле, фақат ондан қачынмақ мүмкін. Бұны мұдафа назиры Алексей Резников юқары шурада чықышта бұлынғаны вақыт білдірді. Ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Резников Русия Украина сынырлары янында қыш талимлеріні кешіріп башлады, истихбаратны фаалештірді, бағыны тешкереве маскалав тедбірлеріні кешіре. Кечкен авта Русияның Брянск ве Смоленск вилаетлеріне қошма танклар ве зырхлы техниканы авыштырдылар. Мұдафа назиры айтқанына көре, умумен алғанда Русия деве Украинаның ишғал етілген территорияларында олған 94 бин рус аскері Кергенлешовде іштирак ете біле. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. Bundan da gayrı Reznikov haydetkеніне көре Украина бұл проблеманың саяси дипломатик васталарнен чезілуінен мерахлана. Украина тарафындан арби провокация олмайжақтыр. Ама Русиянен барышмаға имканда бақылмай. Егер керек олса, Украина Русияге қаршылық көстережек. Туневын Донецк вилаетінде рус нишанчысы тарафындан өлдірілген Украин арбейінің ады белі олды. Бұл Холодный Яр бригадасының 22 яшындаки аскері Валерий Геровкин. О Донецк вилаетіндегі Краматорск шерінде доғды. Кечкен сенеден башлап Украинаны мудафа етеді. Білешкен Құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре, кечкен күн рус ишғалжилері Украина аскеріні яралады. О екемлерінің незаретінде бұлуна оның алы тұрғындыр. Душман Новолуганская ве Красногоров қасабалары живарында 82 вез 120 калибрлы майынларны қолланды. Шарқи жебенің дегер қысмында граната атыжы тертибатлары, құршын атыжы тертибатлары ве башқа силянен атеш açıldı. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. В
Впродовж поточної доби 3 грудня з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Красногорівки окупанти вели вогонь з протитанкової гармати МТ-12. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Спутник вакцинасының бірінші дозасын алған қырымлылар сағлық қоров бұттын дүния тешкілаты тарафындан танылған Pfizer, Moderna, Коронавак ве дигер вакциналарынан Украинада ашылана біле. Бұны Қырым сыңырындаки ашыланма ноқталарында çalışқан екемлер білдірейлер. Декабрінің бірінден башлап işgal етілген ярмададан келген инсанлар қаланчақ ве чоңғар сыныр кечетлерінде ашы яптыры башлады. Украинаның вақтынча işgal етілген территорияларының реинтеграциясы меселері бойынша нәзірлікте білдіргенлеріне көре, сыңыр кечетлерінде иш күнлері саат 9-дан башлап, саат 15-ке қадар ашыланмақ мүмкін. Бұнен берабер инсанлар анда екімнен беяннамені ресмилештіре білелер. Можем принимать всех желающих жителей АР Крым, которые являются гражданами Украины, и можем надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в письменном, в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Мультежилер Шимали Френкистанға келіп, ерлешір-ерлешмес мұнда бірінші ресторанны açты. Курт көчежісі Даван бұл ресторанда кебаб пішіре. Бог створив кебаб, і я дякую йому за те, що на кебаб є попит. Проблема в тому, що я не маю офіційного місця. Час від часу мене турбує поліція. Бұл лагер Дюнкерк шерінде бақымсыз демир yol янында құрылды. Мұнда бұлынған епіс инсанлар Ла-Манш бұғазындан кечіп, Британияда яны аятны башлайжағына үміт етем. Ама шымдылық оларының өмірі зордыр. Чоқысы мультежилерінің парасы біткені үшін инсанлар оларны бұғазындан кешіре білген легалсыз ташыйжыларны тұтып оламай. Даван мұнда барып етмек үшін 2000-ден зияде доллар масраф еткенін айтам. Соңра параны насыл қазанмаға тұшынып тапмақ керек еді. Перевізники людей через канал мають знати, що у Курдистані немає роботи. Вони забирають усі наші гроші. І якщо ми виступаємо проти, то зустрічаємо протидію. Чоқ инсан бұғаздан кечмектен қорқа, кечкен авта Ла-Манш бұғазында мультежилерні ташыған шышырме қайық батты. 30-ға яқын инсан вефат етті. Тек 2 кіші сақ қалды. Даван айтқанына көре, о бір айы велсі ялыға келіп ве 47 инсанен бірабер бір қайықта болынажағыны аңлап бұғаздан кечмеге ред етті. Еркек да аз мультежилер ташыған қайыққа минмек үшін чоқча пара қазанмаға планлаштырам. Йоқса су асты туннелінден малларны нақыл етмек үшін юк машинасына миніп керекли ерге барып етмеге істей. Фақат сон вақытта бұны япмақ зор, чүнкер Френкистан сыныржылары тешкерувлерні сық-сық кечірі башлады.